Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон, посвященный 25-й годовщине принятия Конституции Украины. Напомню, ее приняли в 1996 году. И я рада представить гостя нашей студии Григорий Амельченко, генерал-лейтенант, народный депутат Украины многих созывов, и в частности второго созыва, который принимал Конституцию Украины. Витаю вас, селям алейкум. Салам алейкум, витаю всех. Большие баталии, дебаты были в тот день, в дни принятия Конституции Украины. Как вы вспоминаете эти события? Ну, перше ж відповісти на запитання. Це для мене визначальний день. Господи, аж не віриться, що сьогодні я на 25 років помолодів, коли 25 років тому назад провели так звану Конституційну ніч. Так перед чим просвистимо деякі речі, про які ви, телеглядачів і українців, взагалі вперше почують. Я хочу вам подарувати і вашій редакції. Моя Конституція 25 років – це ювілейне видання, яке нам сьогодні роздали у Верховній Раді України. Дякуємо. Цікава книжка з Конституції. Там тут я вам підписав. І спеціальний випуск «Голосу України» до річниці Конституції. Дуже дякуємо, Григорій Емельянович. Чохсава у нас. Я поблагодарю вас на родному язикі. Шекерлер. Спасибо большое. Ага. Ну, а тепер. Сьогодні, через 25 років, можна розповісти про те, що всі ці роки я і мої колеги-офіцери, депутати просто мовчали, як йшов процес прийняття Конституції України. Зазначу перше. Уже всі колишні союзні республіки прийняли Конституцію незалежних держав. Україна на пострадянському просторі залишилась єдина недалежна держава, яка не прийняла Конституції незалежної держави. Ми жили за Конституцією з доповненнями і змінами Української Радянської Соціалістичної Республіки. Процес був дійсно тяжкий. Я вам скажу, не буду сказати слово, ішла справжня війна, в тому числі видима, яку ви, журналісти, бачили в протистоянні, скажімо, з фракції КПУ, Прогресивною соціалістичною партією та іншими політичними силами, які просто воювали, боролись проти прийняття Конституції незалежної держави. Але була ще більш, мабуть, небезпечніша, скрита таємна війна, яку вела Федеральна служба безпеки і зовнішня служба Російської Федерації за завданням політичного керівництва Російської Федерації. На той час це був президентом Борис Миколайович Єльцин, з яким я добре знайомий, перед яким було поставлене завдання використати внутрішню політичну п'яту колону в Україні, якою була фракція КПУ і Прогресивна соціалістична партія, і використати агентуру КДБ СССР серед народних депутатів України, через яких вплинути на процес прийняття Конституції. А їх много було, агентури КГБ в Верховній Раді на то время? Агентури було декілька десятків чоловік. Не дивуйтеся. Причому архівна агентура КДБ була велика кількість у фракції КПУ, була і серед депутатів позафракційних, і в тому числі була достатня кількість агентури у Національно-демократичному русі. А ці імена по сьогоднішній день не розсекречені, наскільки я розумію? Ви знаєте, що те, що ми зробили, щоб була прийнята Конституція, я хочу подякувати тим народним депутатам, які прислухались до нас, офіцерів-депутатів, і погодилися допомогти в прийнятті Конституції. Я вам розкажу, яке завдання поставило політичне керівництво Російської Федерації через ФСБ, Службу зовнішньої розвідки, ГРУ, свою агентуру в Україні, і п'яту колону політичні сили, які я назвав в першу чергу, фракція Комуністичної партії України. Зірвати процес прийняття Конституції. Все-таки, якщо буде прийматися Конституція, то не допустити прийняття статті в Конституції за 10, що українська мова є єдиною державною мовою. Домагалися, щоб було дві державні мови, як, наприклад, у Білорусі, російська і українська. Бо в майбутньому планувалося створення союзної єдиної держави – Росія, Білорусія, Україна. Не допустити прийняття
національних символів України. Герб тризуб, прапор український національний, гімн України і статті, які торкалися землі, надр. І коли ви подивитеся стенограми, як голосувалися ці статті, вони проходили голосуванням у 301, 302, 304 голоси. Тобто було на грані, а необхідно було 300 голосів. І от ми зібралися, група офіцерів спецслужб України народних депутатів, я, Анатолій Єрмак, Анатолій Кулаков, Микола Карнаух, Микола Петренко, Олександр Скіпальський, Олександр Жир. І обговорили цю ситуацію, яка виникла у Верховній Раді України, тому що зрив був реальний зрив прийняття Конституції. І вирішили, знаючи методи і способи роботи колишнього КДБ, бо СБУ ж не перетворилося в якусь нову українську спецслужбу, змінило лише вивіску, але дуже було багато патріотів, офіцерів КДБ УССР, які стали офіцерами Служби безпеки України і прийнявши присягу на вірність українському народу, які працювали на національний інтерес країни. Ми знали через силу своїх службових повноважень, бо працюючи у Верховній Раді народним депутатом на той час, я був народним депутатом до прийняття Конституції, головою Комітету з питань боротьби з корупцією, організованою злочинністю, членом президії Верховної Ради і начальником відділу військової контррозвідки СБУ. А у комітеті, який я очолював, було 5 офіцерів Служби безпеки України, троє з яких були мої безпосередньо підлеглими у відділу військової контррозвідки, який я очолював. Ми зустрілися з багатьма народними депутатами України, з фракції КПУ і позафракційними, якими знали, що вони являються агентами КДБ, і яке перед ними поставлено завдання. І відверто розмовляючи, що поставлено на кон. Навіть не Конституція, а незалежність України, її суверенітет і територіальна цілісність. І те майбутнє, яке планувалося Російською Федерацією, і ще до сих у планах, на базі 3 союзних колишніх республік, Російська Федерація, Білорусія і Україна, створити єдину союзну державу. А сорвав это все, каким образом они планировали это реализовать? Дуже просто. Подивіться, явний приклад. На сьогоднішній день про якийсь державний суверенітет і незалежність Білорусі не можна говорити. Конечно. На сьогоднішній день Білорусія і Росія – це єдиний інформаційний, військовий простір, економічний, фінансовий, митний простір, і спецслужб з 2 країн. Тобто це єдиний оцей весь простір, який я вам назвав. І так планувалось відносно України. А в чем было принципиальное отличие Беларуси от Украины, что с Украиной так не вышло? Залежно від того, яка все-таки була політична сила при владі і хто, наскільки був налаштований. Я, наприклад, дуже добре знайомий із Сашою Лукашенком, Олександром Лукашенком. Ще 1993 року, коли з ним зустрічався. Потім в 94-му році, в 96-му році, коли він став президентом, то коротко, я вам скажу так, щоб йти глядачі. Я коли перший раз з ним познайомився у 93-му році, я був начальником відділу військової контррозвідки і консультантом у Комітеті Верховної Ради з питань оборони і державної безпеки. По роботі треба приїхати в Білорусію. Прийшов до нього, він на той час очолив тимчасову парламентську слідчу комісію по боротьбі з корупцією. Я в нього в кабінеті, а вже Білорусія прийняла закон про те, що повернулася до національних символів своєї країни. Білий, червоний, білий колір прапора, і герби, на який, так сказати, лицар. Розумієте, саме. Я заходжу до нього в кабінет, привіталася чемно Григорій Олександр, я представився, хто, він навіть сказав, що ми чуть не колеги, бо він служив у військах КДБ Радянського Союзу. І я звернув увагу, у углу кабінету висить прапор Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Хоча вже був прийнятий закон, постанова Верховної Ради України про заміну національних символів і герб Білоруської Радянської Республіки. Я говорю, Саша, а чого в тебе стара висить символіка? Прийнятий же закон, поміняти так далі. Так. Дослівно слова, я про це, до речі, писав, можете прочитати більш детально. Он мені говорить, Григорій, Григорий, я за эту националистический бурьян не голосовал.
помяни моє слово, я стану президентом, я этот націоналістський бур'ян не вирву і виброшу на мусорники. Це я дослівно слова, я про це публікував. Я говорю, Саша, ще нікому в житті не вдавалося вирвати з коріння, як ти кажеш, національне коріння, чи то білорусів, чи українців. А ми єдиний роси, понімаєш, ми єдиний корінь. Можна коріння затобити, підірвати, засушити, але воно все одно проростає. Саша, це неможливо. Ну, перескочу, щоб завершити. Потім приїжджав в 94-му році, коли він балотувався кандидатом президента. А я вже був головою комітету Верховної Ради України, членом президії. Теж торкнулося питання в що саме. І от саме цікаво. В 96-му році, це була 10-та річниця Чорнобильської катастрофи, у квітні місяці, він вже був президентом України. Я з делегацією депутатів і урядовою приїжджаємо на відзначення 10-ї річниці в Білорусі. Лукашенко вже президент. Він нас зустрічає, ми стоїмо в його кабінет, з руками здоровається за кожним, підходить до мене і говорить, полковник, я же тебе говорив, що стану президентом, этот націоналістський бур'ян вирву з корнем і виброшу. І мене на цьому підтримав на референдумі білоруський народ. Я тоді до нього, скажімо, президент, я звернувся до нього не Саш, кажу, Олександр, пам'ятай мої слова, що при твоєму житті національне коріння Білорусі відродиться. Я мені під силу нікого вирвати з корінням. І коли ця розмова закінчилася, ми коли вже закінчили розмову в його кабінеті, і члени нашої делегації мене запитують, а про що це він з тобою таке говорить? Ти розумієш? Ну, прийшлося розповісти, те, що коротко розказав я вам. Ну, як бачите, щоб там не відбувалося, але неможливо вирвати національне коріння, чи його знищити, так далі. Ну, раз уж мы затронули тему Беларуси, мы вернемся обязательно ко Дню Конституции. Вот по поводу сегодняшних событий, которые там происходят, перекрытие Европейским Союзом воздушного пространства, введенные санкции против Беларуси, ближайшего окружения Александра Лукашенко, самого Лукашенко, изоляция, в которую сегодня он попал в связи с самолетом РНР. Говорит ли это о том, что можно ли утверждать, что у Лукашенко теперь только один билет в один конец, и это Россия, и полное поглощение России и Беларуси, возможно, инкорпорация Беларуси в Россию? Я перед цим усім вам сказав. Білорусія давним-давно поглощена повністю Російською Федерацією. Повністю. На сьогодні Де юре это может обозначено быть в ближайшей Зараз перспективе? те, що формально ми кажемо де юре, ще вона рахується як незалежна держава, суверенна держава, хоча про суверенну не можна вже говорити, так? Це лише формально. Повністю територія Білорусі проковтнуті Російською Федерацією. Коли Лукашенко з Єльциним підписав договір про створення Союзної Республіки і за це підняв келих горілкою, я Олександру Лукашенку в відкритому листі написав. І після того, як він в Конституції на референдумі закріпив, що російська мова є другою державною мовою на рівні з Білорусією в Конституції Білорусі. Так, я Олександру Лукашенку написав відкритого листа, ви можете почитати, що він для мене став національним зрадником. Це для мене, як для офіцера. І ви знаєте, що у мене розмови такі жорсткого характеру, принципові, так сказати, ми майже одногодки, так сказати, у нас з ним були і все. Це в кожного своя позиція. Ви розумієте, для мене що важливо? Я розумію, те радянське виховання, у мене ж теж радянське виховання було, голова Радгоспу, розумієте, у цих от питаннях і все. І клятва обіцяння, що я возобновлю Совєтський Союз, ставши президентом, і все. Тобто, розумієте, по своїй суті, і от стільки років при владі, так, Лукашенко крок за кроком перетворив у те, що фактично Білорусі як сувенірної держави не існує. Ви знаєте що? У останні соціологічні дослідження у 86 чи 87% вищих учбових закладах і спеціальних закладах навчальних Білорусі викладається російською мовою. У середніх школах більше половини уроків викладається російською мовою. Там зроблена повністю дика русифікація. І я, коли спілкуюся зі своїми друзями, побратимами з Білорусі, я спеціально їх прошу, розмовляйте білоруською мовою. Якщо тільки почнете говорити російською, я не хочу з вами розмовляти. Розмовляйте білоруською, не дайте до кінця вбити те, що є
основою любої нації, кримсько-татарського народу, українського, білоруського, німецького, польського, єврейського, і так далі. Тому говорити про те, що у Лукашенка, як ви сказали, квиток в один кінець, Російський. да, не це. Він уже сидить в російському поїзді. А зачем Путину Лукашенко? Он же ненавистный для него человек. Кто? Лукашенко так или иначе пытался маневрировать между Россией и Беларусью. Почему бы не заменить его на более компромиссную фигуру? Послухайте, для мене не це питання. І це те, що лежить на поверхні. Для Росії зараз не головне, хто буде президент. Чи Лукашенко, чи хтось інший. У ментальності білоруського народу за роки правління Лукашенком з 1994 року, це вже 27-й рік, да? Це виросло покоління. Менталітет викладений таким чином, що Білорусь себе не бачить як європейська країна. Білорусь себе бачить, народ, який проживає, який повністю русифікований, так, і знищення практично національна рідна мова, він став, як раніше було у період царського режиму, царської Росії, губернією Російської Федерації. Навіть, я б сказав, не яка союзна республіка, яка зараз є у Російській Федерації. Я нагадаю вам гульцом одну історичну таку довідку. Коли в 1917 році до влади прийшли більшовики, і в колишніх колоніях Російської імперії почали образовуватися національні держави, да? Чи державні формування, Так. то білоруська інтелігенція, яка була, можна образом, скажімо так, революціонери, так, то Білорусі, яка входила як, до складу Російської імперії як губернія, вони навіть не ставили питання про проголошення незалежності Білорусі, як, наприклад, це зробила Українська Народна Республіка, проголосив незалежність. Вони голосували за те, щоб надати білоруській губернії статус автономії. І коли, ще нагадаю цю справочку, і коли проголошувався на штиках так званий Радянський Союз, то Російська Федерація, Радянська Республіка Білорусі, своїй області, губернії, надала статус республіки, щоб вона до складу Союзу війшла як союзна республіка. Навіть отака історична. Тому, щоб завершити справу, саме Лукашенко сам собі підписав вирок. І, можливо, не політичний, а історичний. Для білоруського народу він вийде як кривавий диктатор Лука, як національний зрадник, який зробив все, щоб, можливо, знищити все, що можливо в свідомості білоруського народу, як самостійної білоруської нації. Але він тільки не врахував одне. Те, що творено божественною природою, те, що творцем, це неможливо знищити. І події, які почалися з минулого року, в Білорусі, засвідчили про те, що те національне коріння, воно проросло. Но вот завершая эту тему, но мы ведь видели, как после сфальсифицированных выборов начались протесты в Беларуси, подняли флаг БЧБ, протестовали 4-5 месяцев, и потом, к сожалению, это все сошло на нет. Протесты были полностью Лукашенко маргинализированы, и сейчас мы видим, как протестное настроение в самой Беларуси уже, к сожалению... Вы сказали, да? Вот как вы видите будущее этого всего процесса? Так краще, можливо, б я написав. У минулому році, коли написав відкритого листа Лукашенко, назвавши його нелюдям, вбивцею, національним зрадником. Цей відкритий лист опублікований на сайтах багатьох видань, в тому числі зайдіть на сайт «Український репортер», газета «Україна молода» і інші. До мене звернулися тисячі білорусів з порадою, що їм підсказати, як учаснику двох революцій в Україні – Помаранчевої революції Гідності. Я відверто і жорстко написав пункт за пунктом, що потрібно робити. І головне, те, що старався достукатись до їх не лише сердець, а й мізків. Крім вас, ніхто вам волі не здобуде. Пане Григорию, у нас есть телефонный звонок. Хорошо. Давайте примем от нашего зрителя, который нам звонит с Ивано-Франковска, как мне сообщают наши редакторы. Витаю вас, селям алейкум. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте ваш вопрос. Мы слушаем вас, вы в прямом эфире. Добрий день. Добрий Я день. з Івано-Франківська, звати мене Василь. У мене до пана Амельченка таке запитання. Ми тільки щойно ви говорили про зрадних білоруського народу Лукашенка.
Порошенко, він дійсно є зрадником, він фактично знищує свій народ. До речі, не 50% білорусів вчаться набагато менше. Я по каналу Белсат, там в них ще 7% білоруської мови вчаться. А в нас є такий президент Зеленський, який фактично Конституцію має, гарант Конституції. Якщо я не помиляюся, він тільки поклав руку на Конституцію, коли клявся, він зразу в перший день її порушив, коли розпустив Верховну Раду. Він ще стільки чого він понатворив нашої Конституції, стільки разів. Ви вважаєте, чи не є він сам зрадником українського народу? Тим більше він сам признався, хоча брехав, що він вагнерівців з операції не було. Тепер ще фактично він, крім того всього, ще й Так, зрозуміло. Щиро Дякуємо вам за запитання. Щиро дякую вам за запитання. І мій уклін і поздоровлення з Днем Конституції всіх івано-франківців. Часто там бував. Прекрасні люди, і дякую за запитання. А вам зроблю посилку, щоб ви могли глибоко прочитати, бо я коротко відповів на запитання. 5 чи 6 було зроблено відкритих листів пану Зеленському, коли він ще не прийняв присяги, а коли він допустив порушення постанови Верховної Ради України, яка визнала депортацію українських татар геноцидом. І він, виступаючи 18 травня 2019 року, депортацію українських татар назвав геноцидом. Я був у вас в прямому ефірі і про це говорив. Я пам'ятаю, да. А потім відкриті листи і прийняття присяги, інавгурація. І перший крок, який він робить, порушує Конституцію, незаконно розпускаючи парламент. І всі в цих відкритих листах написано, особливо те, що торкається, як ви сказали, відносно чи не є державної зради, я кандидат юридичних наук, доцент, за плечами великий стаж слідчої роботи і начальником відділу військової контррозвідки. Газета «Україна молода» опублікувала відкриті листи до пана Зеленського, де я показав на ті порушення, які, на мою думку, як юриста і колишнього слідчого, і начальника відділу військової контррозвідки, мають ознаки державної зради. І от те, що пов'язано із провалом спецоперації «Вагнерівці», звертаюся до всіх телеглядачів, які нас з вами слухають і дивляться, і особливо до Івано-Франківця, який задав запитання. Зайдіть на сайт «Аргумент». За минулий рік наберіть «З кроти Москви на Банковій. Операція «Бумеранг». Мною надрукований звіт про те, як була провалена ця операція. І останню заяву, яку недавно зробив в ефірі телеканалу «1+1», по поводу цієї спецоперації, що тепер вже ви знаєте, що вона була, стоїть питання однозначно. Спокійно, щоб президент Зеленський прийшов в Верховну Раду України на засідання тимчасової слідчої комісії, яка створена, в тому числі повинна розглядати питання про провал операції Вагнера, і дав об'єктивні свідчення. Я скажу одну річ. Я зробив висновок. Ще тоді в деталях опублікував всі ці речі, що така операція планувалася. Планувалася за участю декількох наших стратегічних партнерів, членів НАТО. Їх називають прізвища, я їх не буду повторювати просто як генерал Служби безпеки України. І для мене, як генерала СБУ, найстрашніше в цій ситуації, знаєте, що гульсують телеглядачі? Те, що у розвідспівтовариства Сполучених Штатів Америки, Великої Британії і інших країн НАТО немає довіри до політичного керівництва України і до керівників спецслужб. Ви знаєте, як мені, генерала СБУ, гірко і боляче це відчувати і бачити, коли я розмовляю з своїми колегами за кордоном на цю тему, а вони мені говорять: пане генерал, кому передавати інформацію, коли в адміністрації президента і в силових міністерствах і відомствах України все тече, як через дуршлаг. І тому я не хочу, як кажуть, огульно звинувачувати Зеленського. До речі, він має юрист-диплома про вищу юридичну освіту. Але особа, яка з перших кроків порушила Конституцію і сьогодні виступала в Верховній Раді України, я слухав виступ цей, і піднялися два народних депутати, які брали участь
у прийнятті Конституції мої друзі Степан Шишкін. Хмара і Віктор Шишкін, і вони наділи футболки з вбивця Конституції, то ці речі не повинні проходити мимо. Я мав розмову з багатьма народними депутатами Верховної Ради цього скликання, мав розмову із головою Верховної Ради України Дмитром Разумковим, як я ще знаю, 12-річним хлопчиком. Так. І зараз одна із самих серйозних небезпек і загроз всередині України – це сповзання держави до авторитарного режиму. Оце дуже і дуже небезпечно, щоб не перетворити за якимось жартами, відосиками, смішками, анекдотами, те, що вже стало буденним 95-го кварталу в масштабах всієї України, отак потихеньку повзти до авторитарного і терористичної держави. Бо якщо ви, шановні радіотелеглядачі, відкриєте декларацію, вірніше, конвенцію про ознаки держави, яка має терористичні ознаки, то в нас вже багато таких ознак. Я попереджався ще у 2019 році. І отут внутрішня опозиція повинна бути згуртована як ніколи. Тому що все починається з порушення Конституції, під аплодування суспільства, як Гітлер в 1933 році. Все починається з порушення законів. Все підпорядковується не правам людини, а політичній доцільності. І врешті-решт, казалось би, із веселої людини виростає авторитарний режим и диктатор. Так, а может, это не только проблема Зеленского? А вот, как сказал наш коллега сегодня в эфире, роста молодой демократии? Нет. Потому что мы же реально видим, что руководство, которое приходило в те или иные каденции, оно так или иначе пыталось использовать для себя и злоупотребляло этой властью, которая ей. Можна говорити, Давайте. якщо говорити в такому, знаєш, історичному часовому вимірі. Державність, яку здобував український народ на рік, чи на декілька місяців, чи на декілька тижнів, так, в силу різних причин втрачали. Але в першу чергу ми втрачали через те, що не було внутрішньої єдності. Я вам пригадаю одну річ. А как добиться этого внутреннего единства? Давайте попробуємо щось згадати. Мені в житті повезло. Я дуже близько знайомий з чилійським півцем Віктором Хара. В 1973 році, коли при владі був соціаліст Сальвадор Альєнде, Віктор Хара був комуніст. Я з ним познайомився спочатку на 10-му всесвітньому фестивалі молоді студентів у Берліні, а потім в силу різних обставин у складі так званого студентського міжнародного будівельного загону був у Чилі. І там теж слухав я концерти, був на мітингах, маніфестаціях, демонстраціях. І там у Чилі була одна пісня. Її тоді в радянські часи часто, знаєте, як декламували, як з вірша. «El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido». Ці слова мені написав на фестивальному платку Віктор Хара, поставив свій підпис і ще додав одне слово «Венцеремос», переможемо. В перекладі означає «Об'єднаний народ ніколи не переможний». Так от, повертаючись до вашого запитання, Гульсум, так? Поки ми не зрозуміємо, мабуть, прості речі, що Україна – це держава українців, так як для євреїв Ізраїль – держава євреїв, для Польщі, для поляків, для німців, для Німеччини, для німців. Що це наша національна держава. Національні меншини, які тут проживають, вони мають всі однакові рівні права. Але вони повинні, як громадяни України, дбати і захищати цю державу. Шанувати українську мову, українську літературу, релігію, історію, національних героїв, але не ставати на шлях колабораціонізму, на шлях «Путін, прийди нас защити», і так далі. І поки ось це, можливо, не народиться повторно вже в наших онуках, то, можливо, ще раз пройдемо по колу.
І за роки Радянського Союзу до цього Російська імперія, ну, вибачте, жили в тоталітарних, авторитарних режимах. Що при царському режимі, що потім при більшовиках, при Сталіну, при Хрущову, при Брежнєву, при Андропову і так далі. Це вже, як кажуть, на генетичному рівні. І ви знаєте що? Від незалежності України врятувала спочатку не армія, не державні силові структури, а незалежність України врятували ті добровольчі батальйони, які з Майдану, де прорвалася кров, пішли на фронт, практично не маючи зброї. Пішла в основному молодь, яким вже було трошки більше 25 років, але значна частина з них народилася чи виховалася вже в незалежній Україні. Потрібно, мабуть, ще, щоб виросло покоління, яке жило ось цими цінностями. От, понімаєте, цінностями. Любові до своєї держави, до своєї нації, до своєї культури, до своєї історії, яка б вона не була, трагічна, героїчна, погана, але це моя історія, це мій народ, це моя нація. І я є таким, як він. І тепер відносно того запитання, і те, що от ви ще запитали. Ви знаєте, Как що? добиться этого единства внутри страны? Як добитися? А кожен із вас. Я ж говорю, от запам'ятайте оці слова, які співав Віктор Хара. «El pueblo unido, jamás será vencido. El pueblo unido, jamás será vencido. Venceremos». Єдиний народ непереможний. Ми переможемо. Оце коли кожний українець, єврей, татарин, білорусин, грек, молдаванин, які являються громадянами України, не зрозуміють, що раз ти громадянин цієї держави, вона твоя батьківщина, вона твоя вітчизна. Там, де ти народився в Україні, в якійсь області, чи Кримсько-Татарському автономній республіки, чи я на Полтавщині, це маленька батьківщина твоя, яка складає ось оце от ціле, да. Тільки через це, через усвідомлення, через душу, через серце. І, вибачте, якщо хтось пропагує, типа під зонтик фашистської Росії на чолі з вбивцею Путіним, так? Чи кричить «Путін, прийди, нас спаси» і так далі, то треба давати відповідний відсіч. І причому жорсткий. Ви знаєте, що я не прихильник антиконституційних і незаконних заходів, але і в Конституції, і в Кримінальному кодексі України записано. І в декларації, в Загальній декларації прав людини. І в статуті Організації Об'єднаних Націй. Право на самооборону. Коли не викликає той момент, що кожен із нас, або нація в цілому, і народ цієї країни повинен стати і виконати Конституцію, захищаючи свою батьківщину, захищаючи свій суверенітет, територіальність і незалежність. І хто б мені що не казав, виростуть ваші діти, онуки. І те, що коли б щось було заграбовано, забрано, відхаркається кров'ю грабіжникам. Буде відновлена вся територія України, та споконвічна, божественна, де проживали етнічні українці. Ви знаєте що? Кубань сама собою приєднається до України, бо це українська територія за часів Російської імперії. Крим повернеться в лоно України. І я вірю і мрію, щоб тоді Крим, Автономна Республіка Крим стала національним кримським автономією. Донбас і так далі. І все це відбудеться. А ще раз, ті, хто заграбасав, хто украв силу насилля, будуть відхаркуватися кров'ю. Остановимся на этом подробнее, но прежде я хочу напомнить нашим телезрителям, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически их выводят. +3 8073 419 41 58. Можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Нам важен ваш голос. Пане Григорию, насколько действительно сегодняшняя Конституция Украины соответствует тем реалиям, с которыми мы столкнулись с 2014 года? И какие бы изменения сейчас помогли бы? Дорога Гульсун,
Ну, я завершу процес прийняття Конституції. Давайте. І коли вона приймалася, ні Конституція, ні чинне законодавство України не забороняли голосувати за іншого депутата, який попросив тебе проголосувати. Сьогодні я можу сказати, так, я кандидат юридичних наук, правник, але приймаючи Конституцію, я ні закон, який на той час не порушував. Так от, розуміючи, яка йде війна, підкреслюю, таємна війна Російської Федерації, через свої спецслужби, щоб не допустити прийняття демократичної Конституції України, щоб там не були закріплені національні символи, герб, гімн, прапор, щоб не була закріплена, що українська мова є єдиною державною мовою. Те, що питається питань землі, надр і так далі, те, що є захисту територіальної цілісності і незалежності України, тобто складова національної безпеки, так? Переговоривши з тими народними депутатами, які були архівними агентами КДБ, і через які Росія хотіла вплинути, щоб завалити конституційний процес, я, наприклад, голосував у ту ніч за себе і ще за 7 народних депутатів, які віддали мої карточки, собі карточки, і так інші офіцери Служби безпеки, яким віддали карточки інші народні депутати, і так була прийнята Конституція. А так можна було? Я перед цим сказав, не було закону, який забороняв це робити. І ми все робили в рамках. А ще одне, якби мене почав хтось звинувачити, я б сказав, я діяв в стані необхідної оборони. Тому крайньої необхідності – це юридичне визначення в Кримінальному кодексі. Тому що на кону стояла незалежність української держави. А коли так, то за цю незалежність в ход іде все, що їм захистити. Но вот тут, знаете, по сегодняшний же день возникают действительно в этом контексте вопросы, а где эта грань между нарушением Конституции и вопросом принципиального защиты территориальной тоді, целостности? ще раз наголошую, Как вы определите? тоді законом не заборонялося голосувати за іншого народного депутата, який тебе попросив проголосувати, бо він, скажімо, з різних причин міг покинути, але хотів за то проголосувати. Підкреслюю, тому порушення закону не було. І так, проаналізувавши цю ситуацію і знаючи, яка ведеться таємна війна проти України, щоб був зірвана процес Конституції і щоб не були прийняті на цьому саме, офіцери-депутати Служби безпеки України вимушені були піти на такий крок, не порушуючи закон, щоб прийняти Конституцію. Що ще робилося? Якщо буде можливість колись, показують коли документальний фільм, я сьогодні розмовляв з Олександром Олександровичем Морозовим, віддам належне йому, Михайлу Сироті і багатьом іншим, всіх перерахувати не буду, завдяки яким таки ми прийняли Конституцію. Там такий є фрагмент, десь біля часу ночі, я до Олександра Олександровича приходжу в президію, йому щось скажу на вухо, так? Це на екрані. І потім через хвилин 5-7, десь секунди на 3-4 гасне світло, а потім знову загорається. Так що, про що я його попередив, розповів? Мені стало відомо, що дана вказівка з Банкової, бо президент Кучма вже призначив референдум про проведення Конституції, своєї Конституції. Насколько я помню, это было за 2 дня до голосования за Конституцию, да? А наступного дня, 28-го, у Черкасах повинно було відбутися засідання Кабінету міністрів, яке повинно проводити за участю президента і прем'єр-міністра Павла Лазаренка. Мені стало відомо, що створена одна група, до складу навіть якої війшли деякі офіцери СБУ, бо я дзвонив голові Служби безпеки з цього приводу, щоб Верховну Раду відключити від електроенергії. І є один трансформатор, який можна відключити, але тут нам помогло китайське посольство. Бо китайське посольство і Верховна Рада України замкнуті в одному електричному циклі. Понімаєш, якщо вирубати світло, скажімо, через трансформатор Верховної Ради, то погасне світло у цьому самому, і в посольстві Китаю, Китайської Народної Республіки. Мені стало відомо, я розказав про це Олександру Морозу, перевірили, як працює наш генератор. Так що, якщо виключать, то включимо зразу генератор. І позвонив керівнику Служби безпеки України і попередив про це, що якщо тільки будуть спроби таке зробити, я стану в Верховній Раді і розкажу про все, що відбувається. Такі моменти були, ви розумієте, як вони направлялися. Ціла спецоперація. Так, абсолютно. Такі от були моменти, щоб так далі було. Ще навіть дійшло до того, що я був вимушений телефонувати деяким народним депутатам, а тоді не заборонялось, тоді ще ж можна було мати посаду
народного депутата і у виконавчих структурах. Деяким народним депутатам, які були членами мого комітету і членами інших комітетів, і працювали в урядових структурах, я позвонив десь о 3-й ночі, 2-ї ночі по телефону додому і сказав, що якщо не прийдете, зараз засідання Верховної Ради України, завтра вранці я проводжу засідання комітету, який я очолюю, ми вас виключимо з нашого комітету. Прийшли, різні були так ваші, просто до таких, знаєте, що серйозних морських розривів. Питання було номер 1. Прийняти Конституцію незалежності України. Всі союзні республіки, які отримали незалежність, вже їх прийняли, Україна ні. І робиться глибока спецоперація зірвати конституційний процес, це одне. А друге, в планах майбутнього з 3 союзних республік, колишніх ще незалежних, Російська Федерація, Білорусі, України, створити єдину союзну державу. Треба було дивитись і бачити вперед. І після того, коли це все вдалося зірвати, ще віддам належне, велику в цьому роль, прийнятті Конституції в інших питаннях народним депутатом був колишній голова Служби безпеки Євген Марчук. І от у нас була генерал Олександр Скіпальський, він був заступником голови Служби безпеки, а потім начальником головного управління розвідки Міністерства оборони. Ви розумієте, що ми володіли цим всім обсягом інформації? Я скажу, і от група офіцерів разом з іншими, які пішли, і депутатами, які, пішли на той крок, щоб прийняти Конституцію. В якій ситуації, я вам сказав, ми переграли ФСБ, переграли спецслужби Російської Федерації. І коли у 2005 році я зустрічався в Лондоні з Борисом Березовським, а він в той час, коли ми приймали Конституцію, був заступником секретаря РНБО. Да. І він мені такі деталі розповів, що робилось для того, щоб був зірваний процес прийняття Конституції. Так от, говорячи про сьогоднішній день. Можно я вот в этом контексте задам еще один вопрос? Возвращаясь к 96-му. Определение статуса Крыма как автономной республики Крым на то время, как вы считаете, было ли ошибкой? Ви знаєте що? Не предоставление крымско-татарской национальной территориальной автономии на то время. Мы же понимаем, к чему это все привело в 2014 году, и вы лучше меня знаете. Я знаю. От я на це питання дивився не як народний депутат, а як полковник Служби безпеки України. І? Бо я знав, що творилося з так званим президентом Криму, як Мішков. Мішков, да. Мішков, да. І яка була проведена операція Служби безпеки України, да? Да, я пам'ятаю. Ви пам'ятаєте, да. І я свою частину цієї операції робив у Верховній Раді, терміново вносячи закон, щоб начальник Служби безпеки Криму був одночасно і заступником голови Служби безпеки, тобто підпорядкований напряму у Києву, і так же само начальник Кримської міліції, щоб був одночасно становився заступником міністра внутрішніх справ, і я виступав у Верховній Раді України, і з цим доповненням в чинне законодавство. В той же день проголосував у першому, другому читанні, в той же день Кравчук підписав, і в ту же ніч Служба безпеки України зробила свою таємну операцію, так сказати, все, як то кажуть, поставили швидко. Так от тоді, коли приймалася Конституція, я, до речі, декілька разів разом з вами в ефірі раніше говорив, я обґрунтував і говорив, що треба створювати національну автономію кримських татар. І пояснював, яку перспективу. Я говорив, скажімо так, трошки, можливо, військовою термінологією. Кажу, ви розумієте, що... А розкажіть цю перспективу, яку ви описали. Ви розумієте, що коли ми просто надаємо Криму статус автономної республіки Крим, по-перше, в Конституції в нас написано, що ми ж приймаємо Конституцію, що ми унітарна країна. Да. Трошки дизонанс. Давайте повернемось тому, щоб надати національну автономію. Хай це буде область. Раніше ж не було ж. Так само, як і решта Київська, ні Івано-Франківська, ні Дніпропетровська, так далі, всі області. Але надамо статус автономії, кримсько-татарської автономії, національної автономії. Кажу, ви розумієте, з військової точки зору, це як плацдарм. Тому що, коли оце буде закріплено в Конституції, це зовсім інший статус. Автономна національна область отримує згідно Декларації про права людини, згідно Статуту Організації Об'єднаних Націй і згідно Декларації Організації Об'єднаних Націй про корінні народи. Мені почали говорити, що якщо це те саме,
це призведе до сепаратистських рухів, і, можливо, через певний час кримсько-татарський народ захоче мати свою незалежну республіку. Кажу, давайте пограємося, скажімо, політичну гру спеціальних операцій і трошки політичної математики. Скільки кримських татарів проживає в Криму? Скільки із них має право голосу з 18 років? Скільки там проживає росіян і їх національний склад? За 60% було. Да. От. І скільки українців? Там було десь 24 чи 25, щось таке. От. А тепер, кажу, дивіться, з самого початку проголошення України незалежності, і як Росія заграбасала себе все, в тому числі Чорноморський флот, хоча була можливість, щоб моряки Чорноморського флоту процентів на 95 прийняли присягу на вірність українському народу. Ну, то інша справа. Ескасатоном і тими помилками, які були допущені президентом Кравчуком. Але ми отримаємо сильну політичну підтримку. Вибачте, кажу, настане час, він буде нашим стратегічним партнером Туреччина. Я тоді ще про це говорив. Тому що треба знати історію відношення Царської імперії до знищення кримських татар, маю на увазі Кримського ханства як державності, до відношень з Туреччиною. А ми понад 300 років перебували в колоніальному гніті, в колонію Російської імперії. І Росія без України ніколи не буде мати, знаєте, фізично, як хижак, статус імперії, ви розумієте? І тоді саме, виступали, називали, що це, я помиляюся, що це, навіть говорять, що це, антинаціональна якась пропозиція і так далі. Ви знаєте що, я слухав, я розумію, я знав, як член президії я виступав на засіданні комісії, на редакції комісії, це говорив, підтримки я не знайшов. І щось повторилося, зараз скажу, це був вересень 2009 рік. Я виступаю на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, членом Парламентської асамблеї, і вже криком кричав: давайте щось робити на міжнародному рівні, тому що впродовж 5 років Російська імперія, Російська Федерація зробить воєнну агресію проти України, як проти Грузії, коли анексували Південну Осетію і Абхазію, де створили квазідержави, і розташували там свої військові бази. Коли я виступив 29 вересня 2009 року, а потім 1 жовтня, і теж це повторив. І була міжнародна конференція. Ці матеріали передав і президенту Ющенко, керівникам фракції у Верховній Раді, і прем'єр-міністру Юлії Тимошенко, коли вернувся з сесії ПР. Та коли я так виступив на сесії ПР і попередив, що впродовж 5 років Крим буде анексований, і сказав, що Росія просто зробить, практично завершить повністю реформування Збройних сил, пов'язаних з створенням нових розвідувально-диверсійних груп і ведення глибокомасштабних гібридних операцій і воєн. Я коли приїхав в Україну, то за цей мій виступ на сесії ПР, а було 2 дні підряд, ким мене тільки називали. І провокатором, яка російська агресора, між Україною і Росією великий договір про дружбу. І ми брати навіки, і ми все остальне так. Я сидів, слухав, так, і мені казалося, що якби мене хтось ошукнув, щоб я, можливо, проснувся від усього цього. Оце коли дивимося на ці питання, виходячи з сиюминутної якоїсь корпоративної, партійної, політичної, а може й особистої вигоди, приймаючи те чи інше рішення, або на законодавчому рівні, або рішенням Ради національної безпеки і оборони, або урядом, або якийсь закон, чи якась правка до Конституційного закону, виходячи з оцієї сиюминутної вигоди, а не дивлячись на перспективи. Прецедент же был. Мешковщина, которую мы с вами вспоминали, ведь тогда удалось Киеву пресечь все, что тогда получилось же. Вот дивіться, як получилося. Ви розумієте? Тоді я вам скажу відверто. От я вам кажу, і знаєте, аж сам як будто би вже там. Бо 3 дні був там, коли повернувся в Верховну Раду, його спільно робили ці зусилля. Ви розумієте? Кравчук, як президент, розумів це. Розуміла це більшість Верховної Ради України.
І як ніхто це розуміли керівники правоохоронних органів, яке вже починалося засилля чистого криміналітету у Криму, яке вже було політично-кримінальним вінігретом, яка була підтримка Російської Федерації, які вкидалися гроші, які приїхали не просто бойовики, козачки і так далі, а приїхали цілі структурні підрозділи ГРУ, Головного розвідного управління і ФСБ. І там було, ви знаєте, програйте ми в часовому виборі на добу програємо ми так, у втраті так, і я не знаю, щоб там могла б вже тоді литися б кров, і могло б вже тоді так було. Ви знаєте що? Ну, те, що можна навіть сьогодні сказати, але не більше. Як проникали бійці спецназу Альфи, так, а вони це для мене близькі, так, тому що з Василем Крутом, якщо він слухає, Василь, я тебе обнімаю, як свого друга побратима. Это все шло с материка в Крим. Да, бо до 96-го року, так, я бійців Альфи ще тренував на полігоні, в спортзалі і так далі, як сам офіцер спецназу, так, як вони проникали навіть в приміщення Служби безпеки в Криму, як вони заходили і так далі, і тому подібне. Це настільки було професійно з точки зору проведення спецоперації, швидко прийняття на законодавчому рішенні і, саме головне, політичне оце рішення, де були об'єднані у цій ситуації, бо розуміли, що пролється просто страшна кров, і процеси можуть піти незворотні. То невже не розуміли, чи не хотіли розуміти, що програвши там тоді із Борис Єльцин своєю командою і з Мішковим, що Росія не забуде про це, і вона буде все робити, щоб, як то кажуть, повторити це зробити. І ще ж одне. Ну, я розумію, не будемо характеризувати моральні, етичні, політичні, організаційні якості Бориса Єльцина, так? Так. Але я добре знаю Володимира Путіна. Президентом став не просто колишній працівник КДБ, пройшовши школу, не колишній керівник ФСБ, а прийшла людина, яка в політичне керівництво майже 100% забрала всю стару школу КДБ на всі відповідальні посади. І де для реалізації своєї мети, а вона ж виходила ж із ідеології, переконань, я не скажу, що неграмотності, але переконань свого Путіна, що Україна, це ж його слова, недодержава, що Україна – це якесь непорозуміння, що врешті-решт давайте договоримося із Заходом, так сказати, що ви візьмете частину те, що в 39-му році приєднати, а ми все остальне все. Тому що, ну це ж пласт, це ж ідеологія, це стержень самого Путіна, що розвал Радянського Союзу є що самою страшною геополітичною помилкою, да, чи катастрофою ХХ століття. Розумієте, що на підсвідомому, якомусь клітинному рівні, ну, інстинктивному, так саме, Російську Федерацію він не бачить, от просто в рамках Федерації, коли відпали країни Балтії, Кавказу, Азії. А тут же саме ж головне, те, що є стовпом, або, як хоч називатися, лівою чи правою ногою Російської імперії – Україна. Не допускається в думках, не допускається, навіть в страшному сні в них не сниться. Вони навіть сьогодні російські політики, які Путін незмінно при владі, їм в голову не вкладають, ну як це може бути, що Україна незалежна держава, що Україна зробила свій вибір, як європейська країна, в Європейський Союз, кроки до НАТО і так далі. Розумієте, це навіть не допускають ні на якому рівні. І тому буде робитися страшні речі, вже робляться, почавши відкриту воєнну агресію проти України, но не допустити Україну, євроінтеграція. Я знаю, я вам скажу ще одну річ. У нас буквально 2 минути. 2 минути. От хтось вважає за цих месій, в кавичках, Окей. типа Володимира Путіна, да? Чи того ж Жириновського, чи от так далі і все. Треба засвоїти одну річ. Допомогти
всім світовим демократичним силам. Всім. В тому числі і ліберальній демократії Росії. А она есть? Я ж таки пропускаю, да? Що якщо вони хоч трошки хочуть стати демократичним суспільством, мало убрати від влади Путіна, йому подібне КДБ і так далі. 5-7 років виздихають всі. Не про це. Поки народи Російської імперії не звільняться від колоніального гніту і не стануть незалежними, суверенними, демократичними державами, як Україна, Естонія, Литва, Латвія, Молдовія, і Грузія і так далі, то те, що зараз називається Російська Федерація в тих от масштабах, да, величезних, да, це буде хижак кровожерливий, з зубами, який буде рвати і робити все, щоб не віддати і не відпустити. І на завершення у цій ситуації. Ви знаєте що? Ми можемо вважати себе, що сьогодні ми є істина, але не істина в останній інстанції. Так? Так. Ви розумієте, доля кожної людини, вас, мене, наших дітей, онуків, любих народів, любої людини, все-таки визначається Творцем. Це перше. Так же само визначається і доля нації. І я знаю, написав ще 4 чи 5 років тому назад, майбутнє української нації. Так от, дорогі співвітчизники, Путін про це знає, я йому відправляв саме. Я не буду говорити, якому вимірі, рік, 2 чи 3, бо кажу так, для Бога рік як день, і день як рік. Але буде об'єднана Європа від Ла-Маншу до Уралу. Оце буде об'єднана Європа від Ла-Маншу до Уралу. А ось оця територія, яка зараз називається Україна, це не мої висновки, це колиска білої раси. Так от люди, які живуть на цій території, зараз їх називають українцями. Раніше 1000 років, 5000, їх назвали по-іншому. Так? Це от буде колиска духовного і інтелектуального відродження народження нової цивілізації. Російської імперії не буде. Остання імперія зла, цей хижак кровожерливий, він здохне. Народи, поневолені Росії, отримають свою незалежність. І Крим, і мої кримсько-татарські друзі повернуться в лоно незалежної України, відновлений, де окупований буде Крим і Донбас, і Луганська область. І ще ж одне, не забувайте, що я перед цим вам сказав. Ісконно українські території, заселені українцями Кубань, вони повернуться до матері природи. А як подальше розпорядиться Творець відносно кримсько-татарського народу, то я знаю одне, якщо ми говоримо про якусь всевишню справедливість. Як для українців немає іншої материнської землі, як Україна, так і для кримсько-татарського народу немає іншої історичної землі, рідної землі, на яку виросло десятки поколінь, і мільйони загинули, це Кримський півострів. І їм вирішувати ту долю в майбутньому. Але кінець Російської кровожадливої імперії однозначен, сама собі перегризе горло. Дякую вам дуже, пане Григорію. І користуючись нагодою, я вам ще хочу подарувати одну книжку. Да. Це письменник Олександр Михайлюта, книжка називається «Воїни антимафії». Це про роботу депутатів, офіцерів військової контррозвідки, яку я очолював у Верховній Раді України. І тут ви почитайте ті уроки, які ми застерігали, яка загроза буде в Україні в 93-му році народження олігархії і так далі. От, як приймалася Конституція і так далі. Так що я теж вам підписав і дарю вам цю книжку. От, дякую дуже. А я якраз думала, що ж прочитати на ніч. Спасибо большое, пане Григорію. Так, всіх вітаю з прийняттям Конституції України 25-річчям. І бажаю всім разом зі мною зустрітися, може, в іншій телестудії, але хотів би виключно з вами ще через 25 років, коли будемо святкувати 50 років Конституції України. Уже в Сімферополі. Так я хотів додати, але вже із повернутим Кримом, Донбасом, Луганською, Донецькою областю і Кубанню. Дякую дуже. Григорій Омельченко, генерал-лейтенант, народний депутат України 2, 3, 4, 5 скликань, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на 5 минут, а далее вернемся в эту студию и продолжим наш марафон, посвященный 25-й годовщине со дня принятия Конституции Украины. Коршкинч.
Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Eşit yumuşak yapraklarının türkülerini, yarın kelse pencereden yarıp ursa, eşit kırımımın dülberligini, kuşlar yırlap azbarından uçsa, eşit bu kırlarım kökten yüksek, kuru ozenimnin kokularını, güller aça, pişe taze otmek, tuz kokusu, deniz dalgaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcak yerden ose. Ozen suyu aka, güneş oynay. Kırım, hep yerlerden bana güzel. Bu sevgiden güçlü, sevgi olmay. İlkbaharını müjdelegen sarı tülpan, bari solmasaydın hiçbir zaman. Güzel yosma, Goncan ile endamını, erkün sever, öper adım, saygılarman. Gönlümüzünü hoşlandırdın sarı tülpan. Ben de seni elden, yelden kıskanman. Uzaklardan, kökten, yerden çok süyemen, güneşlerinin, yıldızlarının közü yaman. Sarı tülpan, bahçamızı şenlendirdin. Pek az zaman, kırık gönlüm eğlendirdin. Yarın sen de kırılacak, olacaksın. Olacaksın, bu cihanga niçin geldin? Меня зовут Сейтумер. В 1944 году моих бабушек и дедушек беспощадно и цинично депортировали сотрудники НКВД. В депортации в Узбекистане моего отца преследовали и арестовывали сотрудники КГБ. Сегодня же в Крыму в наших домах проводят обыски, штрафуют и сажают в тюрьмы сотрудники ФСБ. Я хочу задать всего один вопрос. Кто и когда остановит этот беспредел, чинимый по отношению к моему народу? Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите марафон, посвященный 25-й годовщине принятия основного закона Украины, Конституции Украины. Мы сегодня работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете к нам звонить в прямой эфир, задавать ваши вопросы. Нам важен ваш голос. +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. А я, в свою очередь, рада уже представить гостя нашей студии. Тарас Чорновіл, народний депутат України 3-го, 4-го, 5-го, 6-го скликань. Пане Тарасе, вітаю вас. Алейкум ассалям, вітаю. Пане Тарасе, что для вас означает этот день? Какие эмоции и чувства вызывает у вас день принятия Конституции? Емоції дуже різні. Я в той день, якраз ту ніч, коли приймав Конституцію, їхав до Києва зі Львова, бо я у Львові жив, у Львові працював. І зранку попав сам вир подій. Спочатку попав в Народний Рух України, потім ще в Верховну Раду, потім знову в Русі. Ми відзначали, ми святкували. І тому перше враження, яке закріпилося, відчуття свята. Друге враження, елементарна нормальна оцінка. Українська Конституція – це хороша Конституція. Я аналітик, я юрист, і я можу з певністю сказати, що це був дуже хороший, добре підготовлений документ. Єдине, що в ньому були кілька нюансів, з якими є певна біда. Його дуже поспіхом ухвалювали. Я собі уявляю, якби було... Поспіхом? Дуже поспіхом. Насколько я знаю, это была последняя Конституция среди стран СНГ, которую принимали. Так, тільки вся проблема в тому, спустя 6 лет після об'явлення що у нас незалежності. просто дуже довго не збиралися до Конституції, коли реально взялися за саме прийняття, дошліфовка тексту відбувалася, фактично останню добу. І за цю добу проганяли рішення комітету, проганяли, робили якісь певні компроміси, і в деяких речах були видно певні недоробки. Наприклад, дуже сумна така річ, коли розміняли фактично тему національної символіки на той текст про Крим, який наполягали комуністи. Вони погодилися, вони згодилися, що добре, хай буде там синьо-жовтий прапор. Це був компроміс? Це був один з компромісів. В мене таке відчуття, що більшість демократів тоді не дуже до кінця розуміли, а як же ж їм поставиться до Криму. Тих, хто мали чітку позицію, от мій батько, скажімо, він відомий як друг кримсько-татарського народу, він завжди відстояв, що Крим має мати статус ні в якому випадку не територіальної автономії, а національно-культурної чи національної автономії кримсько-татарського народу. Оце він з 91-го року на цьому завжди наполягав. Натомість більшість людей в Верховній Раді, я навіть не говорю про комуністів, а от середній той напрямок, центристи, які там були, провладне середовище, які на Кучму, скажімо, орієнтувалися, для них цього питання не було, і вони легко згодилися на те, що в Конституцію було введено фактично отой принцип, скажімо, давайте скажемо чесно, російського і контрольованого Росією Криму, а не кримсько-татарським народом. Це поганий компроміс, напевне, поганий. Как вы считаете, была ли это ошибкой, которая привела к тому, что это привело в 2014 году? Я думаю, що помилки почалися ще з 91-го року, коли дали можливість Криму, власне, російському керівництву Криму поводитися там так, ніби вони частина Російської Федерації. Я думаю, що помилки почалися тоді, і з того часу почало це все формуватися. А далі це була тільки одна віха. Ця норма Конституції, вона реально не так вплинула на сам процес, скільки вона була одною з ланок. Наступна ланка була, скажімо, пригадуєте, податкове законодавство, коли ухвалювали в Україні, це вже я був депутатом Верховної Ради, я пригадую, коли за кримською автономією закріпили права, які просто стимулювали до можливості сепаратизму, принаймні економічного сепаратизму. Про це відверто говорили наші там члени фракції, скажімо, партії реформи порядок, інші. Але тоді вже теж на це не хотіли думати. Тому оці моменти, отакі, як, скажімо, поступили з Кримом, не допрацювали, не встигли. Кількох годин не вистачило, щоб добре, чітко виписати частину місцевого самоврядування. От зараз досі ми не можемо провести питання реформи децентралізації в Конституцію, тому що тоді не доробили. І те, що тоді не доробили, зависає зараз. До речі, по Криму, що сумно. Насправді, по всіх речах вже були допрацювання, які можна було б довнести в Конституцію. Я категоричний противник того, щоб кожен там новий президент під себе переписував Конституцію. Не треба. Конституція є одна, але в неї треба вносити зміни. Є недопрацювання, ми це розуміємо. От, скажімо, по Криму. Є напрацювання комісії, яка була ще створена Порошенком, яка визначала Крим як саме
автономію кримсько-татарського народу з певними правами, корінної нації, всі інші речі. Це все мало бути. Ну, Конституционная комиссия, она работала над разработкой этих законопроектов. Так, і вона напрацювала. І абсолютно хороший, добрий текст. На мій погляд, він абсолютно адекватний. Для мене він близький, тому що він відповідає, в принципі, поглядам мого батька. Я вважаю, що це нормально. І наскільки я розумію, кримські татари задоволені таким варіантом виписання в Конституції. Але що замість цього відбувається? Замість цього у нас навіть коли от цього ж року ухвалювали стратегію відновлення суверенітету України в Криму. Пригадуєте, ми з вами її навіть в ефірі обговорювали. Так, а там на питання, головне питання стратегії – це що стратегічно буде відбуватися після того, як Крим повернеться в Україну. А відповіді, який буде конституційний статус Криму, нема. Тобто, фактично, за стратегією виходить, що законсервувати те, що є сьогодні в Конституції, а це неприйнятний варіант. Він знову породить новий сепаратизм. І замість цього внести оті зміни, які сьогодні можна проголосувати. Я розумію, можна казати, що при Порошенку напрацювали, але не проголосували. Ну тоді ми мали в Верховній Раді, може, 180 голосів за. Ну, може, 200, не більше. Навіть до 300 навіть мова не йшла. Але сьогодні ж можна було проголосувати. Наши журналисты сегодня побывали на торжественных мероприятиях, которые проходили в Верховной Раде Украины, и наш журналист успел пообщаться с народным депутатом Украины фракции «Европейская солидарность» и с пятым президентом Украины Петром Порошенко. Наш журналист спросил его относительно статуса Крыма как крымско-татарской национально-территориальной автономии. И вот что он ответил. Давайте вместе послушаем. Врешті зміни до Конституції щодо розділу 10 і статусу Криму як кримсько-татарської національної. Немає жодного сумніву, тому що ми говорили про національну автономію кримсько-татарського народу. І для мене це абсолютно принципово, щоб ми це зробили. І в тому числі я хотів би висловити підтримку вашому каналу. Дуже дякую вам. Завадили те, що немає 300 голосів. Ну, я думаю, що от зараз є унікальна ситуація, є монобільшість. Це 250 голосів, ну нехай там трошки менше. І є кілька демократичних фракцій, які не відмовилися від голосування за це питання. Ну, Європейська солідарність так, голос так. Батьківщина, ну, наскільки я пригадую, вона навіть в минулому скликанні не була проти. Тобто теж так. Ну, вот сегодня включались к нам в эфир представители фракции «Батьківщина», в частности, народный депутат Соболєв, который поддержал Соболєв завжди підтримував. Сергій Соболєв, він завжди мав особливу позицію, вона була завжди дуже демократична. Це ще з партії «Реформи і порядок» Віктора Пинзеника. Ми разом були тоді в тій фракції. Але «Батьківщина» теж так. І ми виходимо на чітких 300-320 голосів. Тобто, насправді, зараз унікальна ситуація, тому що на цій темі дуже багато спекулюють. Якщо буде ставитися вона, коли буде трошки інша політична ситуація, насправді вона може знову не добрати голосів до 300. А от зараз, ну, просто ідеально, але знову бракує чомусь політичної волі. Ви ж особисто, я пригадую, на першій прес-конференції Володимира Зеленського йому задавали це питання, він тоді сказав, що він не знає цієї ситуації. Ну, з того часу мені б хотілося, щоб оце питання, там є ще, в Конституції є порядка 10 питань, не дуже масштабних, найбільше з них це кримське питання. Друге – це децентралізація. Всі інші дуже дрібненькі, там контрасигнації, це скріплення підписами певних урядовців, рішень президента, інші речі. Їх потрібно просто правильно виписати. К другим вопросам перейдем. Я хочу вопрос Крыма закончить, но для начала вот подключить сейчас синхроны народных депутатов из фракции «Слуги народа» и заместителя спикера Верховной Рады Руслана Стефанчука, у которых также спросили относительно внесения изменений в 10 раздел Конституции. Вот что они ответили. Переусвідомили, але нам треба зараз прийняти закон про корінні народи. Це дуже важливо, де кримсько-татарський народ буде по праву визнаний корінним народом України, а також про нацменшини, які розділить так питання, в тому числі, які зараз так бере собі на свої інформаційні списи Росія щодо функціонування так корінних народів, їхньої життєдіяльності і забезпечення гарантовані державою так розвитку мови і їхніх етнічно-культурних особливостей, і інших нацменшин, які мають свою державу, до прикладу, Росія, Угорщина, Польща і решта. А далі будемо рухатись щодо внесення змін до Конституції. А чи має українська держава і парламент, зокрема, вектор у цей бік саме? Я ж уже пояснила, оце і є ті кроки, які треба зробити. Закон про корінні народи, закон про нацменшини і тоді внесення змін щодо автономії. В нас місце однозначно в Україні, але крім цього, для цього, щоб законодавчо закріпити це, ви знаєте, що президент вніс закон про корінні народи, який ближчим часом буде на розгляді Верховної Ради. А після цього що? Чи очікувати змін до
утворення територіальної автономії. Давайте дочекаємося за закону. Там, мені здається, дуже гарно все прописано. І відповіді на ті питання, які ставлять представники кримсько-татарського народу. Дякую. Осторожничает Стефанчук, но как вам видится, есть ли политическая воля у сегодняшнего руководства Украины для принятия таких решений? Знаєте, в мене таке враження, що ви ж подали синхрони двох дуже важливих членів цієї політичної сили. Конечно. Ну, Верещук, яка кандидувала на мера Києва, яка достатньо по 18-й номер списку. Ну і Стефанчук, перший віце-спікер. Один, і представник президента, і фактично людина, яка ніби формує його і певну правову позицію щодо законодавства. Давайте скажемо так, м'якшими фразами. І ці люди не знають, яка позиція ухвалена в оточенні Зеленського. Тому що в чому проблема? От ми згадуємо те скликання, друге, коли ухвалювався ця Конституція. Ви можете собі уявити, щоб депутати не знали, що вони хочуть. Вони знали свою позицію, вони йшли на компроміси, вони щось добивалися, але вони могли чітко відповісти. Ми маємо таку позицію, ми на ній наполягаємо. А ці не мають, вони бояться сказати, тому що їм від Зеленського не сказали. От ми зараз згадаємо, от якщо від Зеленського скажуть, треба проголосувати за цю тему, оскільки вона патріотична, вона спрямована на потреби нашої держави, в цілому держави і кримськотатарського народу, вона моральна, вона гуманна. Все інше в тих же самих слугах і плюс фракції, які я назвав, плюс, можливо, ще й 2 депутатські групи, проголосують абсолютна більшість. Абсолютно нам, нехай з 250, там 220 слуг за це дадуть, скажімо, свої голоси. Це ідеальний результат, все в порядку, і тоді голосів до 300 вистачає. Але вони не дістали відповіді, тому що Зеленський ще не визначився, чи йому цим займатися. Можливо, Зеленському ще навіть не говорили, що така проблема є. І вони цим не займаються. Хоча питання, не можна втікати в закон про корінні народи. Це хороший закон, його треба ухвалювати. А ви успіли прочитати цей закон? Ні, я його не встиг прочитати, я чув про нього відгуки. Там є окремі, як кажуть мені, є окремі проблемні місця, їх треба допрацювати до другого читання. Але закон, в принципі, потрібний, тому що нам треба виділити корінні народи чітко від питання національних меншин, тому що, ми маємо захищати права угорців чи болгар в Україні. Та, звичайно, що маємо. Маємо забезпечувати всі відповідні права, але в них є ще одна батьківщина своя, основна держава з урядом, з владою, з бюджетом, яка фінансує їхні телепрограми, їхні, нехай не на нашій території, в себе, але і у нас фінансує їхні справи, їхню культурну діяльність. Вони можуть включити завжди, нехай через інтернет чи напряму, телебачення своєї країни. Вони можуть своїх дітей послати туди вчитися в вузи на своїй мові. Тут ми маємо їм щось додати. А кримські татари, так само як, на жаль, майже вже ледве існуючі караїми, вже дуже-дуже слабенькі залишки кримчаків, вони таких можливостей не мають. Основний великий народ, який не має іншої батьківщини, окрім території нашої держави. Це кримські татари. Ми зобов'язані це виділити в окремий закон. Я вважаю, що це правильно, це нормально. Але цим законом захищатися і закриватися від абсолютно іншого питання. Він не зв'язаний з статусом корінних народів. Це є статус державного утворення. Це Конституцією розписується адміністративно-територіальний устрій України і, по суті, державний устрій. І знімається дуже дивне протиріччя, яке є сьогодні. В Конституції написано, Україна є унітарною державою. І в Україні є кримська територіальна автономія, що суперечить одне одному. А національна чи національно-культурна автономія з дуже великими автономними певними правами, але не територіальна автономія. За міжнародним правом, за конституційним правом це зовсім інше. Воно не суперечить унітарному статусу. Тобто в унітарній державі на місці компактного проживання певної національної меншини чи корінного народу можуть створюватися такі автономії, які дають певні спеціальні права для формування їхніх органів влади, їхнє додаткове делегування в органах влади, додаткові фінансові спеціальні закріпляться можуть ресурси. Тобто це є особливість застосування автономії, але це не є те, що руйнує унітарний статус цієї держави, як руйнувала до цього Кримська автономія з Конституції, по суті, ледве не з путінським прямим управлінням. Так. Тому це питання, мені здається, воно є зараз першочерговим. Ми маємо вирішити, як ми це вирішуємо в Конституції, і під нього вже підганяти закони, а не робити закони, а потім під них підганяти Конституцію. Если говорить о сегодняшних реалиях и говорить о нашей Конституции, насколько сегодняшняя Конституция Украины соответствует тем реалиям, в которых мы оказались после 2014 года с российской продолжающейся агрессией уже на протяжении 7 лет? Знаєте, наша Конституція писалася як нормальна, хороша, дуже деталізована, на відміну від більшості конституцій світу, від той же американської. Вона дуже багато речей деталізує, але це є Конституція мирної держави.
Це конституція, яка не визначає того, що в нас може бути ворог, який може гібридною війною підривати основи нашого суверенітету. І тому питання мови, питання культури, питання національних меншин у нас виписані для всіх однаково. І для кримських татар, які не мають іншої батьківщини, окрім своєї землі тут, на території Української держави, в Криму, і для росіян, які мають велетенську свою державу, і для болгар, які в нас живуть, або греків, які ніколи не становили якоїсь загрози для України, і розвиток болгарської чи грецької культури в Україні ніколи не завдав і не завдасть шкоди українській державності. І російським певним напрямкам і центрам, які через руський мір, розсотрудничество тощо реально підривали Україну середини. Я не говорю про російськомовних громадян, я не говорю просто про громадян російського походження в Україні, громадян України. Я говорю про російську підривну політику. І Конституція такої загрози не передбачала. Ну і важко якось її передбачити, тим більше в Конституції країни, коли вона ухвалюється в мирний, спокійний час. От ця проблема є, тому що навіть виписано, що національні меншини, російська і національних меншин, тобто вона навіть трошки спеціально виділена. Хоча по правах різниці нема, що російська, що інші національні меншини по всіх правах абсолютно така сама, але окреме виділення є. І от якимось чином зрозуміти, що є речі, в яких ми зараз це квотуванням робимо, яким ріжемо інші, створюємо свої проблеми з поляками, з угорцями на голому місці. А треба було якось виписати, що в Конституції, але я знову кажу, це просто неймовірно, тим більше в мирній країні робити було, виписати, що права певні будуть обмежені для носіїв тої структури, чи тої країни, чи того якогось етносу, які створили певну загрозу для української держави. Так может, вместо того, чтобы вносить огромное количество поправок в существующую Конституцию Украины, стоит разработать новую Конституцию и вынести на референдум? Знаєте, я би дуже хотів, щоб цього ніколи не сталося. Почему? А тому, що насправді це був дуже рідкісний випадок, коли Конституція ухвалювалася таким компромісом тоді в 96-му році. Ми зараз маємо знову ж ситуацію, от ми говоримо, що є ніби дуже великі можливості, зараз там зміни до Конституції по Криму провести, ще щось інше, тому що є монобільшість, є там для цього умови. А тепер собі уявіть, маніпулятивно виноситься Конституція на референдум. Ви будете, не ви, а наші глядачі, будуть вчитуватися весь текст в деталях. Нам розкажуть, що там гарантується безкоштовне навчання, безкоштовна медицина, права на все і на всіх. Так вони в сьогоднішній Конституції є. Але нам не скажуть, що там зняті запобіжники. Наприклад, нам не скажуть, що зникне стаття одна в Конституції. Знаєте, чому хочуть винести весь час нову Конституцію на референдум? При Януковичі. Я точно знаю, чому. Тому що я спілкувався з тими авторами того закону про референдум і тими, хто почав писати Конституцію. Насправді не для якихось ідеологічних норм. Їм потрібно прибрати було з Конституції одну статтю. Вона там є, вона є в двох іпостасях. Одна, що зміни до Конституції не можуть звужувати або обмежувати права і свободи громадян України. І в другій статті теж є записано, що нові закони, які ухвалюються, не можуть погіршувати ситуацію для громадян України, там соціальну, національну, правову і тому подібне. Ось ці дві зміни, ці дві пункти хочуть прибрати. Це тоді розв'язує владі дуже серйозно руки. Хочете ввести повністю там платну медицину? Вводите спокійно, ніяку страхову не треба вигадувати. Просто пишете, що люди мають за це платити. Хочете погіршити ситуацію з законами? Ну, скажімо, погіршити пенсійне забезпечення, тому що грошей нема. От ви спокійно робите. Зараз так, а может тогда в Конституции Украины пришло время все же определить, какая у нас президентская или парламентская республика, и убрать тот дуализм, который у нас сейчас есть? Насправді це теж абсолютно неприйнятно. Дуалізм, у нас нема дуалізму. У нас є визначеність того, що ми є парламентсько-президентська республіка. Хоча насправді зараз Зеленський, маючи монобільшість, керуючий уряд, перетворив Україну в 100% президентську державу. 100%, причому волюнтаристсько-президентську. Менше з тим, це колись мине. Але давайте собі подумаємо. Для країни, в якої немає 300 років традиції нормального розвитку своєї державності, яка зараз формується, в якій міняється кардинально позиція. От був Янукович, став Порошенко. Протилежні ідеологічні напрямки. Був Порошенко, став Зеленський. Так. Міняються президенти, міняються Верховні Ради кардинально. І в цій ситуації мати можливість повної 100% моноліту влади в одних руках, от ми зараз бачимо при Зеленському, коли він неконституційним способом це отримав. Зараз є все-таки якісь стримуючі фактори, які його трохи стримують. А уявіть собі, що в Конституції було б виписано повне
президентська держава. І от при Зеленському, при тому ж самому Януковичу, уявіть собі, як би цим можна було скористатися, які би були результати. Янукович і так спробував з парламентсько-президентської перетворити її на президентсько-парламентську, і ми побачили результат. Там, насколько я помню, там разделение полномочий в пользу премьера все же осуществлялись под Януковича после фальсификации, после третьего тура, да, а потом все изменилось. Ні, там трошки пізніше. Він потім просто в 2004 році проголосували зміни до Конституції, які робили парламентсько-президентську. А Янукович уже пізніше, в 2010 році, через Конституційний суд протягнув зміну. Через ручної конституції. Так, через ручний, абсолютно неправомірним рішенням протягнув позицію, за якою вернув Конституцію ту, яка була первісна в 96-му році, без тих позитивних змін. Ні, насправді, на мій погляд, ми сьогодні не маємо тих традицій, які би дали нам можливість жити в якійсь одній з крайностів. Нам потрібно взаємозваження парламент, і який контролює уряд, і президент, який контролює силову сферу і дипломатію. На мій погляд, для сьогоднішньої України це ідеально. Погано те, що багато українських політиків не хочуть жити за такими принципами. І це біда, тому що насправді от ми зараз бачимо, коли руйнуються конституційні позиції і положення, у нас, на жаль, починається біда в країні. Последнее, пане Тарасе, если бы у вас сегодня была возможность внести свои поправки, свои положения в Конституцию Украины, или, возможно, изменить ряд положений, что бы это было? Я не буду дуже оригінальний. Це є два великих положення, два блоки. Один, ми про нього говорили, це для мене як спадок мого батька. Для нього було дуже важливо виписати кримсько-татарську національну автономію. Я би працював над цим розділом. Ну, власне, той, що напрацьований Конституційною комісією, я би його вносив точно. А другий варіант, ну, я довго працював по напрямку в Верховній Раді в Комітеті місцевого самоврядування. Я дуже добре розумію, що нам треба попрощатися з цією системою обкомів, райкомів, компартії, які перекочували на рівень рай- і облдержадміністрації. Це ті ж самі райкоми і обкоми компартії колишні. Вони не прийнятні демократичній, нормальній сьогоднішній структурі України. Я би протегував внесення і проведення майже в повному вигляді тих змін до Конституції, які були перший раз голосовані, пригадуєте, в 2015 році Петра Порошенка по децентралізації. Тільки вже без того пункту про ОРДО, який був в перехідних положеннях, тому що він викликав таке збурення в суспільстві. Це можна було вирішувати іншими способами, методами на сьогоднішній день. Тоді воно було актуально. Оце, власне, дві речі, які головні. Все решта – це є дрібні речі, які можна в Конституцію вносити десь періодичністю раз на рік, коли треба поміняти буквально пару слів. Ну, если мы говорим о содержании ок, а о выполнении этой Конституции? А, оце вже інша штука. Насправді, ми повинні, ну, перше, для себе навчитися, що не може бути такої позиції, коли от вигідно, то хай буде так, як мені вигідно. Ні, має бути так, як записано в Конституції, має бути по закону. Ми зараз, знаєте, нас ловлять на цей гачок певної кон'юнктури. От беремо, давайте поза Конституцією, просто в законодавчій сфері. От для мене там, скажімо, Медведчук зло. І для дуже багатьох наших глядачів Медведчук – це абсолютне зло. Все, ніби так. І тут раптом через РНБУ вводять санкції, указом президента вводять санкції проти Медведчука. І всі ті, для кого Медведчук зло, починають кричати: «Ура, прекрасно, Медведчук від цього постраждав». А я зупиняюся і кажу: стоп, але це незаконно. Можна було зробити по-іншому. У нас є закон про санкції. Внесіть в нього зміну. Там є записано, що не іноземний, українські громадяни, не його компанії, фірми, в тому числі телеканали, можуть попасти під санкції тільки в випадку, якщо вони є суб'єктами терористичної діяльності. Випишіть якимось чином, щоб це було трошки розширено. Ви можете внести ті зміни до закону про санкції. Закон про санкції – це не Конституція. І при цьому не нарушає основний закон. Нічого не порушуючи, тому що насправді закон про санкції, він не пов'язаний з конституційними обмеженнями, нормами. Але просто внесіть. І після того рішення РНБУ виносите по Медведчуку, і буде все добре. Але ви зробили абсолютно незаконне рішення проти дуже поганої людини. І от нас на цьому ловлять. Людина дуже погана, і рішення незаконне. Але ми йому аплодуємо, ну, тому що то людина погана, добре, що її так зробили. І так само з Конституцією. От комусь подобається там такий-то президент. От подобався комусь дуже Ющенко, а комусь подобався Янукович. І от ті, хто були за Ющенка, під час Ющенка дуже хотіли, щоб він переписав Конституцію під себе. А потім переміг Янукович. І вже друга частина, ця вже частина не хотіла змін, а друга частина дуже хотіла, щоб Янукович Конституцію під себе переписав. Ви розумієте, оця кон'юнктурність, вона і є тою загрозливістю. Насправді ми повинні зрозуміти, Конституція має бути, це великий документ балансу. В країні є різні люди. І для всіх людей вона має бути єдиною цілістю.
єдиним чимось об'єднуючим. Там всі можуть бути трошечки чимось незадоволені. Але при тому всьому вона не має зсуватися під кон'юнктуру тої чи іншої сторони. Просто про це треба забутися назавжди. І тоді в нас буде все в порядку з Конституцією і зі виконанням. В нас тоді не будуть ловити на тому, що от ми любимо цього президента, йому треба щось зробити, дуже швидко зробити. А Конституція йому заважає, тому давайте порушимо Конституцію. От зараз появився законопроект Стефанчука-молодшого в Верховній Раді, брата віце-спікера, про політико-правові рішення президента. Слухайте, ну це відразу кримінальна справа. Людина, яка зареєструвала цей законопроект, сказала: я оголошую антиконституційний заколот. Ніхто його не посадив досі в тюрму, ніхто проти нього проваджень не відкрив. А це страшне, це абсолютно дика річ. І багато хто підтримує Зеленського, так це ж чудесно, це ж добре. Він же ж хороший хлопець, давайте так зробимо. Ні, так не можна. Про це треба просто забути. Ми маємо жити в правовому полі і навіть не пробувати його порушити. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Дякую. Чохсагл, у нас Тарас Чорновіл був гостем нашої студії, народний депутат України 3, 4, 5 та 6 скликань. А я предлагаю нашим телезрителям сейчас посмотреть концертную программу, которая проходит в городе Фастов. Там, я напомню, сегодня проходят торжественные мероприятия, посвященные к 25-й годовщине принятия Конституции Украины, а также ко дню флага крымско-татарского народа, который мы отмечали 26 июня. Давайте вместе послушаем крымско-татарского музыканта.
такая концертная программа проходит в городе Фастов, посвященная ко дню принятия Конституции Украины. Напомню, ее приняли в 1996 году. И сегодня мы отмечаем 25-ю годовщину принятия Конституции Украины, а также мероприятия, которые проходят в городе Фастов, посвящены ко дню флага крымско-татарского народа. Его мы отмечали 26 июня. Мы продолжаем наш марафон. Я напомню нашим телезрителям, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссеры их периодически выводят. +3 8073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. А я рада представить гостя нашей студии Федор Венеславский, представитель президента Украины в Конституционном суде Украины. Витаю вас, пане Федоро, селям алейкум. Доброго вечера. Начну с такого философского, наверное, вопроса. Что для вас является День Конституции Украины? Какие чувства и ощущения он у вас вызывает? Ну, ответ на этот вопрос для меня очень простой, потому что я до того, как стать народным депутатом, представителем президента в Конституционном суде, 25 лет проработал доцентом кафедры конституционного права Украины Национального юридического университета. И фактически мы с коллегами этот день с самого начала, с 96 года, с 97-го, мы систематически отмечаем как День Конституции, проводим различные мероприятия научные в этот день или накануне этого дня. Поэтому для меня это действительно праздник. И я хотел бы, чтобы этот день стал реально праздником и для всех граждан Украины, которые бы ощутили, что Конституция — это действительно документ, который им гарантирует свободу, права свободы их и ограничит государство. Когда мы говорим о Конституции, мы говорим о государственности, мы говорим о росте, о развитии нашего государства. Я думаю, что вы со мной согласитесь, что история Конституции Украины начинается не с 90-х, а задолго раньше. И, к сожалению, сегодня мало кто об этом знает. Как вы думаете, почему? Почему так сложилось? Сегодня мы вот видели рейтинги, что практически больше половины населения, в принципе, не читали Конституцию Украины. Ну, вы знаете, это просто, скажем, традиции или наследие советского прошлого, к сожалению, тоталитарного такого государства, когда граждане понимали, что есть Конституция где-то там, которая закрепляет какие-то там интересные вещи, и есть реальная жизнь, которая мало корреспондирует с этой Конституцией. К сожалению, это где-то на уровне сознания, подсознания это еще осталось, и, к сожалению, не все граждане понимают, что Конституция действительно это документ, который гарантирует им их права и который обеспечивает реализацию этих, обеспечивает механизмы, скажем так, со стороны государства реализации этих прав и свобод. А то, что Конституция Украины действительно, она является, хотя и сравнительно молодой, 25 лет, с другой стороны, в Украине очень мощные исторические такие традиции конституционного регулирования. И сегодня на торжественном заседании Верховной Рады и президент Украины, и председатель Верховной Рады вспоминали Конституцию Пилипа Орлика, которая является одним из первых письменных таких памятников правовой культуры, которая закрепила очень передовые на 1710 год идеи, которые потом были воплощены в конституциях более развитых, более уже поздних стран, которые просто их фактически скопировали во многом или повторили, или несколько модифицировали. Поэтому нам есть чем гордиться. И вот очень приятно, что офис президента договорились, что оригинал Конституции Пилипа Орлика будет демонстрироваться в Украине к Дню независимости 24 августа. Вот до вас в нашей студии был Тарас Черновол, народный депутат Украины многих созывов, и он сказал о том, что Конституция Украины, которая была принята в 1996 году, это Конституция мирного государства. Сегодня, к сожалению, на протяжении последних 7 лет мы столкнулись с агрессией России, которая оккупировала наши территории и продолжает свои агрессивные действия против нашей страны. Вот насколько сегодняшняя, нынешняя Конституция, она соответствует реалиям, с которыми мы столкнулись? Вы знаете, я при всем уважении к Тарасу Черноволу, я не могу с ним согласиться, что Конституция не соответствует реалиям, скажем, той ситуации, в которой, к сожалению, сегодня пребывает украинское государство. То есть в состоянии реальной войны с Российской Федерацией, которая оккупировала Автономную Республику Крым, отдельные районы Луганской и Донецкой области. Почему я не соглашаюсь? Потому что Конституция Украины, вот в разделе 1, кстати, первый раздел Конституции, чем он вообще характерен? Он закрепил систему ценностей.
то есть систему мировоззренческих взглядов и базовых таких идей, которые фактически разделяют украинский народ. И как раз в разделе 1 есть статья 17, которая говорит о том, что защита государства, защита Отечества является не только правом, но и обязанностью каждого гражданина Украины. И фактически, вот если вспомнить 2014 год, когда началась агрессия Российской Федерации, оккупация Крыма, добровольческое вот это движение, волонтерское движение в Украине, оно даже, несмотря на то, что мы выяснили, что не очень многие люди читали Конституцию, но вот как раз норму, которая гарантирует каждому право и обязанность защищать свое государство, свою отечество, она была воспринята очень многими как руководство к действию. И поэтому, конечно, можно много дискутировать по поводу того, что там в Конституции закреплены некоторые положения, которые рассчитаны на мирное функционирование государства, но тем не менее основы, которые позволяют дать отпор агрессору и мобилизовать граждан на защиту государства, там тоже закреплены. А главное ценности. А ценности это европейские, но не азиатские. И когда мы говорим о конфликте вот этой цивилизации, российская цивилизация или азийско-российская где-то так и европейская, то Украина все-таки избрала европейские ценности, и это позволяет гражданам Украины их отстаивать, в том числе и в боях с оружием в руках на востоке Украины. В Крыму. Но поправки в европейскую интеграцию, в Североатлантический альянс мы внесли в 2019 году. Это было уже сделано, знаете, как реакция на ту ситуацию, когда Украина оказалась один на один с таким агрессором, который никто не мог бы даже представить себе в страшном сне, наверное, до 2012-2013 года, когда начались уже первые вот эти поползения, хотя они проявлялись и ранее. Можно вспомнить остров Тузлу, когда Россия насыпала дамбу, хотела фактически часть территории Украины присвоить на тот момент. Но тем не менее, когда вот уже было понятно, что Украина пребывает в состоянии открытой войны и агрессии со стороны Российской Федерации, абсолютно обоснованно, я считаю, Верховная Рада предыдущего созыва внесла в Конституцию изменения, которые позволили закрепить и не только вот эту неизменность евроатлантического курса и Европейской ассоциации, но и обязанности Верховной Рады, президента в отстаивании этих ценностей уже на уровне конкретных действий. Сейчас на повестке дня стоят очень много интересных идей, и в том числе вот многие политики, аналитики, эксперты говорят о том, что зачем вносить огромное количество поправок в Конституцию Украины, когда можно разработать новую Конституцию Украины и вынести ее на референдум. Вот как вам такая идея? Вы знаете, эта идея для меня, она простая на самом деле. Ответ, или оценка этой идеи очень простая, поскольку, как я уже говорил, я преподавал студентам конституционное право Украины, и если мы хотим соблюсти конституционную процедуру, то нужно учитывать совокупность и конституционно-правового регулирования конституционных норм, а в частности раздела 13 и решения Конституционного суда, несколько решений Конституционного суда, который говорил, что Конституцию можно изменять в порядке, который должен быть предусмотрен самой Конституцией. На сегодняшний день в Конституции в разделе 3 нету механизма принятия новой Конституции. И поэтому, скажем, вот такое незавершенность процесса или неурегулированность возможности принятия новой Конституции, она может быть таким серьезным аргументом против процесса принятия Конституции. Хотя я субъективно, если откинуть мою специализацию как в области конституционного права специалиста, то я субъективно считаю, что, наверное, было бы более целесообразно разработать более новую Конституцию, более современную, что ли, Конституцию, которая бы обеспечивала динамику социальных всех процессов и обеспечивала более интенсивное движение Украины к современным европейским ценностям. Хорошо, если мы говорим про эволюцию Конституции Украины, давайте попробуем представить, если бы у вас были такие возможности, какие положения вы бы изменили или, возможно, что бы нового внесли в Конституцию Украины? Смотрите, во-первых, нужно понимать, что Конституция, вот если мы сегодня вспомним 25 лет назад этот день, то нужно четко себе понимать, какая была политическая структуризация украинского парламента в 1996 году. 28 июня 1996 года за эту Конституцию голосовали и коммунисты,
и Народный рух Украины, и более центристские политические силы, которые были представлены в парламенте. Что это означает? Это означает, что Конституция всегда является определенным документом, который закрепляет некий социальный договор, некий социальный компромисс. И вот когда мы смотрим на нормы Конституции, мы видим, что вот этот компромисс, он нашел свое проявление в, скажем, в таких противоречивых конституционных нормах. Потому что, с одной стороны, вот мы сейчас имеем очень такую дискуссионную проблему, которая очень неоднозначно воспринимается и политическими силами, и экспертами, и правоведами. Я имею в виду рынок земли. И все апеллируют на одни и те же нормы Конституции. 13-14 статьи Конституции, которые говорят о том, что, с одной стороны, земля является национальным богатством Украины, с другой стороны, право на землю приобретается и реализуется гражданами, юридическими лицами, государством в порядке, определенным законом. Так. То есть вопрос, можно или нельзя продавать землю? Одни считают, что землю продавать нельзя, поскольку она является национальным богатством. Другие считают, что землю продавать можно, поскольку это гарантировано право каждому гражданину. Если у меня есть, например, земельный участок, почему государство, в частной собственности, почему государство мне не позволяет его продать? То есть вот такое, знаете, но и одни, и другие, ссылками на одни и те же нормы, они обосновывают абсолютно противоположные идеи. О чем это говорит? Это говорит о том, что Конституция в 1996 году стала результатом вот этого политико-правового компромисса, который заложил очень много конфликтных и очень много противоречивых идей. И не только в вопросе земли. Вот если взять раздел 2 Конституции Украины, который, кстати, еще ни разу фактически не изменялся, за исключением внесения в статью 55 Конституции Украины дополнений, которое закрепило право подавать конституционную жалобу. Другие нормы раздела 2 не изменялись. Но если мы почитаем раздел 2 Конституции Украины, то мы видим, что на содержание прав и свобод человека, которые закреплены в этом разделе, колоссальное влияние имела вот эта постсоциалистическая система ценностей. Безоплатное образование, бесплатная медицина, право каждого на жилье, право каждого на труд и так далее. Это во всем мире это есть, но есть немножко другие акценты. Но мы же с вами как раз говорим про компромисс между партийными директорами и патриотами. Совершенно верно. И вот эти нормы, вот смотрите, есть очень хорошая норма Конституции, которая говорит о том, что сеть существующих лечебных учреждений не может быть сокращена. Угу. И мы имеем практику математического подсчета, что количество тех площадей, которые на сегодняшний день пребывают в собственности лечебных учреждений, оно абсолютно непропорционально с точки зрения количества населения и среднеевропейских или там, скажем, мировых соотношений пропорций. С другой стороны, на содержание вот этого всего объема недвижимости нужно колоссальные государственные деньги. Их, может быть, лучше было направить на улучшение уровня медицинского обслуживания населения или на обеспечение более высоких каких-то стандартов. А мы, получается, заложники, опять же, вот этой социалистической модели. И таких примеров, к сожалению, очень много, и их нужно, наверное, изменять. То есть нужно честно сказать, что социальные права – это права, которые не являются, скажем так, обязанностью государства их обеспечить. Потому что можно, конечно, сравнивать Украину и там, Соединенные Штаты Америки или Канаду, которые являются очень экономически развитыми, но Украина не имеет тех возможностей, которые обеспечивают реализацию этих прав и свобод. И, кстати, в практике Европейского суда и в европейской практике социальные права и свободы, они считаются определенными стандартами и ориентирами, к которым государство должно стремиться, но которые не налагают конкретных обязанностей. То есть я к чему говорю это все? Таких, вот, знаете, противоречивых и внутренне конфликтных норм в тексте Конституции достаточно много. Что бы я изменил? Я бы, конечно, во-первых, я сегодня уже, когда был трансляция из Верховной Рады, я сказал, что первое, что я бы изменил, это закрепил бы в тексте Конституции ценность свободы. Потому что нет у нас свободы на уровне Конституции, она где-то там, знаете, как спрятана, она где-то там есть, что там свобода, честь, достоинство человека, но ценности свободы как абсолютной ценности ее нету. А за свободу мы сегодня очень многим жертвуем. И поэтому я бы, наверное, прямо в первых разделах Конституции закрепил, что свобода есть наивысшей ценностью, потому что люди жертвуют и своим жизнью, и здоровьем ради свободы. Плюс я бы, наверное,
все-таки более детально урегулировал бы вопросы, ну, то, что сейчас мы проводим уже фактически процесс децентрализации, соотношение полномочий органами самоуправления с органами власти, поскольку на местах значительно больше граждане получают различных услуг государственных и публичных услуг, чем в центре, и, соответственно, должны быть больше ресурсов, больше возможностей. Но я думаю, что эту реформу мы как раз в ближайшее время сможем реализовать, реформу децентрализации завершить путем внесения изменений в Конституцию. Конечно, нужно более четко определить полномочия органов власти в определенных сферах. То есть, ну, можно дискутировать по поводу формы правления, по поводу формы территориального устройства. Вот, кстати, по поводу формы правления я хотела у вас спросить, как вы смотрите на дуализм власти? И не пришло ли время уже определиться, у нас президентская республика, либо парламентская? Вы знаете, очень много, опять же, дискуссий по поводу формы управления, какая более из них эффективнее, более эффективная, какая менее эффективная. Что касается чистых форм правления, президентская, там, парламентская республика, то их ну, значительно меньше. Значительно большее количество — это модификации, где президент и парламент имеют общие полномочия в сфере исполнительной власти, вернее, в сфере формирования исполнительной власти и контроля за ее деятельностью. И это как раз позволяет говорить о том, что это смешанная форма правления. Что касается смешанная парламентская, президентская, либо президентско-парламентская, знаете, то тут я соглашусь с теми экспертами, которые говорят, что это вопрос, который является узкоспециальным и узконаучным. И это дискуссии научные. По большому счету, разницы между президентско-парламентской и парламентско-президентской республикой, они очень условные. Есть смешанная форма правления, где есть общие полномочия президента парламента в сфере исполнительной власти, формирования и контроля. А все остальное — это вот такое исключительно научная трактовка и акценты, где более полномочий парламента, где более полномочий президента. Вот, понимаете, при такой форме правления очень сложно определить ответственность, потому что вот, знаете, очень часто получается так, что ответственны все за все, а по итогу никто ни за что. Вы знаете, вот как раз вы подняли очень такую принципиальную проблему, потому что ответственность за реализацию политики является ключевым вопросом в форме правления. И к сожалению, вот при украинской модели, и, кстати, и до 2004 года, и после 2004 года, когда реформа состоялась, были такие, знаете, дискуссии, что у нас премьер-министр — это вот формальный, номинальный руководитель, а персональной ответственности он не несет, потому что если все хорошо, говорит либо президент, что это моя заслуга, либо парламент, что это наша заслуга, а когда все плохо, говорят, премьер-министр не справился. Так, я То есть нету как-то персонализации ответственности. Но, тем не менее, знаете, вот я лично, субъективно, сторонник более президентской формы правления. Я считаю, что когда есть персонализованная ответственность политического лидера за результаты деятельности, то, о чем вы говорите, это да, мы можем более четко понимать, кто виноват, если не достигнуты те цели, задачи, которые провозглашались, и не переводим вину на премьер-министра, который не имеет полномочий, а четко понимаем, что это либо президент, либо парламент. Почему я не являюсь на данный момент сторонником парламентской формы правления? Потому что в Украине, к сожалению, на сегодняшний день нет идеологических политических партий. А это является основой парламентской формы правления. Когда есть политическая структуризация общества, когда мы понимаем, в чем разница идеологическая одной политической силы от другой, тогда мы можем говорить, что мы голосуем за идеологию, мы голосуем за идеологическую программу развития государства. А так люди голосуют за личности у нас. У нас есть там блоки, партии, ну сейчас партии именные. Все понимают, что если проголосуют за эту партию, проголосуют за эту женщину, либо за этого мужчину. Так. То есть, ну это же не политика, это не политическая структуризация. Это лидерские партии, которые как раз подчеркивают, что граждане Украины более привержены вот такому персонализированному варианту организации власти. Просто я почему вот подняла этот вопрос, потому что, как мне кажется, этот вопрос сейчас в условиях войны еще более актуальный, потому что нам нужно сильное государство, а не разбалансированное. Я с вами полностью согласен, но вы знаете, вот опять же, нас сейчас много критикуют, я имею в виду нашу политическую силу, и президента. Это правда, да, что тут греха таить. Президента, большинство, монобольшинство в парламенте, и говорят, что вот есть там какие-то попытки узурпировать власть. На самом деле это все от лукавого, и это чисто политические манипуляции. Дело в том, что это является обычной моделью
смешанной формы правления в зависимости от того, какая политическая сила имеет большинство в парламенте. Может быть в парламенте большинство политической силы, которая является в оппозиции к президенту, главе государства. Тогда получается, что у нас более парламентская президентская форма правления, потому что парламент начинает более проявлять свою субъектность в отношении к президенту и как бы сдерживать его. И есть другая модель, когда в парламенте большинство пропрезидентское. И президент, пользуясь возможностью влиять на, в том числе через парламент, на деятельность Кабинета министров, на формирование Кабинета министров, получается вот это монолитное большинство, которое способно решать важные государственные задачи. Да, я считаю, что это плюс. но это ведь не позволяет нарушать Конституцию. А это не потому что нарушение многие... Конституции. А помните, как было с Конституционным судом, когда президент Зеленский внес в Верховную Раду Украины законопроект о ликвидации Конституционного суда? О возврате, о возобновлении доверия к Конституционному суду. Это, знаете, это ситуация, которая была абсолютно адекватным ответом на ту угрозу, которую продуцировал Конституционный суд. Но это было не конституционно. Вопрос о том, что является конституционным и что является неконституционным, я с вами согласен. Тут, возможно, были некие, скажем так, не совсем правовые, а политико-правовые идеи реагирования на ту ситуацию. А вот как конституционалист, объясните мне, вот где эта грань между законом и конституционностью и между национальными интересами страны? Вы знаете, вот если посмотреть историю Украины, то мы эту грань четко видим. В кризисных условиях в Украине всегда применяются политико-правовые способы решения тех либо иных ситуаций. 2004 год, 2004-2005. Это было правовое разрешение от того конфликта, который был связан с третьим туром выборов, или это было политико-правовое? С точки зрения сути, это было политико-правовое решение. Потому что чисто правовых оснований для принятия такого решения очень сомнительно, что было. 2014 год. Мы сейчас с вами живем по Конституции, которую Верховная Рада Украины возобновила, действие, которое возобновила в редакции 2004 года, законом простым. Это точно сомнительно правовое, но это абсолютно обоснованное политико-правовое решение, которое позволило сохранить государственность, государственный суверенитет и оказать достаточно такую эффективную борьбу, отпор российской агрессии. То есть и вопрос тогда, если бы мы действовали исключительно в рамках конституционного регулирования. Президент Янукович убежал, президента нету. То есть в Украине в Конституции не прописана ситуация, что делать, если президент убежал. В состоянии войны президент убежал, его нету, на страну напали, Крым ввели зеленых человечков. Это все в одни дни происходит. Как нужно было действовать? Исключительно по Конституции. А по Конституции тогда вообще непонятно, кто должен выполнять обязанности президента, когда он и не умер, и не отстранен, и не подал в отставку. Он есть, но его нету. Вот видите, то есть вот это ответ на ваш вопрос. В критических периодах истории развития государства иногда нужно действовать политико-правовыми методами. И президент Зеленский отреагировал вот этим законом на действия Конституционного суда. Он обострил проблему, он показал, что Конституционный суд принимает антигосударственные, антинародные, антиевропейские решения, которые противоречат идеям, духу Конституции. Пане Федоре, у нас вот буквально полторы минутки. Я сегодня в контексте Конституции хочу говорить еще про Крым и про автономную республику Крым, которую закрепили в Конституции Украины в 1996 году, и мы видели, к чему это привело в 2014. Вы знаете, я не согласен, что это является следствием закрепления статуса автономной республики Крым. Дело в том, что конституционное регулирование статуса автономной республики Крым – это территориальная автономия, которая не имела никаких своих политических прав и политической самостоятельности. Да, но чиновники, которые стояли в руководстве автономной республики Крым, тогда переметнулись на сторону оккупанта. Это вопрос не в том, что переметнулись на сторону оккупанта руководства автономной республики Крым. Вопрос в том, что они действовали антиконституционно, антигосударственно и вопреки всем международным соглашениям. Такая ситуация могла быть и не только с автономным образованием. То есть автономная республика Крым, то есть статус автономной республики Крым, он не являлся основанием для вот того негативного сценария в отношении нарушения территориальной целостности, которую мы получили. Это было использование любых механизмов. Если бы Крым был областью, поверьте, в такой же ситуации Российская Федерация сделала бы то же самое, обосновал проведение какого-нибудь референдума в рамках Крымской области и все. То есть это вопрос не в статусе.
Тогда я так сформулирую. Как вы думаете, назрел ли сегодня вопрос, наконец, реализовать право коренного народа Крыма на самоопределение и внести изменения в 10-й раздел Конституции Украины об изменении статуса Крыма в национально-территориальную автономию крымских татар? Я думаю, что это один из способов решения проблемы вот этого неопределенного статуса на сегодняшний день, когда Украина и наши международные партнеры считают Крым составляющей частью Украины. Российская Федерация сама провозгласила свой суверенитет на эту территорию. Я думаю, что национально-культурная автономия, национально-территориальная автономия крымско-татарского народа, она могла бы много вопросов снять и, скажем так, способствовать восстановлению суверенитета Украины. И кроме того, я думаю, что для коренного крымско-татарского народа было бы, наверное, целесообразно, может быть, это прозвучит крамольно сейчас с моих уст, закрепить право на землю на территории Автономной Республики Крым, чтобы люди понимали, что это их земля, и никто не может эту землю у них отобрать. Дякую вам дуже, пане Федіру. Чох сагов нас. Дякую вам. Федір Веніславський, народный депутат Украины, фракция «Слуга народу» и представитель президента Украины в Конституционном суде, был гостем нашей студии. А мы с вами не прощаемся. Марафон на телеканале АТР продолжается далее. В этой студии вас поприветствует моя коллега, журналист Татьяна Даниленко. Не переключайтесь в Куршкенджи. В бік півострова запустили кримсько-татарський прапор з побажаннями сотень людей. Національний стяг завдовжки 16 і завширшки 9 метрів пошили волонтери з Краматорська. Тоді його возили найбільшими містами України, щоб всі охочі могли написати на ньому свої побажання. Для того, щоб провести акцію в соціальних мережах, збирали кошти. Меджліс теж надав матеріальну допомогу. Організатори присвятили цю акцію одночасно кільком святам. 25-річчю від дня прийняття Конституції України, 30-річчю відновлення діяльності Курултаю та Дню кримсько-татарського прапора. Біля контрольного пункту в'їзду-виїзду Каланчак активісти причепили прапор до великих повітряних куль та запустили в бік Кримського півострова. Окрім цього, відправили повідомлення про те, що Крим буде вільний. Їх випустили в небі над Джанкоєм. Не уявляючи це, не роблячи це навмисно, ми об'єднали всю Україну. Спочатку наш стяг був пошитий в Краматорську, потім він поїхав до столиці. Зі столиці він поїхав до Львова. І таким чином зробив великий такий круг, знаєте, завітавши за 10 рекордних днів 10 українських міст, об'єднавши сотні тисяч людей. Всі на ньому писали свої побажання Криму, кримські татари, українці. Перший написав на ньому автограф свій Мустафа Джемілєв. І з того все пішло. Він біля Верховної Ради був, і всі міста із великим ентузіазмом приймали цей прапор. Сьогодні ми маємо висотою в 3-поверховий будинок прапор. Я думаю, що він підніметься до 5 кілометрів, але його буде дуже добре видно. В нього ці розміри, тобто мінімально прапор, який може бути, щоб його було видно з такої висоти, це 10х6. Він у нас має набагато більший розмір. Відчуваючи всю тугу і біль цих людей за своїм домом, це найменше, що я можу зробити. Просто підтримувати їх, хоча б в підписанні ось такої листівки. А те, що я написала в свій час під Верховною Радою, коли ми розгорнули цей прапор, це було «Крим рідний, тримайся». Тобто протримайся, будь ласка, ми обов'язково повернемось. І я знаю, що в батьківському саду мого друга ми ще вип'ємо кримського вина, поїмо персики з батьківського дерева. Да, Ісмаїл?
Обов'язково так буде. Унікальне узбережжя в бетон. Окупаційна влада Оленівки, що на західному узбережжі Криму, планує будівництво набережної на унікальній піщаній косі вздовж Караджинської бухти. Місцеві жителі виступають проти псевдоблагоустрою, а науковці вважають, що знищення дюн неминуче призведе до деградації всього терену. Так, на сайті окупаційної адміністрації селища з'явилося опитування щодо створення набережної, а також розмістили ескізи майбутніх крамниць та сувенірних кіосків, вбиралень та опор освітлення. Місцеві жителі почали збирати підписи та виступати проти забудови унікальної піщаної коси. Жителі Оленівки скаржаться, що під час шторму їхні будинки вже підтоплюються через поступове звуження захисної піщаної дюни. До того ж, цей проєкт вже критикували у 2020 році, але наразі окупанти знову винесли його на обговорення. Друга бойова втрата Збройних сил з початку червня. Поблизу Пісків на околицях окупованого Донецька під ворожим вогнем загинув старший солдат 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Андрій Гонар. Уродженцю Кривого Рогу був 51 рік. Ще один український боєць дістав уламкове поранення неподалік Водяного. Там окупанти обстріляли українські позиції з ручних протитанкових гранатометів. Військового у задовільному стані евакуйовано до шпиталю. Ворог також традиційно бив з артилерії та запускав розвідувальні дрони. Щоправда, марно. На півночі Луганщини зафіксовано проліт ворожого БПЛА типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. БПЛА противника був своєвчасно подавлений засобами РЕП. Про дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 28 червня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Берберські зерносховища вважаються однією з найстаріших банківських систем. Їх використовували амазиги, які жили на півдні Марокко. Свої сховища вони називали Ігудар. Там зберігали не тільки зернові культури, а й документи, бобові, масло, фініки, ювелірні вироби та багато іншого. أقول بأن هذه المخازن الجماعية ربما قد تكون الإرهاصات الأولى لنشوء الأبناك لأنه عندما نقول البنك هو مكان مؤمن يعني لحماية الممتلكات هي قديمة قدم هذه الجبال من الصعب أن نحدد حتى تاريخ بنائها. Сховища зазвичай будували в безпечних місцях, де не відбувалося природних катаклізмів і куди було б складно потрапити в разі війни або спроби пограбування. Такі укріплені споруди можна знайти на рівнині Сус і в горах Анти-Атлас. اللي كنزون البنكه الى المنطقه يعني الرسوم المعيش كاتون زين كالرسوم الاملاك نزون النقارات وكنرقص السرس الخيرات. Міністерство культури Марокко нещодавно вирішило зробити сховища національним надбанням. Воно також подало заявку на включення їх до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Історія кримських татар зазвучала українською. У Києві на фестивалі «Книжковий арсенал» презентували проект аудіокниги українською мовою «Світи народи. Історія кримських татар». Він створений задрукованим виданням у 4 томах відомого історика Валерія Возгріна. Команда Конгресу активістів культури почала роботу над аудіокнигою наприкінці минулого року, коли проект отримав фінансування від Міжнародного фонду відродження. Допомогли ще понад 200 меценатів. Власне, вперше про історію кримських татар Валерія Возгріна ми дізналися якраз від телеканалу АТР, так, і побачили матеріали про цю працю, побачили програму, яка створюється за цією працею, і почули заклик про те, що просто вже назріла необхідність, щоб робота з'явилася українською мовою, щоб був здійснений український переклад. Ми з командою зразу відгукнулися через те, що зупинилися на секунду і подумали, а що ми знаємо про історію кримських татар. І починали перераховувати якісь історичні факти і розуміли, що цього недостатньо, щоб, знаєте, повноцінно відчувати себе українцями на цій землі, тому що історія Криму – це історія України.
Створення аудіокниги «Історія кримських татар українською мовою» є поштовхом до відродження історичної пам'яті і українців, і кримських татар. Переклад праці Возгріна дозволить цим спорідненим народам згадати, наскільки тісно їхні долі були пов'язані впродовж століть. Проект допоможе розвіяти нав'язані колись радянською владою міфи про кримських татар. І цей власний розвиток і українців, і кримських татар, він практично не може бути, ну, скажімо, відокремленим один від одного. Отже, знання кримсько-татарської історії, хай як би це для когось не звучало дивно, знання кримсько-татарської історії – це така, знаєте, передумова глибокого знання і розуміння української історії. І навпаки, кримські татари мають дуже добре знати історію України для того, щоб усвідомлювати, що відбувалося з кримсько-татарським народом протягом століть. Ахтем Сейтаблаєв, Іван Леньо, Севгіль Мусаєва, Ескендер Барієв, Ельмаз Асан, Айдер Муждабаєв, Гульсум Халілова, Богдан Бенюк, Еміне Джепар. Їх голосами мовлять окремі розділи аудіокниги. А бренд-голосом проєкту став заслужений артист України Андрій Самінін. Спокійно розказати ніби про події, які відбувалися. Пограючись поміж корінних кримців мовців. Ловити рибу в чорноморських лиманах, ба навіть у прибережних водах Азовського моря. 10 тисяч рублів, загарантований спокій, в жодному разі не була непомірна. Ординське звання Сараскер вживали в трохи іншому військово-посадовому розумінні. Не тільки в степу, ба й в інших місцевостях півострова, без лісу, в східному Криму. Вже сусідня община була не нашою, чужою. У неї було не гріх скубнути шматок пасовища, відкраїти куток грілля, ділянку лісу. Жінки негрошовитих сімей брали на свої плечі всі турботи. А ми з кримцями і Петриком війною на Україні міста підемо. Річ у тім, що у кримських татар просто немає записаної історії від найдавніших часів до ХХ століття. Думаю, не варто доводити це твердження, відоме не лише в Криму, але й далеко за його межами. Вже найближчим часом аудіокнигу можна буде знайти на платформах YouTube, Apple Podcast і Google Podcast. Зупинятися на досягнутому команда активістів культури не збирається. В планах у них переклад та озвучення інших розділів чотиритомника. Ні, ти не став нам чужим. Мій коханий, мій Крим, і не зрадив ти. Ні, тебе закували обманом чужі. Ти стріляти не зміг в тих братів. Ти не зміг лити кров, так, не зміг. І ти здався в полон, а не зрадив, як дехто нав'язує знов. Ти не зрадив, не зрадив, не зрадив. І чекаєш, мій Крим. Ти на нас, на своїх, ти так хочеш на рідний поріг, ти так хочеш додому, до неньки. Ти мости хилитаєш, дороги хромиш і чекаєш, чекаєш, чекаєш. Мій хороший, тримайся, ти знаєш вовік, твої гори не дасть нам покою. Ти повернешся, любий, на рідний поріг. Я чекатиму разом з тобою. Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında
миллетіңнің жаны бар. Керек олса фортунадай атыл дұшман үстіне. Көстер она асырларнен топланған бар күчімні. Енмегенже омыр билля көреш кене векене. Ал деделер ала алмаған интиқамге очумны. Сен миллетсің, бір вақытлар Москвада ат ойнатқан. Ажиз қалған гетмунларға ярдым қолы ұзатқан. Бүгін не үшін анда-мында қорқып пысып жүресің. Өз юртында сұчлы кебі бойнын қысып жүресің. Доброго вечора, я Тетяна Даниленко. Це кримсько-татарський канал АТР і марафон, присвячений ювілею Української Конституції. Сьогодні їй рівно 25 років. І в мене в гостях Іван Заєць, один з учасників Конституційної ночі і конституційного процесу, депутат багатьох скликань, людина, яка пропрацювала на різних щаблях української влади, величезний політичний досвід і, звичайно, участь в цій історичній події. Сьогодні ви побували і на урочистому засіданні парламенту, присвяченому 25-річчю Конституції. Які враження, відчуття від промов президента і нової вертикалі владної? Якщо говорити про враження, то мені не вистачало більш такої ґрунтовної розмови у межах оцього заходу. Зокрема, я б сказав би, що тут провалився президент. Президент мав би менше говорити про Конституцію Пилипа Орлика, про там всякі ці його копії, ці латинського варіанту, а більше говорити про стабільність Конституції, більше говорити про те, як завести все-таки у поле діяльність Конституційного суду. Тобто треба було серйозно підняти проблеми, які стосуються конституціоналізму. Бо це перша особа. Вона повинна до певної міри своє бачення представити людям. А якщо далі говорити, ну, наприклад, Разумков, його виступ був такий гладенький, правильні дуже фрази, кожну фразу вона начебто лягає. Але коли закінчився виступ, і себе ловиш на думці, а про що він хотів сказати? Це була така чисто така популістичний такий виступ, мабуть, розрахований на те, щоб людям сподобатися, щоб, ну, до певної міри підняти рівень відчуття там гордості якоїсь за Конституцію і так далі. Я думаю, що там це було. Ну, що стосується самого Олександра Мороза, то він, на жаль, не так... Ну, Мороз і Кучма – це вже попередні політичні покоління. Там ще був Шмигаль з нинішнього політичного покоління, з нинішньої вертикалі, Людмила Денисова, омбудсмен. Теж звідси. І тільки Денисова і Шмигаль згадали про те, що в країні війна, і що одним із завдань є повернення під конституційний контроль непідконтрольних територій. Так, я це зауважив. Якраз це зауважив у голови уряду про це. Він так дуже короткий був виступ його, але військова, ну, тема війни прозвучала у нього. Якщо б дивитися стільки з позиції Конституції, от самого досвіду, то виступ Кучми був непоганий. Він позначив проблеми, він заявив свою позицію з того чи іншого питання, ну, наприклад, позицію про те, що він жаль, можна сказати, висловив, що не відбувся референдум тоді, у 2000 році, тобто він був не імплементований. Він сказав, що от треба змінювати цю всю ситуацію, але то був досить таки приємний виступ. Тому якщо оцінювати з таких позицій такого свята, ну, то ми можемо його це все визнати. Непогано виступав Буткевич, професор, там трошки на початку він зам'яв, почав якісь там такі речі робити. Але я думаю, що це ювілей, 25 років. Це час появи нового покоління на історичній карті України, на цій історичній дорозі. І тому треба було б все-таки їм
більше говорити про цей час, про підсумки, про те, що виявив цей час, що треба там щось робити, змінювати і так далі. Тобто такою нагодою нехтувати не можна. Але все-таки склалося враження, що це нинішнє політичне покоління не стане винятком і теж спробує переписати Конституцію під себе. Про наміри посилити президентську вертикаль вже заявляв раніше представник президента в Конституційному суді Федір Веніславський, був в цій студії перед нами незадовго. І президент теж ніколи не приховував того, що варто було б в якийсь спосіб зробити чіткішою цю вертикаль. От як гадаєте, вдасться їм чи ні це зробити, і чи варто? Я думаю, що це не вдасться. Я, наприклад, від самого початку конституційного процесу був за те, щоб Україна була президентською республікою, щоб президент був главою держави і главою уряду був, щоб він відповідав за цю вертикаль. Бо, знаєте, тягнути на себе повноваження і не відповідати за діяльність виконавчої влади, от тоді починається дуалізм такій владі, починається списування всіх гріхів на виконавчу владу, на парламент, а приписування собі тих заслуг, які, наприклад, робили ті органи влади. Тому я не думаю, що сьогодні є така потреба змінювати докорінно повноваження. Треба виходити з того, що краще тримати Конституцію без змін стабільну, ніж весь час перебувати у цьому процесі зміни конституційних засад. Справа в тому, що наша Конституція, вона непогана за своїм змістом. Це документ такий, я б сказав, особливий національний документ. Його призначення у свій час полягало в тому, щоб конституювати нашу державність. І друге, це основний закон, з якого виростає національна система права і законодавства. І вона покликана, Конституція, забезпечити стабільність правової системи, а отже, стабільність інститутів цієї держави, стабільність у самій країні. Сьогодні найбільшу мою претензію, яку я можу сформувати до теперішньої влади, це намагання розхитати нашу державу на рівні інституцій. Ми ж бачимо, то якісь міністерства вони ліквідовували, то їх знову об'єднували. А це втрати інституційної пам'яті, втрати людей, кадрів, їх не так уже й багато є. Кадрова політика, за принципом, будемо змінювати до тих пір, поки хорошого не знайдемо. Не можна експериментувати на державній службі таким чином. Тому... Але тим не менше виходить, що так, як ви хотіли, така модель зараз реалізована. Тому що нинішній уряд, по суті, не є суб'єктним. Він є тінню президентської адміністрації, президентського офісу. А чому він є тінню? А тому, що у нас немає парламентаризму. Якби в нас були депутати, будемо так сказати, люди з високою планкою моральності, порядності, якби вони були підготовлені до політичної діяльності, тому що політична діяльність, вона дуже складна, вона охоплює дуже багато сфер, і вона вимагає від людини багато вмілостей, працювати з людьми, знати юридичну матерію, вміти цією юридичною матерією оперувати для регулювання тих чи інших процесів. Треба мати політичну волю для того, щоб сказати там десь ні, або сказати, наприклад, та. Тобто людина, яка принагідно приходить із вулиці до влади, на неї не варто сподіватися, що вона буде ефективно керувати. Це дуже складна діяльність, до якої треба дуже ретельно готуватися. От у нас головним політичним капіталом вважається впізнаваність особиста. І не досвід, не практичні навички. Ви ж бачите, що вибори і президента, і вибори парламенту проходили за іншою схемою. Нова людина. Просто нова людина. От нове обличчя. Хто він такий? Що за ним стоїть? Який досвід? Яка там успіхи? Чи що? Нова людина. От ми доекспериментувалися до того, що я не бачу сьогодні такого осмисленого державного правління. А не забувайте, що йде війна. Війна йде дуже страшна, тому що російська влада завжди розглядала Україну як екзистенційного ворога. Росіяни розуміють, що без знищення української нації, знекровлення знищення української державності і знекровлення української нації, вони не відродять своєї імперії. І вони не зможуть реалізувати політику глобального реваншизму, яка спрямована на перекроювання світового порядку за їхніми варварськими російськими лекалами. Тому ми повинні розуміти, що у цей критичний для України час
треба дуже така вольова влада, треба влада, щоб була освічена влада, рішуча влада, бо треба ухвалювати рішення дуже швидко. Я завжди кажу, що правильне політичне рішення – це вчасне рішення. Це вчасне рішення. Бо можна ухвалити дуже гарне рішення, але воно буде невчасним і воно не спрацює так, як воно спрацювало. Тому ми сьогодні говоримо не про якість Конституції як головну проблему, а ми сьогодні загострюємо увагу до якості нашої політичної еліти, до нашої влади. І говоримо, що це низька якість, а це велика небезпека для існування української державності і взагалі для примноження добра нації. Пане Іване, от ви спостерігаєте вже за не одним політичним поколінням, бачили не одну каденцію парламенту, не одне скликання уряду, не одного президента. От чому так сталося, на вашу думку? Чому ми дійшли до того, що треба повністю нові люди, неважливо хто вони, що вони, це краще, ніж попередники? Хоча, от якщо спостерігати за еволюцією там скликань парламентських, то складається враження, що еволюція вона вийшла навпаки. Що от перше скликання, друге скликання надзвичайно сильні, а далі от пішло-поїхало, чим далі, тим більше водіїв, масажистів і масажисток у парламенті, помічниці, помічників і так далі. І тим більше політичної корупції, чим більше заяв про те, що ми хочемо побороти політичну корупцію. Чому так вийшло? В чому сталася така засаднича поломка? Тут багато причин. Одна з причин – це все-таки зміна поколінь. Не забуваємо, що ми виходили із комуністичного радянського періоду. І там дуже довго і дуже цілеспрямовано відбиралася владна еліта. І ту владну еліту, як бачите, ми не змогли відразу оновити. Якби ми в 90-му році чи в 91-му році обрали нових людей, так, тоді, розумних нових людей, тоді можна було б зробити цей крутий поворот. Але коли наші люди обрали спочатку більшість комуністичну Верховну Раду, потім обрали президентом Леоніда Макаровича Кравчука, який все-таки був дитя тієї системи, то відразу змінити ситуацію або пустити на такий дуже цілеспрямований еволюційний шлях покращення еліти не доводиться сьогодні. Це перша така причина. Причина поколінь. Ну і друга причина, про яку ж ми говоримо, це спадок. Спадок дуже був тяжкий. Цей спадок, тому що нам доводилося вирішувати дуже багато з появою української держави, багато таких трансформаційних проблем. Нам треба було покинути статус колонії у російській комуністичній державі під вивіскою Радянського Союзу, перейти до статусу самостійної держави, української держави, демократичної держави, відійти від тоталітаризму до плюралістичної системи політичної, відійти від адміністративної економіки до ринкової економіки на базі приватної власності, викинути на задвірки принцип дарування прав і свобод громадян і перейти до системи природнього права. Це дуже складні такі речі, складні процеси, і навколо їх же ж точиться боротьба. Но вони ж повинні бути регламентовані, вони повинні бути зафіксовані в Конституції, в інших законах. І той спадок, який ми одержали, а ви не забувайте, що перед проголошенням незалежності України, я вже не кажу за трошки раніший період, домінувала така думка, що Україна – це заповідник комунізму. Бо це справді так, тому що Росія все 20-те століття, вона знищувала українську провідну верству, вона спрямовувала свою політику на те, щоб залишити українців без оцього проводу. І саме в 20 столітті постало питання про фізичне виживання нашої нації. Тому спадок був дуже поганий. От за це нам доводиться і розплачуватися. І якщо підійшла проблема зміни покоління, от і змінили покоління. Тобто не встигли готувати, не підготували. То ви кажете просто, що треба було поміняти ці політичні покоління ще тоді? Ще тоді. От тоді, якби тоді відбулася зміна, тоді процес зовсім пішов би інакше. Ми бачимо, чому це на прикладі Польщі, на прикладі Чехії, чи на прикладі Польща і Чехія пройшли процедуру люстрації, коли взагалі... Так, а тоді ж а хто буде люструвати? Сам же себе ж не будеш люструвати. То якби прийшли нові люди, тоді демократичними поглядами, їх було маса тоді на початку 90-х років в Україні, то ми мали зовсім іншу картину. А так ми стали на шлях такого дуже поступово. Згадайте, от ті часи, можливо, ви ще не пам'ятаєте, але я пам'ятаю, як лякали людей, був такий термін шокової терапії.
шокова терапія, тобто швидкі реформи, наприклад, в економіці чи на які. Ох, не треба шокової терапії, давайте будемо потрошку. Тобто не зараз відрубати хвоста по самий кінець, а по кілька разів рубати. Оце рубання по кілька разів, воно змінює весь час вашу траєкторію розвитку. Тому там треба шукати причини, але й причини пізніше. Не забувайте, що центральна київська влада, вона допустила велику помилку. Вона допустила ту помилку, що вона дозволила сформуватися оцим організованим злочинним групам. І, як правило, ці всі групи, вони формувалися у таких зонах тяжкої промисловості нашої. Це вугільна, там, металургійна промисловість, це Донецький регіон, це там, Дніпропетровський регіон. Той, хто сидів у Києві, їм ті хлопці, які спочатку захопили власність через Калашникова, потім захопили засоби масової інформації, потім їх захотілося влади, вони почали апелювати до центру і казати, ви знаєте, ти ж у нас такий специфічний регіон, у нас дуже все відрізняється від там Галичини чи, наприклад, Центральної України, ви дозвольте нам тут порядок наводити, ми будемо лояльні до держави, будемо лояльні до вас. А насправді це був такий обман, великий обман на те, щоб сконцентрувати всю владу, економічну, інформаційну, все, що тільки можна було в своїх руках. А для того, щоб замкнути цей простір і розібратися в цьому просторі, треба було проводити не загальноукраїнську політику, не україноцентричну гуманітарну політику чи там політику у сфері виробництва, а таку локальну. І ми навіть сьогодні бачимо святкування, наприклад, 25-річчя Конституції, які регіони святкують. Дивимося на центральні регіони чи, наприклад, на західні регіони, там і масові, і різні там заходів дуже багато. А подивіться, що робиться, наприклад, у Харкові чи в іншому. Там їхня влада думає тільки над місцевими якимись святами, над місцевим таким акцентом роблять, а не на загальноукраїнський акцент. А без загальноукраїнського акценту немає перерощення добра і немає доброго життя для кожної конкретної людини. Тому центральна влада тоді погодилася на те, щоб їм віддати на відкуп оці всі цілі регіони, і вони почали тоді проводити уже політику проти України. Для того, щоб, знаєте, сказати про свою важливість, і почалася ця русифікація, повторна така, дуже стрімка русифікація. На початку 90-х років, я ж добре знаю Донеччину, то сприйняли на народ і перехід шкіл на українську мову навчання і багато інших речей, а потім все пішло назад. Тому я б не шукав би сьогодні причини, наприклад, у недосконалості Конституції, чи там причини якомусь законодавству. Це речі культурологічні такі, це речі культури самої, відповідальності самої. Бо політика – це насамперед відповідальність. Це відповідальність за твій вибір, за твої рішення. І тому нам приходиться так дуже мучитися довго. Кучма пропонував ще перед тим, як Конституція була ухвалена, пропонував свою там певну таку квазіпрезидентську модель з двопалатним парламентом там, і так далі. Така майже якийсь федералізм, так? Ні. От що це була за модель, яку він пропонував? Ні. Справа в тому, що розроблялися, спочатку, якщо говорити вже про конституційний процес, то він розпочався з ухвалення декларації про державний суверенітет України. Ну і там всі засади були визначені. І засади, і там було написано, що Конституція є основою, декларація є основою для нової Конституції. І потім 24 жовтня 90-го року ми здійснили революційні зміни старої Конституції 1978 року. Ми викинули ті статті, які встановлювали монополію комуністичної партії. Ми здекларували зверхність українських законів над законами Радянського Союзу. Ми усамостійнили інститут прокуратури і правосуддя, ну і багато інших таких рішень. І ухвалили Конституційну комісію, яка повинна була концепцію підготувати, а потім уже проєкт цієї Конституції. Так от, концепція Конституції була ухвалена фактично через рік, 19 червня 1991 року. І в тій концепції закладалася президентська форма правління, там, де президент є і глава держави, і глава виконавчої влади.
Ну, але Леонід Макарович спочатку на це погоджувався, а потім він відносно спрацювали цей рефлекси його роботи у комуністичній партії. Він думає, для чого мені відповідати за все, коли я можу, так як ЦК колись було, ЦК ухвалює рішення, ЦК робить різні нагінки там виконавчій владі, а хай відповідає уряд, там хай відповідають інші. І почали сповзати із президентського. Він злякався відповідальності. Я думаю, що не тільки він, а багато хто тоді, хто був вже ж із тієї системи. І ми почали сповзати з цієї президентської форми правління. Ну і ліві ж вимагали парламентської форми правління. Вони ж тягнули за всі шнурки, які тільки можна було. І парламентська форма правління для лівих – це ж не була класична європейська, а це так звана система радянського народовладдя, де Рада нижчого рівня підпорядкована вище і вище, аж до Верховної Ради. І от коли ми сидимо у Верховній Раді, колективно правимо, от тоді вже це все парламентська форма правління. Тому ми так сходили, сповзали таким чином і досповзали до того, що зупинилися на президентсько-парламентській формі правління, на такій змішаній формі. Конституційна комісія давала кілька варіантів організації парламенту. Двохпарламентний і однопарламентний. Бо я був членом Конституційної комісії, робочої групи цих всіх. І я особисто був за двохпалатний парламент тоді. І чим це я пояснював? Я не хотів вкладати у двохпалатний парламент ідеологію представлення регіонів, як вони казали. От нам треба ж при регіони представити. Будь ласка, як це ви можете регіони представити там 2 депутатами, от інтерес регіону? Коли у вас, наприклад, 22 чоловіки із регіону, мабуть, інтереси людей того регіону краще представлять 22 чоловіки, ніж 2 чи 3 чоловіки от за цілий регіон. Тому я дивився на двохпалатний парламент як на можливість розділити повноваження між депутатами. Тому що таке враження побутує, що депутат – це там Бог і цар, він все знає і так далі. Такого не буває. Ну, як ви бачили, нижня і верхня палата, а верхня – це хто? Ну, верхня палата, нижня палата – це ті депутати, які несуть оцей вогонь життя. Тому вони повинні формувати Кабінет міністрів і вони повинні формувати державний бюджет. А що стосується таких стратегічних рішень, там зовнішня політика, безпека, це верхня палата. І кадрова, між іншим, політика. Вони так, це далекосяжні такі треба політики, щоб були. Це вже верхня палата. То за функціоналом. За функціоналом, абсолютно правильно. Тобто, от таку я логіку вкладав. І от коли Конституційна комісія запропонувала ці 2 варіанти, і двохпалатний парламент, ясно, що Верховна Рада злякалася. Злякалася не тільки в частині лівих, а і в частині правих злякалися. Ага, якщо це буде двохпалатний парламент, значить перевибори, а перевибори, можливо, ми тут і не будемо. А уявіть собі психологічну ситуацію для Мороза і для комуністів, які тут мають повну владу фактично, а тут їм кажуть, все, хлопці, виходьте на нові вибори. Чи буде Олександр Олександрович Мороз очолювати Верховну Раду, чи не буде? Це ще питанням. Чи буде сидіти там першим заступником у нього, хто там, Ткаченко, чи хто? То сенс тоді був ухвалювати так швидко Конституцію? Так, не було сенсу якраз, то вони затягували його всіляко. Не тільки через те, що вони усвідомлювали, що ухвалення Конституції – це риска під комуністичним статусом і під імперським статусом України. А це відкриваються двері зовсім іншого руху, зовсім іншої парадигми буття. То ви були готові позбутися мандату і от піти на такий от крок? Ну, треба було ж думати про великі справи. Треба було думати про такі устрої, які найбільш ефективні. Ну, але перемогла точка зору, що давайте нам однопалатний парламент. Добре, пішли однопалатним парламентом. Давайте будемо тепер посилювати парламентаризм в однопалатному варіанті. Бо те, що сьогодні відбувається, ми всі претензії даємо, наприклад, президенту. Так? Але уявіть собі, якби були нормальні депутати, ми б опиралися. Я ж пам'ятаю, як ми опиралися, наприклад, Кучмі. І, зокрема, по Табачнику, зокрема, по Медведчуку, і по ухваленню тої самої Конституції. Тобто, коли є особистості, коли є справжні політики, коли є парламентаризм, то він урівноважує оце прагнення президента узурпувати владу, натягнути на себе більше цієї влади. Тому говоримо не тільки про президента сьогодні, говоримо про парламентаризм. Чи є в нас сьогодні парламентаризм ефективний, чи немає? Чи він може бути цим балансом проти президента, чи немає? Немає сьогодні. Тому що Потураєв вже сказав, що як він про цих депутатів щось там виразився, що вони нулі там, чи хто там, що їх провів Зеленський. І вони всі думають, що цих всіх людей провів Зеленський. І без Зеленського нам нікуди. А я сам пробивався.
пробивався через вибори, і таких, як я, багато пробивалося людей. Тому тут трошки інші питання. З нами на прямому зв'язку перебуває двічі міністр закордонних справ, один раз перший віце-прем'єр і теж людина з дуже великим досвідом Костянтин Грищенко і надзвичайний повноважний посол України, звісно, теж. Вітаю вас, пане Костянтине. Чи чуєте ви нас? Чую. Пане Костянтине, як ви оцінюєте сьогоднішні заяви на урочистому засіданні парламенту, президента, спікера парламенту? Наскільки ми розуміємо, ця влада теж планує перекроювати Конституцію з ухилом в президентську модель, і цього вже не приховує. Чи, можливо, ви по-іншому оцінюєте? Ну, як на мене, не треба міняти Конституцію з кожним президентом. Це неможливо. В принципі, мають бути такі запобіжники, які б не дозволяли це робити, незалежно від того, хто знаходиться при владі. Ми маємо досвід багатьох країн, де такі запобіжники існують, і вони доволі стабільні. Адже звинувачують Конституцію тоді, коли не вміють користуватися її положеннями, її запобіжниками, коли створюється ситуація, яка виходить за рамки правового поля. Так як би ми не змінювали Конституцію, якщо її не захочуть поважати і будуть для цього мати такі можливості, то і нова Конституція залишиться просто мертвою буквою. Тому, на мою думку, треба посилювати існуючі інститути і думати про те, яким чином вони можуть бути більш ефективними. А ось дивіться, в нас зараз парламент і уряд. Це, по суті, органи з такого одобрямсу президентських рішень. От яким чином в такій ситуації можна посилювати ці інститути? Так, по-перше, для того, щоб серйозно міняти Конституцію, тобто міняти ситуацію, треба змінювати Конституцію. Для зміни Конституції треба 300 голосів. 300 голосів на сьогоднішній день команда З, тобто нинішня влада, не має цей президент. Ситуація, коли парламентська президентська республіка, або яка президентська, як її називати, становиться повністю підконтрольним президентом, існує в інших державах. Це Франція. Франція, де традиційно, якщо виникає ситуація, що президент від однієї партії, а в парламенті більшість у іншої політичної сили, оце так зване співіснування, коабітасьйон. І нічого, французи щось не дуже поспішають міняти Конституцію. При цьому зрозуміло, якщо ти отримуєш мандат довіри, який дозволяє тобі одночасно контролювати Офіс президента і парламент, то це воля народу. Треба з нею рахуватись. Хочемо, не хочемо, подобається, не подобається. Тим більше, що все змінюється. Подивіться, у Сполучених Штатах зараз дуже жорсткі дебати з приводу того, щоб відмінити філібустер. Тобто, коли для того, щоб провести будь-яке серйозне рішення, треба більше 60% голосів в Сенаті. Але розумні демократи, по крайній мірі частина з них, які виступають проти цього, тому що вони розуміють, що колись демократи теж будуть в меншості. Тому не треба все зводити до змін до Конституції. Тому що тоді це буде безкінечний процес. І давайте тоді міняти 226 голосами і будемо розуміти, що у нас не Конституція, конституційний звичайний закон. А от ще буквально останнє. От Конституція Сполучених Штатів і Конституція Франції. Це дві конституції, по суті, писані кров'ю в результаті великих соціальних потрясінь в громадянських війн і революції. Наша Конституція писана наївними романтиками і старою номенклатурою. Хоча це відображало певний такий суспільний консенсус, політичний консенсус. Можливо, нам теж я думаю, варто... що можна ставити багато запитань до авторів будь-якої конституції, в тому числі і американської. Те, що там написано, на сьогоднішній день геть не відповідає сучасним реаліям, вимогам і стандартам. Якби ми застосовували такі ж стандарти критики до американців, до їх виборчої системи, зокрема, мабуть, або якби ми її застосовували для себе, нам би точно сказали, що ми не демократична країна. Тому романтики, партноменклатура, все ж таки були не самі дурні люди, серед них було багато демократів. Людей, які були достатньо, я би навіть сказав, високоосвіченими, які розуміли цей міжнародний досвід і намагалися максимально його
застосувати до українських реалій. І я віддаю їм шану і вважаю, що вони зробили неймовірно важливу справу. А от намагання вже після цього в один бік, в інший бік, під впливом революційних подій, а потім відкот від цих подій. Причому кожного разу застосовувались не зовсім, м'яко кажучи, конституційні методи. Я думаю, треба повертатись до більш стабільного підходу, більш врівноваженого, до того, яким чином ми будемо будувати свою політичну систему. Не треба, знову ж таки повторюсь, кивати на Конституцію. Треба розбудовувати партії. Ну, нарешті у нас мають з'явитися хоча б декілька нормальних з точки зору сучасного, західноєвропейського чи взагалі кращі приклади партійного будівництва. Коли буде фінансування партій, мотивація їх членів, зрозуміло для суспільства. І тоді в рамках діючої Конституції може бути цілком конкурентна демократія, яка не буде порушувати права людини, не буде перетворювати будь-який офіс президента в машину для збільшення повноважень глави держави і викликають в результаті дуже серйозні питання. Просто тут же ще у нас проблема. Іде війна, хоча б, можливо, низької інтенсивності сьогодні, але має бути якась концентрація зусиль на подолання її і її наслідків. Відтак, система, за якою при бажанні влада може концентрувати серйозні ресурси на вирішення цих проблем, це, мабуть, більш мобілізаційна структура, система більш мобілізаційна, яка дозволяє бути країні більш ефективною. Коли ми це вирішимо, тоді не можна говорити і про збільшення повноважень в регіонах, і передачу туди таких важелів державного управління, які на сьогодні, мабуть, все-таки важливо залишити за центром. А ті конституційні зміни, які передбачають мінські домовленості, от вони розбалансують систему? Чи навпаки? Я думаю, що просто не варто це обговорювати, оскільки за такі зміни просто нема голосів. Тому ми можемо, звичайно, і так його обговорювати, але факти свідчать про те, що вони від самого початку мертвонароджені. Дякую вам. Костянтин Грищенко, двічі міністр закордонних справ, перший віце-прем'єр свого часу, політик просто з великим і дипломатичним, політичним досвідом. А от, до речі, стосовно питань Криму і Донбасу. От пропонується законодавцям теж декілька опцій в цьому меню. Стосовно Криму пропонується національна автономія, стосовно Донбасу пропонується там особлива теж модель особливої юстиції. Чи вдасться нинішній владі проголосувати якийсь із цих варіантів? І чи може щось із цього бути ефективним? Я думаю, що не вдасться. Я думаю, що стосується Криму, то, я думаю, далі Верховна Рада не піде. Визнання за кримськими татарами, за караїмами, за кримчаками статусу корінного народу. Тепер щодо того, хто і як розхитує Конституцію сьогодні. Зрозуміло, що в першу чергу ми адресуємо цей докір владі, і, зокрема, президентській гілки влади. Тому що президенти, вони так чи інакше, всі хочуть під себе нової Конституції. Якщо ви хочете нової Конституції, значить ви її оцінюєте негативно. Якщо ви її оцінюєте негативно, значить їй треба ярликів навішати різних, що вона погана, що вона несуголосна. І я стверджую, що Конституція наша хороший документ. Більше того, вона має механізми для збільшення своєї сили, за посилення свого потенціалу. І це конституційні механізми. Перше, це закони конституційні. У кожній там, не в кожній, а в тих чи інших статтях говориться про те, що ця норма має регламентуватися, ці відносини регламентуватися законом. У нас дуже багато таких конституційних законів не ухвалено, зокрема про використання державних символів, стаття 20. Друге,
такий інструмент, який можна використовувати, це те, що Конституція містить норми прямої дії. Тобто, здійснюючи судочинство, ми можемо використовувати прямо положення Конституції, не враховуючи то є чи немає, наприклад, відповідний закон. Ця практика взагалі відсутня, хоча 1 листопада 96 року Верховний суд ухвалив постанову саме про використання Конституції при здійсненні правосуддя. Є третій механізм – це інститут Конституційного суду. Справа в тому, що Конституційний суд через тлумачення тих чи інших положень міг би розшити багато вузьких місць цієї Конституції, але в нас Конституційний суд просто і не мертвий, і не живий. Тобто його статус роками нівелювався, і це так само є великий резерв. Тому сьогодні питання не в якості Конституції, а в якості нашої політичної влади. І треба думати про механізм захисту самої Конституції. Ми, коли писали Конституцію, ми знали, що і війна буде, що внутрішні суперечки будуть дуже великі. І для того, щоб забезпечити стабільність Конституції, а отже, стабільність функціонування інститутів держави, ми заклали такий механізм змін і доповнень, який не дає можливості розхитувати Конституцію, просто легко так взяти і ухвалити. Але сьогодні ми бачимо, що цього недостатньо. Треба далі йти. Треба включати Конституційний суд, як того, хто гарантує Конституцію. Треба включати такий інститут, як присяга, яку дає президент, дають депутати, а далі дають державні службовці. У Сполучених Штатах Америки поклав руку на Конституцію і збрехав, коли тебе там запитують, чи в комітеті, чи в суду. І якщо буде вияснено, що ти збрехав, ти будеш відповідати не тільки за той злочин, а й будеш відповідати за те, що ти порушив присягу. У нас присягають зберігати, дотримуватись Конституції, законами, там працювати на благо людей і так далі. Я писав просто текст присяги і депутата, і президента, тому я знаю, наприклад, для чого ми писали і що ми робили. Це мертвий абсолютно сьогодні інститут у плані ефективності, у плані захисту Конституції. То хто ж розхитує у нас сьогодні Конституцію? У нас дійсно розхитує Конституцію влада. Вони хочуть більше собі повноважень. Це все від невигластва. Це все потільки невигласи прагнуть цього тоталітаризму, а не хочуть використовувати механізми демократії для ефективного управління. Але розхитує і Росія. І ви дуже правильно ставили питання, Росія діє в двох напрямках, щоб розхитати нашу Конституцію. Це ті положення, які містяться у Мінських домовленостях, і не дай Боже ми їх реалізуємо. Треба виходити з того, що Мінські домовленості ухвалювалися під тиском самої Росії. І тому ці всі домовленості, вони нікчемні від самого свого початку. А з іншої сторони, ми маємо розуміння, що Росія домагається зміни конституційного ладу в Україні, зміни нашого принципу нашої унітарності нашої держави і багато інших речей. Але є ще один напрямок, де діє Росія, вона підриває, хоче підірвати інститут національної держави, бо наша держава творилася в річищі європейської державотворчої традиції, як держава національного типу, де традиція і звичай українського народу клалася в основу суспільної організації, державного цього устрою. І тому тут важлива єдність, важлива функція української мови, як єдиної державної мови, важлива символіка, яка заглиблюється в нашу історію, в державну нашу історію. І Росія хоче підірвати саме цей інститут національної держави. Вона діє через п'яту колону. І тому ми бачимо сьогодні великі такі наступи на українську мову, там інші всякі ворохобі, які вони здійснюють. Отже, ми мусимо бути свідомі, що уступити Росії сьогодні по Мінських домовленостях, чи просто так, знаєте, дивитися крізь пальці на те, що робиться через п'яту колону, і знаходяться такі ж люди і в «Слуг народу», у фракції у Верховній Раді, які навіть от нещодавно ініціювали зміни до закону про українську мову як державну мову у плані відтермінування дубляжу фільмів, там, використання в засобах масової інформації. Це ж всі ж добре розуміють, що це руйнування тієї інфраструктури
яка вибудовувалася цілими роками по перекладу, по інших речах. Це все робота от на підрив нашого цього національного типу державності. І це ж не з неба взялося. Ще коли ми ухвалювали Декларацію про державний суверенітет України, там є перший розділ «Самовизначення української нації». І тоді ми записали, що українська держава твориться як держава національного типу, що держава захищає національний тип цієї державності. Отже, треба діяти дуже рішуче по багатьох напрямках, знати ці всі процеси. Треба підвищувати свою культуру і припинити використовувати Конституцію як засіб для узурпації влади. І якщо говорити вже про наївних романтиків, це хороша фраза, яку ви вжили, то я мушу вам сказати, що романтик – це найкращий реаліст. Бо якщо ви не вірите в ту справу, яку робите, то ви її не зробите. А це велика справа. Це були великі часи, і творили ці часи великі люди. Тому я, наприклад, вважаю, що коли мене називають романтиком, то я гордий тим, що мене назвали романтиком. Бо в нас такий реалізм, що тільки про кишеню дбає. А про загальне добро хто буде дбати? У нас починають тут розказувати байки про те, що якщо ми зараз нашій владі підвищимо заробітну плату там до 50 тисяч чи 60 тисяч гривень, то в нас не буде корупції, в нас будуть працювати. Практика показує, що не працює цей принцип. Або беруть і всю владу скидають в один кошик і кажуть, всі вони погані, всі вони злодії, весь бізнес в один кошик, всі вони погані, всі вони сякі-такі. Насправді все не так. Є і хороші бізнесмени, і патріоти, люди, які працюють на загальне добро, і є політики. Тому треба, щоб була така персоніфікована відповідальність і персоніфікований погляд. Тоді ми вибудуємо владу, ефективну, патріотичну владу, порядну владу і професійну владу. Якщо ж ми будемо оперувати от такими речами, то не думаю. Про Мінськ буквально наостанок. От нещодавно, до речі, Владислав Сурков, помічник Путіна, ідеолог Новоросії, він сказав, що якщо Мінські угоди будуть втілені, то це означає кінець України в її нинішньому державному статусі, початок федералізму і так далі. От як ви гадаєте, ризик того, що це може бути імплементоване під тиском знову, там ще якось, він зберігається чи ні? Ризик завжди зберігається, але я не думаю, що сьогодні українське суспільство дозволить Зеленському йти цією дорогою. Згадайте правління Порошенка, коли тиск був просто шалений з тим, щоб імплементувати ці всі речі в закони, і, зокрема, почати конституційні зміни. І дійшло до чого? До використання гранат. Це ж не просто так собі воно дійшло. Це люди ж просто відчувають небезпеку цих всіх процесів. Не може Росія нам рекомендувати нічого хорошого. Вона може робити тільки все для того, щоб знищити українську державу, щоб знекровлити українську націю. Бо це в їхній природі, їхньої держави. І от хтось каже зараз, що Росія не буде анексувати тимчасово окуповані території в Луганській чи Донецькій області. Я так не думаю. В імперії завжди є оця звичка така прирощення території. Вони за цей квадратний кілометр вгатять мільйон людей, але б його собі анексувати. Тому сьогодні Росія дивиться і реально працює на цій окупованій території як на плацдарм для розширення збройної агресії проти України, а з іншої сторони вона дуже чітко, ефективно, цілеспрямовано працює на інкорпорацію цих територій у своє лоно. Бо вони вже, росіяни, зрозуміли, що на сьогоднішній момент українське суспільство не дозволить їм втюрити, будемо так казати, ці території у такому статусі, які нам пов'яжуть руки щодо системи, щодо курсу євроатлантичної інтеграції, які зруйнують унітарність нашої держави. На це суспільство не дасть добра. А от якщо коротко, ідея Зеленського провести референдум на тему того, щоб відсікти Донбас. Тому що справді Росії Донбас обходиться приблизно, от були підрахунки, у них там більше, ніж Абхазія, Осетія і Придністров'я разом взяті. Що це дуже дорого з їхньої точки зору і мало ефективно, і вони раді були б втюхати в якомусь вигляді це Україні, щоб Україна взяла на себе фінансування, принаймні. До речі, от сьогодні знову уряд заговорив про те, що ми там винні 900 мільярдів пенсіонерам і соціальні виплати. Ця ідея, якщо народ проголосує відсікти Донбас, от ви підтримуєте? Це дуже небезпечна ідея. Ми її повинні рубати в самому своєму зародку, тому що територія – це держава, або держава – це територія. Я чую інколи дискусії політиків, і вони кажуть, треба думати про народ.
Там при чому тут територія? Якщо у вас немає території, то у вас і немає вашого народу. Тому завжди треба боротися за територію. Це наші території, етнічні наші землі. І якщо ми почнемо розкидатися територіями, використовуючи наш народ, то ми дуже швидко втратимо державу. Це треба цю ідею відкинути із самого порогу. Ми не можемо відмовитися від боротьби за наші території. Я не вірю в те, що дипломатичними політичними методами ми можемо відновити сьогодні наші кордони. І Крим, і ці окуповані території на Південному Сході. Під дипломатією, під політичними перемовинами має бути підведена велика сила. І те, що я бачу таке певне недооцінка силового фактору, а ми бачимо, що у світі роль силового фактору зараз зростає, бо світ бурлить. Ми бачимо таку турбулентність безпекову. А в нас, нам що зараз критично важливо? Це ракетні технології, інформаційні технології. Це технології, які б дозволяли створювати такі види зброї, якими можна працювати на території ворога. Бо наша біда українців завжди полягала в тому, що ми боролися на своїй території за свою свободу, за свою територію. Якщо ворог приліз уже на нашу територію, то він мусить знати, що ми будемо боротися і на його території. Якщо говорити про цю зброю стримання, то до цих пір найефективнішою зброєю стримання була ядерна, наприклад, зброя. Але зараз, оскільки ми не маємо ядерної зброї, є інші технології, інформаційні технології, там ракетні технології, які ми можемо використовувати для того, щоб ворог знав, що якщо він залізе до нас, то він одержить там. Я десь нещодавно, може років 2 чи може 1 рік, коли сказав, що нам треба ракета, яка долетить звідси до Спасської вежі. Ох, як піднявся шум там. І РІА, ці новості їхні російські, нагадали мені, що я депутат, який зруйнував Конституцію Криму, бо я там вносив поправку для того, щоб Конституція Кримської автономної республіки відповідала нашій Конституції і нашим законам. Все нагадали мені. От мислення треба інакше демонструвати. Треба і показувати нашим західним партнерам, що ми будемо воювати за свою територію, що ми далі вже не будемо дослухатися до тих порад, а не провокуйте Росію, інакше ми знищимо нашу державу, знищимо наш народ. Ми ніколи не вберегали себе, свій народ, коли ми терпіли поразки. Треба орієнтуватися на перемоги. І перемоги можуть бути. Якщо буде висока єдність, буде добре розуміння, буде хороший провід. Зараз світ такий, що можна багато до чого видумати і дуже швидко для того, щоб захистити себе. Це треба робити сьогодні. Не треба забувати, що силового фактору ніхто ще сьогодні в світі не списував, як аргумент. Армія і флот – найкращі друзі. Да, а що робить Росія? І що робиться наші, як і будь-якої іншої держави? П'ята колона. Вони ж хочуть нас фактично позбавити можливості морської держави. Вони сьогодні вже заблокували для нас Азовське море. Вони сьогодні беруть наше побережжя на Чорному морі. Коли з'являються кораблі країн-членів НАТО, то вони ж верещать там в Москві аж, мабуть, до місяця чутно той вереск. Чому? Тому що перебування цих всіх кораблів унеможливлює їхні дії по зменшенню наших можливостей морських. Тому нам треба дуже-дуже сьогодні ретельно подивитися на наш воєнно-морський флот. Чи є в нас там потенціал, чи немає. Треба дуже різко і швидко сьогодні латати ці всі дірки. Тепер події з Росією, наприклад, і з Білоруссю, вони так само відкривають великі загрози. Значить, треба йти на швидше ухвалення закону про територіальну організацію оборони. А це край такий. Буде ще до канікул розглядатись, наскільки ми розуміємо. Да. Що ж, мушу дякувати вам. Іван Заєць, депутат багатьох скликань, учасник конституційного процесу, був гостем нашої програми. На цьому ставимо 3 крапки, повертаємося вже за мить.
мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бурчақ яғғанда, яшын яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келер. Таш қаяларны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерлерім. Андан эшіттірсіз менің сесім. В бік півострова запустили кримсько-татарський прапор з побажаннями сотень людей. Національний стяг завдовжки 16 і завширшки 9 метрів пошили волонтери з Краматорська. Тоді його возили найбільшими містами України, щоб всі охочі могли написати на ньому свої побажання. Для того, щоб провести акцію в соціальних мережах, збирали кошти. Меджліс теж надав матеріальну допомогу. Організатори присвятили цю акцію одночасно кільком святам. 25-річчю від дня прийняття Конституції України, 30-річчю відновлення діяльності Курултаю та Дню кримсько-татарського прапора. Біля контрольного пункту в'їзду-виїзду Каланчак активісти причепили прапор до великих повітряних куль та запустили в бік Кримського півострова. Окрім цього, відправили повідомлення про те, що Крим буде вільний. Їх випустили в небі над Джанкоєм. Не уявляючи це, не роблячи це навмисно, ми об'єднали всю Україну. Спочатку наш стяг був пошитий в Краматорську, потім він поїхав до столиці. Зі столиці він поїхав до Львова. І таким чином зробив великий такий круг, знаєте, завітавши за 10 рекордних днів 10 українських міст, об'єднавши сотні тисяч людей. Всі на ньому писали свої побажання Криму, кримські татари, українці. Перший написав на ньому автограф свій Мустафа Джемілєв. І з того все пішло. Він біля Верховної Ради був, і всі міста із великим ентузіазмом приймали цей прапор. Сьогодні ми маємо висотою в 3-поверховий будинок прапор. Я думаю, що він підніметься до 5 кілометрів, але його буде дуже добре видно. В нього ці розміри, тобто мінімально ж прапор, який може бути, щоб його було видно з такої висоти, це 10х6. Він у нас має набагато більший розмір. Відчуваючи всю тугу і біль цих людей за своїм домом, це найменше, що я можу зробити. Просто підтримувати їх, хоча б в підписанні ось такої листівки. А те, що я написала в свій час під Верховною Радою, коли ми розгорнули цей прапор, це було «Крим рідний, тримайся». Тобто протримайся, будь ласка, ми обов'язково повернемось. І я знаю, що в батьківському саду мого друга ми ще вип'ємо кримського вина, поїмо персики з батьківського дерева. Да, Ісмаїл? Обов'язково. Обов'язково так буде. Унікальне узбережжя в бетон. Окупаційна влада Оленівки, що на західному узбережжі Криму, планує будівництво набережної на унікальній піщаній косі вздовж Караджинської бухти. Місцеві жителі виступають проти псевдоблагоустрою, а науковці
науковці вважають, що знищення дюн неминуче призведе до деградації всього терену. Так, на сайті окупаційної адміністрації селища з'явилося опитування щодо створення набережної, а також розмістили ескізи майбутніх крамниць та сувенірних кіосків, вбиралень та опор освітлення. Місцеві жителі почали збирати підписи та виступати проти забудови унікальної піщаної коси. Жителі Оленівки скаржаться, що під час шторму їхні будинки вже підтоплюються через поступове звуження захисної піщаної дюни. До того ж, цей проєкт вже критикували у 2020 році, але наразі окупанти знову винесли його на обговорення. Друга бойова втрата Збройних сил з початку червня. Поблизу Пісків на околицях окупованого Донецька під ворожим вогнем загинув старший солдат 58-ї мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Андрій Гонар. Уродженцю Кривого Рогу був 51 рік. Ще один український боєць дістав уламкове поранення неподалік Водяного. Там окупанти обстріляли українські позиції з ручних протитанкових гранатометів. Військового у задовільному стані евакуйовано до шпиталю. Ворог також традиційно бив з артилерії та запускав розвідувальні дрони. Щоправда, марно. На півночі Луганщини зафіксовано проліт ворожого БПЛА типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. БПЛА противника був своєвчасно подавлений засобами РЕП. Про дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку, 28 червня, порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Берберські зерносховища вважаються однією з найстаріших банківських систем. Їх використовували амазиги, які жили на півдні Марокко. Свої сховища вони називали Ігудар. Там зберігали не тільки зернові культури, а й документи, бобові, масло, фініки, ювелірні вироби та багато іншого. أقول بأن هذه المخازن الجماعية ربما قد تكون الإرهاصات الأولى لنشوء الأبناك، لأنه عندما نقول البنك هو مكان مؤمن يعني لحماية الممتلكات. هي قديمة قدم هذه الجبال، من الصعب أن نحدد حتى تاريخ بنائها. Сховища зазвичай будували в безпечних місцях, де не відбувалося природних катаклізмів і куди було б складно потрапити в разі війни або спроби пограбування. Такі укріплені споруди можна знайти на рівнині Сус і в горах Антиатлас. أقدر هذه طورة قديم اللي ينزون البنكة إلى المنطقة. يعني السلوس من المعيش كاتهم زين كالرسوم الأملاك نزون النقارات وكان أرجس السلوس الخيرات. Міністерство культури Марокко нещодавно вирішило зробити сховища національним надбанням. Воно також подало заявку на включення їх до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Історія кримських татар зазвучала українською. У Києві на фестивалі «Книжковий арсенал» презентували проект аудіокниги українською мовою «Світи, народи. Історія кримських татар». Він створений задрукованим виданням у 4 томах відомого історика Валерія Возгріна. Команда Конгресу активістів культури почала роботу над аудіокнигою наприкінці минулого року, коли проект отримав фінансування від Міжнародного фонду відродження. Допомогли ще понад 200 меценатів. Власне, вперше про історію кримських татар Валерія Возгріна ми дізналися якраз від телеканалу АТР, так, і побачили матеріали про цю працю, побачили програму, яка створюється за цією працею, і почули заклик про те, що просто вже назріла необхідність, щоб робота з'явилася українською мовою, щоб був здійснений український переклад. Ми з командою зразу відгукнулися через те, що зупинилися на секунду і подумали, а що ми знаємо про історію кримських татар. І починали перераховувати якісь історичні факти і розуміли, що цього недостатньо, щоб, знаєте, повноцінно відчувати себе українцями на цій землі, тому що історія Криму – це історія України. Створення аудіокниги «Історія кримських татар» українською мовою є поштовхом до відродження історичної пам'яті і українців, і кримських татар. Переклад праці Возгріна дозволить цим спорідненим народам згадати, наскільки тісно їхні долі були пов'язані впродовж століть. Проект допоможе розвіяти нав'язані колись радянською владою міфи про кримських татар. І цей власний розвиток і українців, і кримських татар, він практично не може бути, ну, скажімо, відокремленим один від одного. Отже, знання кримсько-татарської історії, хай як би це для когось не звучало дивно, знання кримсько-татарської історії – це така, знаєте,
передумова глибокого знання і розуміння української історії. І навпаки, кримські татари мають дуже добре знати історію України для того, щоб усвідомлювати, що відбувалося з кримсько-татарським народом протягом століть. Ахтем Сейтаблаєв, Іван Леньо, Севгіль Мусаєва, Ескендер Барієв, Ельмаз Асан, Айдер Муждабаєв, Гульсум Халілова, Богдан Бенюк, Еміне Джепар. Їх голосами мовлять окремі розділи аудіокниги. А бренд-голосом проєкту став заслужений артист України Андрій Самінін. Спокійно розказати ніби про події, які відбувалися. Пограючись поміж корінних кримців мовців. Ловити рибу в чорноморських лиманах, ба навіть у прибережних водах Азовського моря. 10 тисяч рублів, загарантований спокій, в жодному разі не була непомірна. Ординське звання Сараскер вживали в трохи іншому військово-посадовому розумінні. Не тільки в степу, ба й в інших місцевостях півострова, без лісу, в східному Криму. Вже сусідня община була не нашою, чужою. У неї було не гріх скубнути шматок пасовища, відкраїти куток грілля, ділянку лісу. Жінки негрошовитих сімей брали на свої плечі всі турботи. А ми з Кримцями і Петриком війною на Україні міста підемо. Річ у тім, що у кримських татар просто немає записаної історії від найдавніших часів до ХХ століття. Думаю, не варто доводити це твердження, відоме не лише в Криму, але й далеко за його межами. Вже найближчим часом аудіокнигу можна буде знайти на платформах YouTube, Apple Podcast і Google Podcast. Зупинятися на досягнутому команда активістів культури не збирається. В планах у них переклад та озвучення інших розділів чотиритомника. Кримсько-татарський боксер Батир Ахмедов, перемігши колишнього чемпіона світу Археніса Мендеса, отримав право битися з теперішнім чемпіоном. Змагання відбулося 26 червня у США. Бій мав тривати 12 раундів, але вже після 8-го команда Мендеса вимагала зупинити боротьбу, тому що боксер не міг продовжувати битися через завдані суперником травми. Ахмедов отримав лідерство на рингу ще на початку бою. Тепер Батир Ахмедов буде битися з чемпіоном WBA Джервонтом Девісом. Ахмедов, змагаючись у середній ваговій категорії з 2017 року, отримав перемогу у 7 з 8 боїв. Артур Зієдінов здобув 14-ту перемогу на професійному рингу. Він здолав нокаутом грузинського суперника Лєванілу Хуташвілі в бою, що відбувся в Сочі. Зієдінов мав змагатися з британським боксером. Після того, як бій з ним скасували, взяти участь в боротьбі запропонували найсильнішому боксеру Грузії. На рахунку в Зієдінова 14 перемог, з яких 11 здобуті нокаутом та 1 поразка. Дуже важливо для спортсменів. Большая благодарність вам. Доброго вечора. Це Кримсько-татарський канал АТР. Я Тетяна Даниленко. І це марафон, присвячений 25-річчю української незалежності. У нас в гостях Людмила Буймістер, слуга народу, народний депутат. Доброго вечора вам. Зі святом. І вас зі святом, і всіх телеглядачів. Для вас взагалі свято День Конституції? Ну, звісно. Це насправді одна з найвизначніших подій, мабуть, цього століття для нашої країни, адже прийняття Конституції, по-перше, зробило дійсно справді можливою незалежну Україну і нарешті закріпило права людини. І закріпило ті принципи основоположні, за якими ми хочемо всі з вами жити. Ми ще досі за ними, на жаль, не живемо, але ми принаймні до цього дуже сильно прагнемо, так само, як і всі демократичні країни світу.
Сьогодні на урочистому засіданні, де ви теж були, виступали президент, спікер, прем'єр, омбудсмен, попередні політичні покоління. І з їх виступів стало зрозуміло, що нинішня влада не буде винятком, і вона теж буде змінювати Конституцію. Ну, там, щонайменше в частині децентралізації продовжить політику попередньої влади. І цілком можливе посилення президентської вертикалі в нинішній системі, хоча вона є і так досить сильною. От Федір Веніславський, представник Зеленського в Конституційному суді, говорить про таку необхідність. Поки що не зрозуміло, чи будуть голоси в парламенті для цього. Але як ви оцінюєте такі наміри? От Разумков, він застерігає від будь-яких змін. А от ваша позиція яка? Наша Конституція, вона дійсно повинна еволюціонувати і бути таким живим механізмом, але я би тут більше говорила не стільки про розподіл повноважень між різними гілками влади, скільки про те, що у нас є, дійсно деякі прогалини, які не дають нам реформувати, в першу чергу, економіку нашої держави, не дають нам такої беззаперечної можливості боротьби з корупцією, адже ми бачимо рішення Конституційного суду щодо цих законів про боротьбу з корупцією. І дійсно оці елементи, їх би треба було відобразити в Конституції, тому що, та ж, наприклад, боротьба з корупцією. Та це вже є основою нового суспільного договору в державі. Тому що за звинувачення в корупції у нас змінюються президенти, вони несуть політичну відповідальність, не завжди юридично, але принаймні політично. Тому деякі речі потрібно зробити, але я не є прихильником перерозподілу повноважень між гілками влади. Тому що, знаєте, давайте хоча б ці повноваження, які є, будуть реалізовуватися в конституційний спосіб. Адже сьогодні у нас в Конституції, в принципі, все в порядку в цьому плані, в цьому сенсі. Є дійсно система стримувань і противаг достатньо така логічна, вибудована і яка насправді показала навіть в найскладніші часи Майдану. Особливо Майдану в 2014 році, коли почалася російська агресія, коли Янукович втік. Єдиним стабільним органом, який міг взагалі взяти країну в цій складній ситуації і вести її далі, був український парламент. І саме через те, що у нас є оцей поділ влади, вона стає більш стабільною. Я знаю про ідеї додати повноважень президенту України. Насправді не нова ідея, кожен президент намагався це зробити в своїй каденції. І знаєте чому? Це в першу чергу результат того, що наш виборець, він голосує за президента. І він думає, що президент може, як, знаєте, чарівною паличкою вирішити всі проблеми, причому зробити це миттєво. Але це не так. Все набагато складніше. Одна людина ніколи не може управляти країною. І навіть 10, і навіть 100 людей не можуть управляти країною. Наш чиновничий апарат, вся державна служба в країні – це 250 тисяч людей. Тобто це величезний колектив, армія, якій треба делегувати повноваження. І насправді для того, щоб процес реформування країни відбувався швидше, треба не забирати повноваження, а навпаки їх віддавати, але потім нести відповідальність за тих людей, яких ти призначаєш, щоб ці повноваження виконувати, і повинні бути інструменти контролю. Причому контролю беззаперечного. Тобто, якщо стає відомо, що хтось, якийсь чиновник, порушив закон, що відбувається в цивілізованих країнах? Він сідає до в'язниці. Да, процес, суди, але в кінцевому рахунку він не опиняється десь на Багамах, як у нас це часто буває, чи десь за кордоном, де взагалі ніхто не може знайти. І саме через невідворотність покарання система працює. У нас в багатьох випадках є прогалини, причому прогалини з цією кінцевою точкою, що у нас досі за топ-корупцію або за топ-злочини ніхто в країні, на жаль, ще не сидить. Чекайте, уже є антикорупційний суд, є ціла мережа антикорупційної
інфраструктура, досить потужна. Чому ж тоді досі ніхто не сів, як ви кажете? Тут я розкладу декілька факторів. Ну, перший фактор – це те, що наша антикорупційна архітектура, вона відсутня в Конституції. І це дало насправді Конституційному суду прийняти рішення таке, яке він прийняв. Причому з юридичної точки зору, я скажу зараз крамольну річ, але як юрист я не можу сперечатися з самим текстом рішення. Ну, тому що про це говорили ще в той момент, коли ухвалювалися закони про антикорупційні органи. Да, і це є і президента про це попереджали. Але це ж теж був політичний компроміс на той момент, тому що президент там затягував до останнього, теж перед отриманням чергового траншу кредиту, теж на нього тисла опозиція, молоді антикорупціонери. І от вони, такий політичний компроміс вилився в те, що потім стало можливим оскарження в КС. Так. І на превеликий жаль, навіть за той період часу після прийняття цього закону змінився парламент, змінилася ситуація. Але ми так і не виправили засадничу помилку. Так будете вводити прям в тіло основного закону всі ці органи нові? У мене 2 роки лежить концепція конституційної реформи якраз по антикорупційній системі і по системі незалежних регуляторів і Антимонопольного комітету України. Щоб вони з'явилися нормально виписані в Конституції і щоб з'явився нормальний порядок їх призначення. Тому що сьогодні у нас Конституція говорить одне про призначення тих самих регуляторів, про антикорупційну систему. Взагалі нічого Конституція не говорить. А закони, які регулюють ці органи, говорять зовсім про інше. Тобто це перший проблемний аспект, який я вважаю, що потрібно усунути і усунути якнайшвидше. Другий проблемний аспект. А давайте подивимось, а скільки фінансування у нас виділяється на антикорупційні органи і скільки фінансування, наприклад, виділяється на Службу безпеки, чи на поліцію, чи на прокуратуру. І, знаєте, ми побачимо з вами дуже великий дисонанс фінансування з бюджету. От я дивилася цифри, наприклад, за останні 5 років на СБУ виділено було щось коло 93 мільярдів. На прокуратуру щось там порядку 70. НАБУ 5,5. Що ми вимагаємо від людей, коли ми їх не можемо ніяк дофінансувати? Ну, тут треба приймати рішення глобальне. Якщо вони основні по розслідуванню злочинів, по розслідуванню топ-злочинів, то ці органи повинні отримувати належне фінансування. Ну, але в СБУ, в поліції і в інших органах вам скажуть, але наші люди отримують зарплату в 5 разів меншу, ніж вони. І тому з СБУ переходять зараз в ДБР. Звичайно. Але у них же залишили ще й невластиві функції. Ну, от у Служби безпеки так зараз точно. ви стоїте на порозі реформи СБУ і кажуть, що там дуже незадоволені, і багато фахівців, які теж спостерігають за цим, теж надзвичайно критикують законопроект. Я скажу з точки зору прав людини, тому що я багато спілкувалася про цей законопроект з правозахисними організаціями. В принципі, для мене, от я не є там силовиком, я взагалі до цього блоку жодного відношення раніше не мала, але я на це дивлюся саме з точки зору, а наскільки безпечно будуть почувати себе громадяни України, якщо прийметься той чи інший закон. І насправді це має бути основою взагалі нормотворчості. Це основні принципи. Права людини – це просто основні принципи. І, чесно кажучи, дійсно, там є дуже багато питань. Дуже багато питань, чому СБУ, наприклад, пропонується надати повноваження і контррозвідки, і слідства, і допиту потім. Ну, тобто вся низка, і навіть утримання під вартою підозрюваних. Там є дуже багато речей, які можуть знову ж таки бути небезпечними з точки зору саме прав людини. І оскільки ми знаємо, що довіра у суспільства до правоохоронної системи сьогодні в Україні дуже і дуже низька, і ми бачимо час від часу зловживання силовиками своїми повноваженнями, то дійсно до цих речей треба відноситись дуже акуратно. А от силовики вам у відповідь скажуть, у нас війна, і
Є спеціальні підрозділи СБУ, які здійснюють там контррозвідувальну діяльність, по суті, навіть розвідувальну діяльність так на непідконтрольних територіях. І по суті є учасниками, повноцінними учасниками бойових дій. І в тому законі, який ви пропонуєте, пропонується каструвати цю частину. І виходить, що там, грубо кажучи, хтось там може бути учасником бойових дій, не там поліція, там, а СБУ вона вже не може бути. Хоча насправді на них і теоретично, і практично лежить значна частина різних функцій, пов'язаних з бойовими діями. Ну, відповідно, той функціонал, який прописаний там і в нинішньому, і в майбутньому законі, він їм теж необхідний. Щодо цього функціоналу я не сперечаюся, тому що дійсно вони здійснюють дуже багато і спецоперацій і на території лінії розмежування, і на окупованій території. Мене більше бентежить інше. У них же ж не властиві функції щодо розслідування економічних злочинів. У них же є оця функція відділу К, який там, ну, вибачаю за нелітературне слово, кошмарив бізнес останні там багато-багато років. І саме в цьому, знаєте, от полягає проблема, що, да, може кожен там працівник отримує невелику зарплату, але це не виправдовує штучний тиск на бізнес, це не виправдовує хабарництво, це не виправдовує корупцію. І саме тому основна ідея реформування Служби безпеки України, яка насправді є частиною концепції НАТО. І якщо ми вже говоримо про наш шлях до НАТО, то реформа Служби безпеки – це один з найважливіших кроків, які ми повинні зробити для того, щоб отримати ПДЧ, для того, щоб приєднатися до НАТО. Тому що навіть зараз ми можемо вже обмінюватися, наприклад, розвідувальною інформацією з нашими західними партнерами, країнами-членами НАТО. Але ми цього недостатньо робимо, саме тому, що у нас не реформовані Служба безпеки України і не реформовані розвідувальні органи. Ну, про розвідку прийняли закон дуже добре нещодавно, а от зараз стоїть величезне питання щодо реформи Служби безпеки України. І я сподіваюся, що після цього ми більш активно зможемо співпрацювати з нашими партнерами, отримувати від них інформацію розвідувальну і надавати свою, бо це ж завжди на засадах взаємності робиться. І тоді у нас не буде таких проблем, як ми там довгі декілька років доводили, що росіяни все ж таки на Донбасі є. Ну, зараз вже ні в кого це питання не викликає, на щастя, але час же ж втрачено. З сьогоднішніх теж виступів перших осіб нам стало зрозуміло, що все-таки там ті тертя, про які так багато говорять між президентом і спікером, вони очевидно є. Тому що спікер недвозначно застеріг від там грубого втручання в конституційне тіло. З вашої точки зору, чи можливе між ними, скажімо, там пом'якшення цього тертя і за яких обставин? Чи можливо навпаки президент знайде спосіб позбутися занадто, на його думку, очевидно, такого незалежного спікера? Я не хочу коментувати відносини двох людей, нехай вони самі коментують. Ну, очевидно, тут йдеться не міжлюдські відносини, а відносини між гілками влади законодавчої, виконавчої. А якщо говорити з точки зору політичної, то я, в принципі, вважаю, що сьогодні настав той момент, ну, він настав раніше, але сьогодні вже критично, знаєте, остання точка, коли ми можемо налагодити нормальний діалог, політичний діалог, в першу чергу, з усіма політичними елітами. І це необхідно зробити, тому що те, що ми маємо на сьогоднішній момент, коли вся влада зосереджена в руках монобільшості, навіть в парламенті, я не вважаю, що це добре. Розумієте, коли є монобільшість, є, ну, по-перше, є всі інші політичні сили, які атакують за будь-яку помилку, за будь-яку кому, не там поставлено, і часто правильно роблять, насправді. Є якийсь досвід, якась інституційна пам'ять, особливо у опозиції, яку теж можна залучати для того, щоб ще краще проводити процес реформування. Ну і в кінці кінців, я думаю, що чим злагодженіший буде
процес комунікації влади і опозиції, тим менше у нас буде, наприклад, поправочного спаму до законів. Ми не будемо втрачати цілими тижнями на розгляд поправок, які насправді не є суттєвими, а є суто затягуванням часу для того, щоб отримати політичні дивіденди тощо. Тому я би в сьогоднішній ситуації всі політичні сили закликала би саме до того, щоб ми сьогодні об'єднувалися навколо того, навколо чого ми можемо об'єднатися, і в першу чергу вирішували ці питання. А це насправді найгостріші питання. Я думаю, що ніхто з проукраїнської, принаймні, опозиції, тому що у нас є різна опозиція, але ніхто з проукраїнської, проєвропейської опозиції не буде заперечувати проти реформ, які спрямовані на євроінтеграцію, які спрямовані на покращення життя людей. Навіть якщо там не буде гучних для піару назв, але будуть реальні дієві механізми, за які буде не соромно. Ну і потім нормальний політичний процес, знаєте, прийняти якусь реформу – це непросто. Треба зібрати усіх стейкхолдерів, так званих, да? Тобто всіх зацікавлених осіб, опозицію почути експертне середовище, почути там, бізнес чи громадські організації, залежно від сфери. І потім випрацювати те, що буде дійсно, в що будуть вірити. Тому що на папері можна написати все, що завгодно. От чим відрізняється Конституція України від решти законів? В Конституцію вірять. В першу чергу вірить суспільство. Так, вони не відчувають, що вона там їх достатньо захищає, але вони в це вірять. В закони, ну, вже набагато менше. А коли процес реформування якоїсь галузі починається з непримиримого протистояння влади і опозиції, це відразу псує процес реформування, відразу робить його більш складнішим, а часто просто руйнує. Ну, давайте подивимось на медичну реформу. Розпочали, не закінчили, покритикували і так і не закінчили. А гірше, ніж розпочата реформа, є тільки незакінчена реформа. Навіть якщо вона погана. Вона може бути дуже погана, але її все одно треба закінчити, побачити результати, а потім рухатись далі і виправляти. Тому що інакше ми ніколи не зробимо висновків. Правильні кроки були зроблені чи ні. Стосовно все-таки подальшого співіснування всіх там прем'єра, президента, точніше президента, прем'єра, спікера. Дуже багато говорять про те, що там, можливо, на осінь можливі якісь масштабні зміни. Там, часткове чи точечне перезавантаження уряду. Чи будете ви підтримувати такі наміри влади? Чи вважаєте ви, що є якісь критичні міністри, яких обов'язково треба перезавантажити, і то найближчим часом? Чи, можливо, варто все-таки дати можливість уряду Шмигаля там допрацювати якийсь час, щоб показати результат? Я, в принципі, є противником будь-яких різких політичних змін, тому що вони завжди призводять до політичної кризи в країні. А нам достатньо, мені здається, війни, щоб ще самим собі, через те, що ми між собою не можемо домовитися, в трьох гілках влади, причому призначених, в принципі, одними і тими самими людьми, ну, це дуже-дуже дивно виглядає. Тому я не прибічник, знаєте, ідей там перезавантаження влади, парламенту, уряду. Уряду, в принципі, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, йому тільки півроку треба взагалі будь-якому міністру заглиблюватися в проблематику. І то не завжди за цей час вдається, тому що проблем дуже багато. Але, звісно, є критичні міністри, яких би точно треба було переглянути їх ефективність. Наприклад? Ну, я дуже довго виступала і нарешті, слава Богу, змінили міністра охорони здоров'я. Але все одно цю ситуацію в МОЗі треба моніторити дуже прискіпливо, тому що, знаєте, для мене завжди було таких дві організації, які такі чорні діри. Це МОЗ і Міністерство енергетики. І там відбувалися дуже, причому всі 30 років. Хаотичні, спорадичні речі, і реформування так і не
не відбулося ані в системі охорони здоров'я, ані в енергетичній галузі. Тому за цим треба слідкувати. Сьогодні у мене дуже-дуже багато питань до Міністерства юстиції. І особливо, коли я дивлюся на те, що пан міністр сам визнає, що це його авторство, його пера, закон про деолігархізацію, ну, у мене постає питання, де ж наші юристи? Фахові і професійні. Але якщо у нас такий міністр юстиції, то, в принципі, не дивно. Тому це перше питання, яке б я піднімала. А все решта, знаєте, треба просто швидше реагувати. От парламенту дійсно треба швидше реагувати на те, що от, якщо ми бачимо якісь негаразди, треба швидше приймати рішення, міняти людей. З нами на прямому зв'язку перебуває один з учасників теж конституційного процесу, свідків і народних депутатів тієї каденції, яка ухвалила Конституцію, Степан Ількович Хмара. Степан Ількович, вітаю вас зі святом. Доброго дня, вас теж. Ви сьогодні прийшли в футболці про Зеленського, узурпатора і порушника Конституції. Поясніть, з чим пов'язаний ваш демарш, ваш і пана Шишкіна, який теж прийшов в такій футболці. Проти чого ви таким чином протестували? Ви бачите, дуже часто і дуже багато порушує Конституцію той, хто має бути, згідно Конституції, гарантом її дотримання. І особливо, що вже, як кажуть, переповнило чашу, що пан президент хоче підмінити взагалі судову систему, замінити Раду національної безпеки і оборони, яку він формує, очолює і робить там, що хоче. Це шлях в нікуди, це шлях до руйнування правових основ держави. А без правової основи держави, фундаменту, знаєте, вона не може стояти, вона буде стояти на піску. Це дестабілізує суспільство і це загроза для держави. Це дуже серйозна загроза. Ось в нас в студії депутат «Слуги народу» Людмила Буймістер. От що б ви їй сказали як представнику монокоаліції? Знаєте, я нічого не скажу, я тільки скажу, що сьогодні підійшла до мене у Верховній Раді депутат з її фракції, запропонувала, спитала, чи можна сфотографуватися. Ну, я так був здивований і з пересторовою глянув. Вона зрозуміла моє занепокоєння, каже, я голосувала проти закону про ринок землі. А хто ви? Я, каже, моє прізвище Яцик, я родичка Петра Яцика. Все зрозуміло, з вдячністю, кажу, ми з вами сфотографуємось. А скільки з ваших голосувало проти? Двоє. Це катастрофа. Тому що ці депутати, вони не розуміють. Одні розуміють, дуже добре розуміють, президент дуже розуміє, що він робить. Вони руйнують державу. Вони руйнують державу. За це прийдеться дуже серйозно відповідати, бо я все-таки вірю, що Україна не дасть видерти з своїх рук, з-під своїх ніг нашу українську землю. Ми цього не допустимо. Я вірю, що в суспільстві знайдуться сили. Тим більше земля для українців – це святе, на чому вони виникли, де вони зародилися, за яку вони лили кров і покривали кістками. І я думаю, що і надалі, що б нам не коштувало українцям, українці землю свою втримають. І хай не тішиться, що вони запустять ринок з 1 липня. Зрозуміло, що вони хочуть почати тихо, підло з розпродажу землі державного запасу. Щоб люди відразу не утягнулися, в чому йде, а спекулюють, що це, так би мовити, право, реалізувати своє право на власність тим, хто має паї і так далі. Не треба дурити людей. По-перше, паї, якщо в комусь є дуже велика потреба продати, то це повинна зробити держава, викупити і дати в користування тим, хто може на ній працювати, хто може її шанувати, бо в нас ніхто
з влади сьогодні навіть не говорить про якість землі, про збереження її. Це ж, не забувайте, це не власність одного покоління, це власність всіх поколінь, які будуть жити на цій землі. Що ж, дякую Тому вам. розпоряджатись одному поколінню цим не можна. Чому я зупинився саме на цьому? Бо за цей злочин буде, якщо не отягнеться, то Зеленський буде відповідати. І депутати будуть відповідати, ті, які голосували за ці злочинні закони. Дякую вам. Степан Ількович Хмара, дисидент, народний депутат багатьох скликань, один з учасників конституційного процесу 1996 року. Отже, пані Людмило, так, тобто декілька застережень, з якими з чимось можна погодитись, з чимось ні. Давайте з кінця почнемо. Земля. З 1 липня починає працювати ринок землі. Очевидно, цей процес буде не настільки гладким, як там розраховує влада. Очевидно, будуть конфлікти, будуть проблеми. Це, знову ж таки, один з тих прикладів, про які я говорю, коли дуже важливу реформу, дійсно важливу, можна зробити в консенсусі, вона була би трошки гіршою, можливо, чи трошки зміненою, а може і кращою, до речі. Але от таке неприйняття жодних поправок з тих багатьох тисяч правок в закон про землю, воно і призводить до того, що є от таке сприйняття, що дійсно зараз будуть наслідки якісь дуже серйозні. Я не прибічник того, щоб тут, знаєте, якось там фарби дуже сильно згущати, хоча я голосувала за зняття мораторію на продаж українських земель сільськогосподарського призначення, але я не голосувала за інші закони, які якраз механічно передбачали цей процес, як він має відбуватись. Але давайте говорити відверто. Чи є у нас великі олігархічні сільськогосподарські аграрні холдинги в країні? Є. Це конкретні прізвища. Чи отримували ці люди протягом 30 років субсидії, субвенції з державного бюджету, які натомість мали би йти на розвиток фермерського господарства в Україні? Так. Якщо ми подивимось всі 30 років, ті, хто зараз боронять інтереси українських фермерів, насправді голосували за те, аби розподіляти ці субсидії аграрні на великі корпорації. А тепер, давайте дивитися на моделі інших країн. Ніде в світі великі корпорації не потребують державного фінансування, тому що вони, як великі латифундисти, збирають великі землі, великі угіддя, у них великі обсяги, і весь світ пішов по тому шляху, що є великі аграрні корпорації в світі, але жодна з них не отримує жодних державних преференцій. Якщо подивитись на європейські країни, там теж є великі аграрні корпорації, але саме для того, щоб контролювати їх ринкову владу, щоб вони не перетворювалися в таких страшних монополістів, які нікого більше в цей ринок не пускають, там видають аграрні субсидії саме дрібним фермерам. Більше того, в багатьох країнах є дотаційною ця сфера, як дико це не звучить. Фермерство. Але не великі аграрні корпорації. А у нас все навпаки. Так. У нас 30 років дотаційною були великі аграрні корпорації, а фермери, я все дитинство своє проводила кожне літо в селі. У мене мама з Чернівецької області, у дідусі і у бабусі. Так мої там дядя, тьотя, вони казали, нам би хоча б кредит взяти, щоб трактора купити, нам більше не треба. Але піти в банк і взяти кредит для того, щоб просто обробляти власну землю, люди не могли. І це призвело до того, що великі олігархи, навіть не маючи ринку землі, їм це не потрібно. Вони знайшли з гарними юристами лазейки, не знайшли якісь прогалини в законодавстві, склали контракти, за якими люди, які вже віддали їм свої землі в оренду, ніколи їх назад не отримають. Тому що віддали там на 50, на 60 років. Давайте відверто, це все відбувалося. І відбувалося саме через те, що коли ти щось забороняєш, відразу з'являється сіра зона, як це обійти. Краще дозволити і контролювати, знову ж таки, але жорстко контролювати,
аніж забороняти, тому що заборону завжди обійдуть. Стосовно побоювання Степана Ільковича щодо узурпації влади, ну, реально підстави є. Давайте от припустімо, що президент з'їхав з глузду, там, ну, умовно кажучи, так, от спало йому на думку якесь волюнтаристське, як колись казали, рішення. У нього є монобільшість абсолютно слухняна, там, так, є люди з окремою думкою, але все одно в нього є своя партія, в нього є свій уряд, який може втілювати будь-яку його забаганку. Так, вони всі політично залежні від нього. В нього є СБУ. Ось тут після перезавантаження уряду у нього буде, очевидно, своє МВС, там свої інші силові структури. І де тут ті запобіжники, про які ви говорите, якщо в парламенті не буде 226 голосів проти волі президента? Ви знаєте, ну, запобіжник перший, як вже показала наша найновітніша історія, це народ України. Тому що наша нація будувалася як нація, яка не сприймає жодної узурпації. Ми готові давати владу, ми готові голосувати, ми готові вибирати лідерів. Але ми точно не готові, щоб вони були безкарними царями. Тому що, на відміну від тої ж Російської Федерації, ми не вибираємо царя. Ми вибираємо людину на 5 років, подивитися, як людина впорається зі своїми завданнями, а через 5 років подивимось. І оце подивимось призводило до того, що нас от тільки Кучма двічі обирався президентом. Жоден інший президент на другий строк не переобирався. А коли йшли спроби узурпації владою Януковича, коли були там ці злочинні закони, проголосовані Верховною Радою, що зробив народ України? Вийшов на Майдан і змінив це, тому що це не співпадає з нашим ДНК, от таким свободним козацьким, якщо хочете. Тому це перший запобіжник. Другий запобіжник, я все ж таки вірю в український парламент. Я вірю в те, що люди, які працюють в парламенті, здебільшого вони, якщо заглибляться і розберуться в цій чи іншій проблематиці, то не буде ось таких от загроз голосування за будь-що. Ну, гарний приклад цього – це спроби ще на початку каденції там приймати імперативні мандати, змінювати Конституцію на користь там збільшення повноважень президента, що відхилив Конституційний суд, причому з рішенням Конституційного суду тим я теж абсолютно погоджуюсь. Тому запобіжники є, але проблема в іншому. Нам би, знаєте, от спочатку погоджувати певні моменти, а потім виносити їх на обговорення. Бо інакше ми підриваємо довіру суспільства, в першу чергу, до інститутів влади. Причому не тільки до парламенту, а до всіх інститутів влади, до всієї влади, а як результат до держави в цілому. І це дуже небезпечно, коли ми, держава, яка знаходиться вже 8-й рік в стані війни, у нас навпаки, ми повинні, знаєте, цю гордість вселяти за державу. Нам люди повинні вірити. Люди повинні за нами йти, бо це ж лідерство називається. А інакше у нас ламається оця система, і тоді, ну як державі, наприклад, от цю монополію на примус здійснювати, якщо люди не вірять? Якщо міліція може побити ні за що, ні про що невинну людину. Якщо в тюрмах можуть бити і гвалтувати засуджених просто для того, щоб вони... Чекайте, поки що таких прецедентів за останні роки не було. Є. Ви що? Я була в Харківській області, в 25-й колонії. Це страшно. Там же ж змінили керівництво через це. То у нас є ці гулаги досі. На превеликий жаль. Тому ми от всі повинні, знаєте, боронити права людини в цій країні. І тоді у нас от з цією системою стримування противаг проблем не буде. Але якщо ми в центр поставимо людину і права людини. Ви ще до канікул маєте ухвалити низку дуже важливих законів, які реально дуже сильно змінять взагалі от багато сфер
нашого життя. От почнемо з закону про деолігархізацію, який там називається трохи довше, про запобігання загрозам національної безпеки там і так далі. Чи є, по-перше, консенсус всередині самої вашої фракції, вашої монобільшості на тему цього закону? На фракції це питання ще не обговорювалось. Але мені здається, що у будь-якої людини з юридичною освітою цей закон посмішку викликає, як мінімум. От науково-експертне управління Верховної Ради, яке, втім, критикує, звичайно, абсолютну більшість законів. Практично не буває таких законів, які воно не критикує. По суті, якщо почитати ці висновки, то складеться враження, що Конституційний суд зможе відкотити цей закон. Зможе. 100% зможе. І взагалі нам би припинити практику подавати неконституційні закони, а уж тим паче голосувати за неконституційні закони. Тому що це дійсно підриває основи. От ми робимо якусь реформу, а потім її можна звести на нівець одним рішенням Конституційного суду. І звинувачувати в цьому Конституційний суд можна скільки завгодно. Але початок проблеми знаходиться зовсім не там. Початок проблеми в тому, що зайшов закон з самого початку неконституційний. Коли я чую, що описало Міністерство юстиції, у мене, чесно, от ви питали про перезавантаження влади. Якщо у нас Мін'юст пише такі закони, в мене питань більше немає, як то кажуть. І найстрашніше, він же ж, навіть якщо не буде оскаржений в Конституційному суді, він же ж працювати не буде. Чому? А дивіться, що написано в цьому законі. От є 4 критерії. Якщо ти в 3 критеріям співпадає, то тебе можуть внести в список реєстр спеціальних олігархів, які буде вести РНБО. А далі? Що далі? Санкцій за це жодних не передбачено. Якщо є медіа активи, то така людина, яка визнана олігархом, має їх або продати, до речі, продати чомусь тому, кого визначить РНБО доброчесним покупцем. Хоча у нас доктрини доброчесності на сьогоднішній момент не існує в країні, і, до речі, там це дуже трохи сильно простіше, заважає. там просто покупцю з хорошою діловою репутацією. На думку РНБО, так. Друге, олігархи тільки з 2023 року повинні будуть електронні декларації подавати. А я вам відверто скажу, вони для того, щоб нічого не забути в цій декларації зі своїх величезних статків, там якийсь годинник за 10 тисяч доларів, вони все пооформляють на юридичні особи. І просто скажуть, а в мене 100% цієї юридичної особи. А які там вже в неї активи, які там в неї картини, годинники, прикраси чи ще щось, чи біткоїни, чи цінні папери, це вже не буде видно навіть в цій електронній декларації. Тому це підміна легким поняттям, знаєте, от такою гарною назвою для преси – деолігархізація. Ми ж всі хочемо боротися з олігархами. Але ефекту, який ми хочемо досягнути, від цього конкретного закону не буде. Ефект, який вже є, і я чесно вважаю, що він дуже позитивний, це те, що ми цю дискусію розпочали. Те, що президент виявив політичну волю на те, щоб дійсно займатися питанням боротьби з олігархами. Але якщо ми не побачимо низки законів прийнятих, які би от всю цю систему як пазл зібрали, встановили правила гри і тих, хто має за цими правилами гри слідкувати, то воно просто не запрацює. Тому що, знову ж таки, і довіра, і страх, страх олігархів перед РНБО завжди буде відносний. Давайте чесно. Вони будуть казати, ви там у нас які там міністри, який там уряд по рахунку, там 30-й чи 40-й, а ми досі тут. Розумієте? Тому от серйозність намірів її треба підтверджувати створенням інституцій, а не тільки гарними деклараціями. От поки що такої побудови інституційної, на превеликий жаль, вона відбувається дуже От пропоноване антимонопольне складно. Законодавство, його вже критикують за те, що воно недостатньо, скажімо, не посилює антимонопольний комітет, а скоріше навпаки дає можливості олігархам вийти з-під удару.
Найбільша проблема сьогодні взагалі нашого законодавства антимонопольного в тому, що, по-перше, дійсно у антимонопольного комітету немає спроможності воювати ефективно з тими багатомільярдними гігантами на ринку. Причому, маючи зарплату в 15 тисяч гривень, ну, відверто, давайте чесно, це дуже складно, коли ти розглядаєш справу на 5 мільярдів проти там заправок Коломойського чи там по Бурштинському острову проти Ахметова. Дуже складно за 15 тисяч гривень вистояти той пресинг і той тиск, який може відбуватися в таких розслідуваннях. Це раз. Ну і друге, знову ж таки, реформу треба починати з успіху. А для цього треба чути ринок. Причому я не говорю зараз про олігархів, але у нас, окрім олігархів, є дуже багато компаній в країні. У нас дуже багато іншого бізнесу, який якраз висловлює ті застереження, які треба чути. Наприклад, обшуки в приміщеннях, приватних приміщеннях фізичних осіб. Ну, без рішення суду, ну вибачте. Зайти просто-напросто до кого завгодно, навіть не підтверджуючи навіщо. Це перше, і, до речі, на підставі цього це суперечить Конституції, це порушує права людини, це порушує принципи змагального процесу і в кінцевому рахунку теж може призвести до оскарження цього закону в Конституційному суді. Там є ще низка проблем, на які звертають постійну увагу експертне середовище. Ну, звісно, ми, якщо він пройде перше читання, то ми спробуємо його якось комітетом потім привести до ладу. Але навіщо це робити з самого початку? Ну, чому б не почати реформування такої вкрай важливої сфери, яка є запорукою боротьби з олігархами, з історії успіху? Щоб всі плескали в долоні, як це було, до речі, минулого року, коли я зареєструвала першу реформу. Просто її довелося там ділити на різні частини, бо були дійсно там положення, які не відповідали Конституції. Ми, отримавши висновок ГНЕУ, доробляли і там ділили його на декілька частин. Але ну вже давайте якусь консенсусну частину спочатку хоча б проведемо. Спочатку хоча б там, де немає таких якихось супервеликих суперечностей. Давайте дамо зараз ті інструменти антимонопольному комітету, наприклад, щоб він картелі міг розслідувати. Бо зараз картельні змови на ринку взагалі антимонопольний не може розслідувати. Ну ніхто ж не прийде і не скаже, а я змовився. Да? Тим паче, що від цього ще й може бути кримінальна відповідальність, тому що все ж таки в змовах завжди приймають участь якийсь державний елемент. Державна компанія, чи чиновник, чи ще хтось. Тому розробили інструментарій. Беріть, користуйтесь. Спробуйте спочатку це вцілити в життя, Якщо а потім підсумувати, ви за перше читання голосуватимете? Будете підтримувати? Антимонопольна реформа? Закон про олігархів. Про олігархів. Якщо ми до того не побачимо увесь пакет, то ні. Що ж, на цьому дякую вам. Нетипова «Слуга народу» Людмила Буймістер була гостем нашої програми. На цьому сьогодні все. Продовження марафону через декілька хвилин. Ал зумруд сәрлер, далғалар еліне, жошар ақ йырлаған инсанлар көрдім. Efsane сайыллер, орманлар илінде, гүрделі дауышлы лиманлар көрдім. Чағала сеслері таңларыны ағартса, уфуқлар гүлпемпен ұрлармен яна. Мавымсы тоғайла, бақчалар бағларда,
Leyleklер turnalar seslenip kona. Bu yernin suday, su yok bir özünde. Toprağı mucize, ne saçsa insan. Kıblada küçük bir evçikte özsemdi. Er yerin menimdir, ey Kırım Vatan. Bu yerde anadan doğanğa unutmak mümkün mü? Bu yerde ayn babamın kabrine yağmurlar yağganda beşigim başında ağlayan anam. Temelin taşın canımsın, tenimsin. Katramda yaşaysın istikbal vatan. Ebedi yerimsin, ebedi menimsin. Mukaddes diyar, ey Kırım Vatan. Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее интересных событиях, о наиболее интересных темах, явлениях и так далее. И беседуем с людьми, которые хорошо разбираются в этих темах, разбираются в том, что происходит в обществе. И так редко очень бывает, достаточно редко. Но сегодня мы будем говорить не про Украину. И даже не про русский рейх, и даже не про Соединенные Штаты, и даже не про Литву. Будем говорить про страну, которую мы вспоминаем не так часто, хотя какая-то часть Харымлы была в ссылке, в депортации именно в этой стране. Например, у меня часть семьи была в ссылке в Караганде, по сути дела. Наверное, еще есть такие же люди из тех, кто нас смотрит. Вы уже поняли, что речь будет идти о Казахстане. И сегодня у меня в гостях очень крутой человек. Сейчас вы поймете, почему. Крупнейший казахский оппозиционный журналист и блогер, беженец от режима Назарбаева и его приспешников, живущий с нами в Киеве, автор крупнейшего интернет-канала, YouTube-канала, представьте себе, 800 тысяч подписчиков у казахского YouTube-канала. А зовут этого человека Айдос Садыхов. Салям алейкум. Салям алейкум, добрый вечер. Рад тебя видеть. И интерес возник не случайно, конечно, к Казахстану, потому что мы сейчас беседуем как бы не сиюминутно, а беседуем так, что о тенденциях хочу поговорить с тобой. Все сейчас говорят, у всех на слуху, понятно, Беларусь, понятно, там разные международные дела. Казахстан вроде в стороне, но русские про вас не забывают. И время от времени мы слышим у них на всяких пропагандистских шоу, что как минимум половина Казахстана, а то и 2/3 казахам никак не принадлежит. И наравне с Беларусью, может быть, чуть реже, употребляются такие же эпитеты в адрес Казахстана. Несуществующий народ, мы вам подарили страну, мы должны забрать и так далее, и так далее. Но это первый вопрос. И вообще много интересного про Казахстан. Это все равно это наши братья, тюркоязычный народ. И знаем мы казахов, безусловно. Но начнем с этого. Насколько ты ощущаешь, то, что ты тут находишься, это не так важно, потому что ты живешь в информационном пространстве в этом. Тебя смотрит почти каждый казах, который умеет понимать что-то написанное и звучащее. Да? Это реально очень много зрителей у тебя и читателей. Что в Казахстане? Ждут ли казахи каких-то подлянок от России? Тема подлянок, захвата Северного Казахстана постоянно будируется, но время от времени затихает эта тема. Время от времени, когда идет брос со стороны российских политиков, таких как Жириновский, эта тема снова бурлит, поднимается. Но в целом такого
серьезного опасения, страха уже такого нет, потому что все понимают, что Россия, Российская империя, она не такая могучая, как кажется. Люди видят, что после нападения на Украину, агрессии против Украины, после даже задержания, ареста Навального против России вводятся международные санкции, что Россия слабеет, что с каждым днем режим Путина слабеет, и рано или поздно придет время, когда не то, что о внешних территориях Российской империи надо будет думать, а надо будет думать о том, чтобы сохранить то, что у них осталось. То есть вот эти... Ну, знаешь, Гитлеру, даже в 1940 году, его генералы некоторые честные, там были старые офицеры, офицерство такое было, они в 1940 году ему еще говорили, даже до того, как он на Польшу напал, что эту войну мы проиграем, нельзя воевать на всех фронтах и так далее. Однако Гитлера рациональные, профессиональные мнения не интересовали. У него была миссия, он был вождь. И вот с Украины, допустим, не получилось так, как он хотел, Путин, да, значит, теперь глаз положен на Беларусь, но всегда он был туда положен, значит, и Казахстан все равно, как бы, это малонаселенные, особенно северные территории, да, ну, не малонаселенные, ну, меньше, чем там в России центральные, да. Казахов не так, ну, сколько жителей Казахстана? Сейчас 18 миллионов, из них где-то 13-14 миллионов казахов уже. Ну, смотри, прилично. Русскоязычное население, наверное, это они не все пятая колонна, но у вас процент русскоязычного населения, ну, примерно, он меньше, чем в Эстонии, но все равно, это все равно северная большая часть Казахстана, да, то есть... Ну, там в основном северная область, центральная в Караганде, их много достаточно, восточный Казахстан, Усть-Каменогорск, Семей, и в Алмате достаточно много русскоязычных, то есть... Ну, такой же может броситься их спасать, гипотетически, вот так, если так ляжет им что-то под хвост. Это, конечно, возможно. Военная агрессия всегда возможна, и такое может случиться, но сейчас идет экономическая агрессия России. А, вот например, это вот так, да? Мы сегодня опубликовали видео на БАСе о том, что российские компании, ВТБ банк российский, вот этот конгломерат, захватил все казахстанское золото, все золотые прииски, фабрики в Казахстане, в 4 областях: Карагандинской, Жамбульской, Северо-Казахстанской и Восточно-Казахстанской. То есть это полностью российская, подчеркиваю, государственная собственность. ВТБ государственный банк. Они сделали что? Они эти вот, одно предприятие называлось Алтын Алмаз, другое называлось Казахалтын. Они, одно принадлежало зятю Назарбаева Тимуру Кулебаеву, а другое олигархам, близким к Назарбаеву, Киму Огаю. И они в течение вот 2 лет, последних лет, они это выкупили у них, оформили на подставное лицо на некую Анну Березину, которую никто фотографии даже не видел. Якобы она гражданка Нидерландов, но почему-то эта Анна Березина под эти компании берет кредит в ВТБ банке России. 1 миллиард, ну, 100 миллионов евро. Да, ну, все понятно. Да. С улицы то не есть, дадут. это, да, то есть они таким образом проникли сюда. Все золотые месторождения, прииски в Казахстане в 4 областях, плюс золотоискательные фабрики, они эти захватили, выкупили, получается, у себя по своим контролям. И такое проникновение идет постоянно. То есть Байконур, само собой, урановые рудники. То есть постепенно захват, экономический захват. Ну смотри, вот они же с Крымом, там, правда, другое, там военно, ну, все равно похоже. Они захватывают бизнесы, они захватывают... То есть они не инвестируют туда, откуда их могут выгнать, грубо говоря. Они были уверены, что в Крыму можно там это строить, то строить, флот держать. В итоге Крым оккупирован, да? Если они вкладывают деньги такие в Казахстан, а почему Назарбаев же такой тиран и деспот, а почему он продает свои активы русским? Тут надо разбираться, но я думаю, может быть, какие-то уступки со стороны Назарбаева. Или он просто, в принципе, сквозь пальцы смотрит на экономическую агрессию со стороны Китая и России, потому что их считает своими, то есть патронами, считает их своими союзниками, старшими братьями. Как интересно. Да. Поэтому у него особые отношения и к Китаю, и к России. С одной стороны, у него экономическая зависимость растет от Китая, с другой стороны, военная экономическая зависимость растет от России. Интересно очень. Я зрителям хочу сказать, что то, о чем упомянул Айдос Садыков, это канал БАСе. Просто забейте БАСе в Ютубе, вы поймете, что это за канал просто монстр. Да? Ну, под 800 тысяч, я уже говорил. Зрители — это каждый казах, если так вот на семьи разбить казахские, эти 11 миллионов людей, да, ну плюс за границей еще сколько-то, да, то практически каждый видит, слышит и знает. То, о чем говорит Айдос, просто мы не казахи, поэтому так сильно не следим. Но Казахстан геополитически, вот это поле действительно битвы между Россией и Китаем сейчас, да? И кто же там побеждает и в каком смысле? Ну, Россия и Китай же, они
открыто же не враждуют. Это Нет, все-таки понятно. союзники. Это хитрая история, да. Ну. Они в военном отношении, внешнеполитическая политика у них скорее такая союзническая. Они все выступают, и Китай, и Россия, против Типа Запада. против Америки, Против да. Америки. Мгм, Поэтому здесь они открытого противостояния нет. Но они Да. проникают с разных сторон. И в целом идет, конечно, внутри борьба капитала какая-то. Китайцы купили более 40% нефти нашей месторождения. Например, сейчас россияне купили золото, Золото, да. уран и так далее. То есть такое постепенно раздербанивание Казахстана. А что у Казахстана останется в итоге, если так еще лет 5 продлится? Если лет 5, ну, сейчас уже мало что осталось. Сейчас уже мало что осталось, поэтому лет через 5, не знаю даже, что останется, потому что каждый раз, мало того, что ресурсы продают, каждый раз режим Назарбаева пытается продать и землю. В 2010 году он пытался продать землю китайцам под соевой культуры, более миллиона гектар. В 2016 году пытался продать земли, опять же. Опять большие протесты. Это на юге, наверное. Нет, это по всему Казахстану. Да, и только народные протесты, вот когда говорят казахам, что земля будет продаваться иностранцам или китайцам особенно, и народ сразу поднимается, массовый протест. Таких протестов, как в 2016 году, больше не было у нас. Ни до, ни после, потому что там поднялись около десятка городов, многотысячные протесты шли по всему Казахстану. Через 2 недели, уже 5 мая 2016 года, начало протестов где-то в 20-х числах было, 25-27 числа апреля, Назарбаев отступил. Он сразу же подписал указ о введении моратория на продажу и аренду земли для иностранцев. Но это такая, я понимаю, в определенной мере это китаефобия такая, да? Есть. Страх перед Китаем, что действительно, но она же огромная нация, плюс рядом, я тоже обязательно тебя спрошу, рядом уйгуры, которых просто задавили китайцы. Это прям отдельно мы поговорим, да, это нашим слушателям и зрителям очень интересно. Вот, но и они огромные, правда. Для них вот эти 11 миллионов казахов, или сколько, 11? 14 миллионов, извини, пожалуйста, да. Вот это уйгуров, если память не изменяет, более 40. Уйгуров по разным оценкам, кто-то пишет, что меньше, что-то больше, но примерно так же, примерно 15. Сколько уйгуров в Казахстане? Где-то 200-300 тысяч уйгуров живет. А большая часть, кроме Китая, в Кыргызстане? Нет, большая часть в Казахстане, живет, да? Большая часть в Казахстане. И сейчас многие уезжают в Турцию, в Америку, в Европу уезжают. Ну, 300 тысяч – это большая диаспора для такой малонаселенной страны. Ну и плюс это они же компактно живут в основном именно вот в районе границы с Китаем. Юг, Албатинская область в основном. Да. Народ, конечно, очень несчастный, потому что, ну, наверное, есть 2 народа в мире, которые, ну, может быть, больше, я не буду обобщать, но это большой действительно народ. Это народ, который достоин своей страны. Народ, который... У меня были уйгуры знакомые, у которых книги вот эти домовые по 600 лет им. Знаешь, у них такая традиция, нет? Нет. Вот у них старшему сыну отец передает книгу, и главные события в жизни семьи старший сын записывает. Но если он там умирает следующий, если нет сыновей, то дочь старшая, и передается. И у людей книги родовые, вот эти по 600, 800, ну, люди знают, кто они такие. Это народ древний, это не какие-то там странные люди, это народ с культурой и так далее. И вот этот большой народ, который мог бы существовать в своем отдельном государстве, подпадает под Китай, который просто математически их съедает, растворяет в себе. При том, я вот последние новости смотрю, ну, даже санкции ввели против Китая в какой-то веке западные страны. Там и перевоспитание какое-то, там чуть не мужей к женам подкладывают, и мужей уносят, увозят в тюрьмы. На них опробуют какие-то методы перекодировки личности. Там, ну вот я сегодня видел заголовок. Это концлагерь для уйгуров. Что-то доходит до Казахстана? Вы слышите об этом? Вы слышите уйгуров? Что-то? На самом деле уйгурскую тему подняли казахи, бежавшие из Китая. Сайрагуль, Серикжан Белаш и другие. Они жили, казахи тоже живут в Китае? Казахи, да, там же около миллиона казахов живет. Да ладно, я там не же знал. есть такая территория, называется, или Алтайский автономный округ. Внутри Синьцзяна. Внутри еще Синьцзяна. Внутри Синьцзяна есть округа еще. И там вот живут казахи. Вот, или Алтайский автономный округ. Им также достается, как уйгурам? Нет, достается меньше, потому что казахи более, как тебе сказать, они не такие радикальными считаются мусульманами, потому что у нас кочевая культура, и мы никогда не были радикальными мусульманами. И вот этот исламский радикализм у нас в нашей культуре не так проник, как в уйгурскую, например. Уйгуры живут более компактно, у них больше своих традиций, и они немного по-другому относятся к китайцам. Казахи все-таки понимают, что это, даже если они остались в Китае, но что у них есть своя страна. А уйгуров нет. Уйгуры своей страны нет, поэтому они понимают, что надо освобождаться. Поэтому у них там есть, понятно, сопротивление какое-то, где-то открытое, где-то скрытое.
И Сирикжан Белаш, Сайрагуль, Саудбай и другие люди, которые, казахи, бежали из Китая, они именно подняли эту тему. Сейчас вот и в Конгрессе, и в Европе этих людей слушают, встречаются с ними. И они... Конгресс США, ты имеешь? Конгресс США, да. И там встречаются, и они обсуждают, рассказывают, что происходит в лагерях. Потому что Сайрагуль Саудбай, которая вот бежала, она даже была в этом одном из лагерей перевоспитания. Сейчас Где большинство уйгуров. Да. Китай, в свою очередь, когда бегут такие вот люди, активные казахи из Китая, требуют экстрадиции обратно их. Вот у нас такая волна тоже поднимается. Вот Сайрагуль требовали обратно, Сирикжана требовали обратно вернуть Китай, потому что они выходили. А люди бегут в Казахстан? Казахстан бегут. В Казахстане власти подконтрольны китайцам все-таки. Ну, вот и влияние же есть, и взятки дают, наверное, коррумпируют. И пытаются их обратно вернуть. Не отдали никого? Слава богу, пока не отдали. И когда уже понимали, что они не устоят, кто-то им говорил, что бегите дальше на запад, мы не сможем их вас у себя оставить, бегите. Сайрагуль сбежала в Швецию дальше из Казахстана, Сирикжан сейчас в Америке, например. И вот эту тему подняли, именно уйгурскую тему подняли казахи на самом деле. А собственно уйгуры, что они говорят? Слышно их в Казахстане? Они рассказывают, что с ними в Китае происходит? Не очень активный народ политически. Ну, уйгуры, в принципе, они не очень политически активны в Казахстане. Ну, я смотрю, в других республиках бывшего Советского Союза они не очень активные. Политически активные, оппозиционно настроенных уйгуров тоже, тем более выступающих против власти, критикующих таких, в том числе Китай, очень мало. Их, в принципе, системно никто не выступает из них. Но я говорю про тех, которые в Казахстане находятся. В основном это казахи, которые бежали оттуда, которые изнутри знают эту систему. И об этом рассказывают. Пишут книги, статьи. Но мы вот, знаешь, мы про уйгуров критично мало знали. Даже те, кто жили в Азии, ну, и Крымлы, и вы. Но вот я знаю, что точно, что лагман — это точно уйгурское блюдо. И их я с удивлением узнал. У меня был знакомый, у которого было кафе в Москве уйгурское. Там было 40 видов лагмана. То, что мы едим один вид там, или 1,5 вида лагмана, у них кухня богатейшая. Это вот пересечение тюркской и китайской кухни, наверное, дало себя знать. Но это, конечно, сейчас не до этого, как бы не до супов. Но у них близкая культура с узбеками, кыргызская. Вот, тюрки делят, в свою очередь, на подгруппы. Да, Кипчака, Ногайская, например, да? Кипчака, Половецкая, например, допустим, Агузская и так далее. Они карлукская группа называется. Они ближе к узбекам. Узбеки, уйгуры, у них очень много общего, и в том числе приготовление пищи, лагман, плов. Это очень хороший лагман. У них, конечно, много кафешек в Алмате, ресторанов уйгурских именно. А в Киеве ты не общался с уйгурами, с беженцами? В Киеве я не видел пока. За вот 7 лет пребывания здесь я пока не встречался. Просто хочется как-то, знаешь, людям помогать, хоть в чем-то, хоть говорить об этом. Наш народ страдает уйгуры, но просто мы их не видим практически, не знаем. Там у них проблема такая еще. У них есть родственники в Китае, и они открыто... Все, я понял тебя. Понимаешь, да. Они, даже если вот так говорят, они открыто выступать боятся. Ты знаешь, это как с чеченцами, со многими в Европе. Чеченцев очень много в Европе, беженцев из-за войны, из-за репрессий всех этих, да, но если у кого-то есть там родственники, конечно, страшно, потому что там как бы ты никто совсем. Ну и в Китае, соответственно, также никто ничего даже не знает. Но мы вернемся к Казахстану и казахам. Что сейчас из себя представляет Нурсултан Назарбаев? Ну, я бы назвал его смотрящим над Казахстаном, криминальным языком лучше сказать, наверное, то, что принято в криминальной среде. То есть он сейчас официально должность у него секретарь Совета Безопасности и лидер нации. Формально эти должности не дают ему серьезной власти. То есть полномочия не прописаны серьезно? Нет, но все акимы, то есть губернаторы областей назначаются Назарбаевым, все министры назначаются. Официально или неофициально? Неофициально. Все министры и премьер-министр. То есть они, он еще до своего ухода, формального ухода, он их назначил, и они до сих пор сидят. А Токаев при всем желании, он выносит какие-то выговоры, какие-то он бывает критикует, даже губернатора Акима области, но снять он полномочий таких не имеет. Я только что хотел у тебя спросить, я забыл фамилию вашего президента. У нас есть твое выступление, кстати, которое очень большой резонанс вызвало тоже. Токаев стоит перед Путиным мокрый станишек, называется у нас на канале. И да, в Фейсбуке вышло, в Ютубе, и в Инстаграме вышло. Да, у нас. Это было в тот момент, когда, напомни эту ситуацию. Это было, когда он сказал, что Крым мы считаем оккупацией. Точно, да. Он начал вилять вот это все, да?
А Назарбаев тоже виляет? Он тоже, это, собственно, политика Назарбаева, да? Это политика Назарбаева. Основатель этой системы. Токаев, его ученик, это тот человек, который продолжает в меру своих возможностей то, что делал Назарбаев. Именно Назарбаев ввел такую систему, когда он как бы сидит между двумя-тремя стульями. С одной стороны, он пытается быть хорошим для Запада Америки, с другой стороны, он поддерживает союзнические отношения с Китаем и Россией. И нигде он резко не выступает. Обратите внимание, похоже на долгие годы Лукашенко, похоже на Кучму. Скорее, многовекторность. Лукашенко, мы об этом и писали, выступали, и публикацию у нас была. Лукашенко, по сравнению с ним, очень простой человек. Назарбаев сам хитрее, да? В чем проблема Лукашенко? Он действует очень прямолинейно. Этот хитрее. Этот не дает такой возможности. Он действует... Смотрите, вот, например, когда арестовали Навального, что сделал Путин? Делал он то же самое, что Назарбаев. Помнишь, да, были протесты, вот первые зимние, вот эти, когда задержали Навального и пошли по всей России. А потом вдруг внезапно они сами призывают, вот эти функционеры ФБК, чтобы больше митингов не будет, поднимемся весной. На самом деле это о чем говорит? Путин действует по системе, которая давно есть в Казахстане. Функционеров, то есть координаторов, видных оппозиционеров не просто запугивают или сажают. В первую очередь там идут вброс деньгами. Коррумпируют. Да. Договариваются, а потом эти люди потихоньку сливают протест. Понимаете? Я предполагаю, я не могу утверждать, потому что я там не был, но я предполагаю, судя по движениям вот, тех людей, которые тогда организовывали протесты, что в России произошло то же самое. То есть на Казахстан похоже. То есть Россия, по твоему мнению, проходит путь Казахстана при Назарбаеве? Путина такого опыта внутриполитического такой системы, такой системы, как у Назарбаева, никогда такого не было. Он первые годы, если ты помнишь, первые 7-8 лет большой поддержкой пользовался, да? Только потом он стал реакционером, только потом стал Путин в Европу хотел, там чуть не в НАТО вступать. Да. Всего это 10-12 лет, максимум 10-12 лет, можем сказать, да? А Назарбаев это с 91-го года. То есть это страшно сказать. Это... 30 лет же, да? Да, 30 лет. 30 лет. А Лукашенко простой, очень простой. Мы смотрим на эти все действия. Лукашенко, даже вот арест Протасевича, это можно было сделать по-другому совсем. Ну, слушай, мы же, во-первых, мы не влезем, давай тему не трогать, мы не влезем в голову ему. Во-вторых, мы не знаем, кто решил это. Вполне возможно, Путин. И я тут в самодеятельность колхозную, конечно, верю, но не до конца. Вот. Нет, в таких случаях я думаю, что Лукашенко всегда мог сказать, что я не буду. Или, в конце концов, по-другому сделать. Мы не знаем отношений в этой паре. Как говорил один мой друг, никогда не лезь между влюбленными. Ты считаешь, что Путин, по приказу Путина задержали? Я предполагать могу все, что угодно. Но мне кажется, что это такая ловушка для Лукашенко в том числе. Ты знаешь, когда тебе протягивают подарок, от которого ты не можешь отказаться, но ввиду того, что ты не можешь. Вот ввиду того, кем ты себя поставил, да? Но не будем, давай все-таки Казахстан. По Беларуси у нас аналитиков, вот сейчас окно открой, там будут аналитику нам рассказывать. А по Казахстану нет никого. А страна огромная, а страна на самом деле интересная, и в принципе там ресурс, она же была всегда самая богатая страна Центральной Азии. И сейчас остается самая богатая, самая большая страна. 2 миллиона 700 тысяч квадратных километров, это вот представь, это где-то 5,5 Франции территория вмещает. Это вся Кстати, никогда об этом не думал. Все серьезно? Вся западно-центральная Европа помещается в Казахстан, плюс северная даже, если не ошибаюсь, если посмотреть. То есть вся Европа зарубежно помещается. А по доходам на душу населения? По доходам сейчас реальные доходы в районе 300-400 долларов. Ну, 300 реально долларов в месяц средний доход. Это много, мало, сколько? Ну, это мало, конечно, мало. И падает уровень доходов. Но Узбекистан беднее. Остальные страны беднее, значительно беднее. Остальные страны все. Туркменистан, там бесплатное электричество, дешевый газ. Газ, да. Ну, в Казахстане бесплатный почти бензин. Ну, не бесплатный, но дешевый по сравнению с Украиной. Серьезно? Допустим, сколько там бензин? 50 центов стоит литр, например. Ну, как хорошо батька Назарбаев-то руководит. Посмотри. Нет, ну, а что ему делать? Нефти много очень. Что еще? Вот единственное то, что он может сделать, по крайней мере, продавать ее тоже, в принципе, через Россию надо продавать дальше. Она, может быть, себя не окупает, это все. Ты беженец политический. Кроме того, что самый популярный казахстанский блогер. Что тебя конкретно вынудило уехать? Угроза жизни? Именно жизни? Ну,
История была большая. Я 2002 года в оппозиции, там много провокаций, я много раз привлекался, сидел, аварий было. И потом уже с 2010 по 2012 я отсидел уже конкретно, после провокации очередной вышел. И в 2014 году они начали уголовное дело против моей жены. На руках 2 маленьких детей. Ты понял, что все? Ну, надо было ее спасать и детей, потому что ее, должны были уже ее сажать в этом случае. И мы решили выехать в Украину и здесь начать продолжать свою деятельность. Это до Майдана, после было? Подготовка до Майдана, нет, вернее, во время Майдана мы смогли выехать только 8 марта. Майдан кончился, вот через месяц мы где-то... Если бы вы не уехали, что? В лучшем случае небольшой срок был бы у жены, но перед этим где-то год-полтора могла быть нервотрепка, постоянный допрос. Если бы еще и тебя посадили, то детей детский дом. Ну, примерно так. Примерно так. А практикует ли Назарбаев убийство политических оппонентов? Самое известное убийство это было в декабре 2005 года, когда Заманбек Нуркадилов был убит в своем доме. Официальная версия была такая: 2 выстрела в сердце и контрольный выстрел в голову. Это было самоубийство. То есть официальная версия режима Назарбаева, следственных органов, что он совершил самоубийство. Через 2 месяца, через 3 месяца, в феврале 2006 года убили Алтынбека Сарсембаева и 2 его помощников: Бауыржан Байбасын и Василий Журов. Но имена не говорят ничто, кто это. Нет, это лидер оппозиции, лидер тогдашней оппозиции казахстанской. Мы тогда объединились в это время как раз под блоком «За справедливый Казахстан» в переводе называется, «Адлетный Казахстан». И он был идеологом главным этого блока нашего всего. Сейчас уничтожен этот блок полностью? Этот блок распался через год-полтора после убийства Сарсембаева. Его выкрали спецназ КНБ, это вот спецслужба КГБ. Они выкрали среди бела дня их 3, а потом на следующий день нашли их трупы в горах под Алматой. И все поняли? Там убийство открыто. Выстрелил в упор, контрольными выстрелами в голову. На какое место ты бы поставил на диктатуру Назарбаева и Токаева, его аватара? Там, как КНДР, не как КНДР, как Беларусь? Как, ну, где его место вот, по жесткости, по авторитарности, по отсутствию оппозиции, по... Еще 3-4 года назад я поставил Назарбаева после Туркменбаши, наверное. То есть туркменского режима. Но туркменский режим практически северокорейский. Ну, мало чем отличается. Да. Там есть свои отличия, но мало чем отличается. Сейчас я могу поставить его все-таки на 3-4 место после режимов Туркменистана. А нет, все-таки Узбекистан вперед ставим, Лукашенко вперед. И где-то он наравне с режимом Путина, можно сказать так. То есть он играет какие-то формальные демократические лозунги, какие-то якобы... Есть интернет, по крайней мере, относительно... Интернет свободный вообще? Ну как, могут за пост, за комментарий возбудить уголовное дело, посадить. Ну, то есть предварительной цензуры нет таких запретов, но потом ты можешь иметь неприятности. Да, но избирательно, опять же, они видят, смотрят комментарии, ну, вроде бы он написал 1 раз, 2 раза написал, 3 раза, успокоился, ушел. Но, с другой стороны, видит, человек не успокаивается, идет продвижение, он дальше усиливается, это радикальная линия его, и надо его... Ну, когда не видят опасность, то есть избирательная система. Слушай, ну ты, конечно, там на свободе 2 дней бы не прожив со своим каналом. 780 тысяч или 690 767 тысяч, да. И в Фейсбуке 220 тысяч. Ну, так нет, ну, аудитория громадная. То есть, в принципе, по большому счету, я правильно скажу, что вот этот канал можно, в принципе, и считать оппозицией. Сейчас многое в сети, как бы люди в сети много чего узнают. Вот в реальности он оппозицию там заасфальтировал, как я понимаю, да, физически. Делается... В том отличие, вот надо понимать особенность Казахстана, в чем отличие режима Назарбаева. Он делает небольшие прокладки, такие оппозиционные группы создает формально, которые заявляют, что они оппозиционные, но они под контролем находятся. Слушай, ну в России есть партия «Яблоко», которая существует уже с незапамятного, с ледникового периода, и как бы вот этот мамонт, этот Явлинский, да, ЛДПР, да, о чем не оппозиция. А Зюганов какой оппозиционер, там, коммунистическая партия, да. «Справедливая Россия», там уже забыл, как эти все называются. То есть это то же самое. Да. В интернете что началось, вот хочу сказать. До сентября прошлого года интернет, можно сказать, оппозиция завоевывала интернет, громадными шагами продвигался. Но началось, режим что делает? Они создают большую структуру, куда вливают, social media называется, куда вливают, создаются отдельные каналы, в том числе псевдооппозиционные. Они, например, кликбейт
громкий Назарбаев там умер, допустим, или Назарбаева убили, допустим, что-то такое. Но по содержанию ничего нет. Но таким образом они отвлекают аудиторию. То есть как же это похоже на российскую ситуацию? Там есть такие блогеры, типа какого-нибудь Соловья, которого смотрят там везде, который в разные года говорит совершенно разные вещи, но при этом его считают оппозиционером. Ну, и всякие вот эти фейковые. То есть, а в итоге, вдруг, знаешь, как это у Бродского, я проснулся, вот тебе на подушке ордена. Значит, не так давно штаб Навального говорит, мы больше не будем проводить протестов в России. Спасибо, все свободны. И буквально тоже несколько там дней назад, или там, когда объявила о закрытии открытой России вот это Ходорковского. То есть, ребят, ну, мы тут вот поиграли в оппозицию, походили с ёршиками, с шариками, да. Ну, а теперь, извините, мы как бы ничего вам не можем гарантировать. Кто уже сел, тот сел, а мы расходимся. Кто за границу, кто куда, да. Вот такая имитационная история, которая заканчивается просто ровненькой, такой зачищенной, отшлифованной политической поляной. То же самое и у вас, да, в принципе. Там массовых митингов нет вот такого ничего? Митинги проходят. Сейчас что делать? На самом деле за 2, 3, 4 года последних есть продвижение. Они перестали реагировать на мелкие митинги уже. Не сильно радикальные. Потому что поняли, что это бесконечно идут. Слушай, ну это против мусорной свалки, там, против там, нет, китайцев. В том числе с критикой власти выходят люди, например. Да? Но они понимают, что это все-таки не системная оппозиция. Эти люди вот один раз прокричат, разойдутся. Да. Угу. То есть они смотрят, все отслеживают. Оценивают риски. Вот пришли, например, на площадь 300 человек. Что делать? Они все засняли. Бывает так, что не задерживают никого. Но потом с каждым из них собеседованием. Тебе что нужно? Работа? Какая работа тебе нужна? Сколько ты хочешь зарабатывать? Давай тебя устроим. И так по отдельности. В течение 2-3 месяцев, вот 300 человек вышло, самые яркие активисты, которые там были, которые били себе в грудь, многие из них, не все, конечно, многие из них где-то устроились на работу, кто-то получил бизнес, кто-то получил деньги. И вдруг выходишь на связь с ними, они говорят, я не могу, я сейчас работаю и так далее. То есть вот эта система, на самом деле, когда денег много, знаешь, подкуп работает гораздо лучше, чем репрессии. Вот. И так просто этого многие не видят или не хотят видеть. Все-таки в поле зрения большинства находится Россия, и многие верят вот в таких оппозиционеров, таких оппозиционеров, таких оппозиционеров. Но я не верю в оппозиционеров, которые, значит, так посреди всего этого встают и говорят, ну я пошел домой, извините, да. Что-то тут не так. И, ну, некоторые просто перешли работать на Russia Today, да, не просто стали пропагандистами, такие выступалы на митингах. Но я уж не говорю про тех, кто свято верит там, в Ксению Собчак, уже не знаю, есть такие, нет. Но в принципе, значит, вашего диктатора Назарбаева можно назвать таким, ну, одним из умных диктаторов. Он злодей такой, очень прожженный, очень такой хитрый. Если бы это были, конечно, жесткие репрессии, только репрессии бы, он бы не устоял, возможно. То есть он вот именно держит под контролем этот пар, да? Да, он держит, он понимает, что надо лучше сделать так. С кем можно договориться, лучше договориться. А с кем уже невозможно договориться. Ну, так как тебя выгнать. Да, или там, посадить или убить, допустим. Да? Например, я тебе случай расскажу. Буквально недели 3-4 назад у нас вышел один человек с Украины, приехал сюда. У нас даже, я его записал, 3 дня пытался встретиться со мной. Я говорю, давай сперва поговорим по этой связи. Знаешь, что он предлагает? Он говорит, 50 выпусков бассейна надо, я тебе скажу, надо снять. Удалить с канала. Удалить с канала. За каждый платят, наш человек будет платить, который меня прислал сюда, от 20 до 50 тысяч долларов. Так, не, у меня вот калькулятор под рукой, я зарплату не получал 50, давно. Ну-ка, давай-ка мы сейчас умножим. 50 роликов надо снять. 50. Вот умножь. Ну, минимум 25, считай это. Миллион с чем-то, да, получается? 1 250 000 долларов. Да, вот представь, это вот сюда приезжает человек. Уполномоченный на такие говорит, торги. Я хочу встретиться, вот мне нужно только 50, против вас ничего не То есть ни канал не удаляй, продолжай свою деятельность, да? Просто старые ролики, убери такие. Да, 50. Я попросил, какие ролики, он назвал пару роликов, остальные, я список уже не стал разговаривать, ну, смысла нет. А ты понял принцип, по которому они просили удалить? Нет, они что делают? Я предполагаю, что 50 роликов, конечно, они пытаются, они не хотят конечного заказчика показывать, и, скорее всего, в этом списке из 50 роликов не все необходимо этому заказчику, понимаешь? Чтобы они хотят, чтобы запуталось, чтобы не поняли, кто заказал, кто прислал. Понимаешь? Это КНБшники? Скорее всего, это какая-то группа олигархов. А может быть, тебя просто убить хотели? Вытянув на переговоры какие-нибудь? Вполне возможно, вполне возможно. Ну, я не могу, я пока говорю то, что вот я его записал, пару этих самых лицо записал. Вот, как он выглядит. Ну, на всякий случай, да, чтобы было.
Потому что это же могут, мы же помним историю, которая в то покушение не получилось убить, потом убили Амина Акуева. Там под видом журналиста человек хотел у них интервью взять, внедрялся в доверие. Но я думаю, что тебе это пояснять не нужно. Я думаю, что ты никому вот так не доверяешь. Нет, абсолютно. А были попытки тебя выкрасть из Украины? Выкрасть не было, слежка была. Были, вот помнишь, нападение в дом, в котором видео мы записали, 2 мордоворота пришли за Тебе прямо на площадку? Домой. Мы его записали на видео, выложили. Кстати, органы так и не нашли их. А внешность какая? Казахстанская Нет, была? Или? Помнишь, ты прислал Да, даже да, журналист. У нас на канале опубликована полностью речь, даже как я их записал. Я вышел из квартиры, прямо записал. Когда люди собрались уже, я записал их. Внешность европейская. 2 здоровых парня. Ну, наняли. Да, Или, здоровых парня. или силовиков наняли там. Якобы они полицейские пришли. Хотели это самое, забрать меня сперва. Разговор. Но я не верю, что за тобой, ну, может быть, не каждый день, но они наблюдают за тобой точно, за работой твоей точно наблюдают. Ну, потому что это канал русскоязычный, я правильно понимаю, весь? Практически. Ты как профессионал знаешь, чтобы создать ролик, нужен закадровый, нужен сценарий и нужен профессиональный дикторский голос. Ты смеешься? Какой у меня дикторский голос? Откуда у меня сценарий? Нет, я говорю про тех, кто, Да. ты же разбираешься, как ставится видеоконтент. Дикторский голос у нас только русскоязычный, моей жены, понимаешь? То есть нужен нормальный голос, профессиональный, который будет нормально озвучивать. К сожалению, казахскоязычного голоса у нас нету. Ну и еще один нюанс. Все-таки, наверное, не все казахи так досконально владеют своим языком. Типа в разных странах мира живут тоже, да, рассеянно. Но есть плюс, потому что русскоязычный контент смотрят везде. Да, да. Америка, Его у нас репостят есть, лучше, ну понятно, да. И потом уж плюс. точно в каждый казах так уж получилось, знает русский язык. И... А, кстати, как реагирует русскоязычный? Вот что такое русскоязычное население Казахстана? И много ли у вас ваты, ну, по аналогии с украинской, например, среди как русскоязычных, так и казахоязычных? Вата, конечно, есть, но она сейчас уже, можно сказать, подполье. Выступать в поддержку Путина или говорить, что я с флагом России ходить, допустим, это в Казахстане просто тебя порвут где-то обязательно. Подожди, то есть и бессмертный полк, я не могу даже вот с этим, с портретом Микояна выйти там Бессмертный полк последний раз за победу? года 2 назад, наверное, небольшой, и то под большой охраной, потому что надо было провести, Москва, видимо, приказала показать. Года 2 назад, если не ошибаюсь, это было еще при Назарбаеве. С тех пор бессмертного полка у нас не было. Вот, например, бывает так, что кто-то с флагом России вышел там или выступил в поддержку Путина, допустим, все, кто-то находит обязательно, или бывает так, вот в интернете сказал что-то про казахов, его находят обязательно, прессуют, бывает так, какие-то, ну, назовем их такими хулиганами, патриотами, скажем так. И они на следующий день или через день-два выступают в эфире. Это КНБ, наверное, тоже. КНБ, возможно, тоже, да, такой есть. Есть регионы, где сильны сепаратистские настроения? Или все это загнано опять вот на кухне? Открыто выступать с такими заявлениями сепаратистскими, этого нет, потому что это сразу пресекается. Сразу сядешь? Или, ну, если не сядешь, то пресекается какими-то людьми активными. То есть это все равно загасит тебя. Поэтому таких открытых сепаратистских выступлений нет. Но какие-то казаческие организации, которые можно считать, в принципе, как... Но мы же их видели в Крыму, как туда этих казаков. Да. Они есть, например, в Уральске, в западном казахстанском городе, в северном Казахстане есть небольшие группы казаческие, в Алмате есть. Но это все-таки очень маленькие группы. Очень маленькие. Какие южные казахи, какие казаки, какие-то горные казаки. Откуда как они забрались в Алмату? Там же называется как заилийское казачество называлось, или как-то по-другому называлось. В свое время казаки же были там уральские и так далее. Нет, тамбовские были, санкт-петербургские и тюменские казаки. Я все думаю, пингвинов спросить надо, нет ли там у них где-нибудь во льдах каких-нибудь лохматых алкоголиков, которые называют себя русскими казаками. Да, ситуация очень интересная, очень гибридный режим. Очень гибридный. Да. И, то есть и про путинское, вот Беларусь такая же, да? Почему там многие, даже глядя на, протестуя против своего вот этого диктатора, смотрят на Москву все равно, там, все равно Путин приди, помоги, уж лучше Путин порядок наведет, все равно русские братья и так далее. Вот насколько казахам русские братья?
Вот поскольку пропаганда сильна телевизионная. Вот смотри, вот все-таки надо, я вот скажу так, надо разделять русских как народ, да? Как нацию, разделять все-таки от путинистов, расистов. А я про Россию вообще не спрашивал, я тебя про Казахстан спросил. Нет, я говорю, нет, я тоже говорю про национальность как русский, который живет в Казахстане. Они все-таки эти русские, которые живут в Казахстане. В Казахстане. Да, они разные тоже. Они немного разные. Вот можно посмотреть передачи, интервью Дудя, там русские казахи. Ну, Дудь это пропагандист кремлевский. Ну, не будем сейчас оценку давать, я не буду. Но он все равно что-то пытается сделать. Пусть какую-то... Ну хорошо, бог с ним. Ну и что там? Да. Они все-таки с другой ментальностью. Они не поддерживают Россию, Путина. Вообще, ты знаешь, я заметил, кстати, еще по Узбекистану, я же, ну, там до 17 лет я туда ездил, и каждый год там жил у бабушки с дедушкой. А все-таки славяне, живущие среди азиатов, они, если потом перебираются обратно в Россию, вот они там чужие, потому что они мягче, они толерантнее, они никогда не скажут чурка, там, узкоглазый. У них нет вот этой конфликтности, которая присуща многим русским таким, знаешь, ну, они какие-то другие. Вот и в Узбекистане даже русские другие были. И я понимаю, о чем ты говоришь. Да, это... В Узбекистане даже все они на узбекском говорят, насколько понимаю. Ну, не знаю, там насчет их всегда мало было же, в принципе. Ну, да, наверное, но у вас всегда много было. У нас при Союзе самое коренное население 33% всего было по переписи 79-го года. Сейчас наоборот. Сейчас около 70. То есть в Казахстане 33%, в Узбекистане около 60 тогда было. Да. В Украине 70 или 80% украинцев тогда было. Понимаешь? То есть самая республика, где самое меньше всего было коренного населения. Наименьший процент. То есть целина, переселение, вот эти столыпинские были, это все сыграло свою роль. То есть много было русские были первые по численности нации в Казахстане. Потом казахи только шли при Советском Союзе. 42% было русских, где-то, если не ошибаюсь, и 33%. Там даже первый секретарь ЦК партии был русский. Где? Колбин. Колбин был, да, после ухода Кунаева, да, после отставки Кунаева, Колбин, из-за которого декабрьское событие, в принципе, поводом послужило для выступления. И все-таки ты не ответил до конца на вопрос, общий славяне отделался. Скажи, сколько ватт у вас вот такой пророссийский? Я тут оценку, ну, судя по интернету, не очень много. То есть активно вот ватных деятелей, которые вот поддерживают, мы выступаем... Ну, типа как ОПЗЖ у нас, вот давай так, а вот как вот ОПЗЖ в Украине? Таких я не вижу. Это не модно или страшно? Это и не модно, и страшно, возможно. Я не могу сказать, что они почему это не выступают. Даже те активные русские по своей национальности блогеры, большой аудитории, они все-таки говорят, что они все-таки казахи, что они казахстанцы, и они не поддерживают путинский режим. Очень интересно. Это, кстати говоря, ну, при всех минусах там, в вашей политической системе казахстанской все-таки метод достижения, что если люди не казахи, да, говорят, что они все-таки казахстанцы и вот так от России открещиваются. Ну, я думаю, что русские поработали над этим имиджем, что русские отказывались даже вот от этого. Тут я думаю, что еще ментальность, все-таки надо учитывать, что мы немного другие, мы немного грубее, не такие толерантные, как, допустим, украинцы, понимаешь? То есть, если ты говоришь что-то, например, за Путина, тебе в лоб прямо скажут, не будут там культурно тебе говорить, объяснять, это неправильно, понимаешь? Тебе в лоб скажут, ты там такой-сякой, со всеми вытекающими словами. Мы с тобой там, допустим, то-то, то-то. То есть открытая вот такая агрессивная, ну, такая среда, которая, где там таких переходных слов, смягчающих какие-то вещи, такого у нас, в принципе, нет такого, понимаешь? То есть бьют в лоб, говорят в лоб. Нет, то есть если ты живешь, нормально уважая казахов, Казахстан, то живи. То есть, а если ты ведешь себя как, вот как в Таллине, например, ведут, и эстонцы их терпят же тоже, и латыши их терпят, и в Украине сколько тоже, ну, ваты достаточно. У вас это как-то не прокатывает, да? Пока, слава богу, да. Можно сказать, что вот последние, это 2014-2015 года, можно сказать, эта тенденция все меньше, все уменьшалась. Это связано с Украиной? Конечно, связано. Это Украина сыграла свою роль, оккупация Крыма, Донбасса, это сыграло свою роль. Все патриотические какие-то силы, пусть даже которые друг с другом боролись, они все едины в одном. Все абсолютно патриотические, все оппозиционные, псевдооппозиционные силы едины в одном. От России, от Российской империи надо отходить. Путин – это агрессор, Путин – это враг. То есть это единый, вот можно даже сказать, что даже те так называемые правящие партии, все вот эти 5 сателлитов формальных партий, которые есть, у нас забавим, всего 6 партий в Казахстане, они все открыто не говорят, что Россия наш друг. Но и враг не говорят. Да, но они не смеют говорить, это, конечно, по понятным причинам, но они открыто так и не говорят. Путин наш
друг, там, допустим, или Кремль, надо идти к России. Смотри, казахи находятся в интересном географическом положении. Ни одного моря кругом, ну, Аральского его нет уже, да это и не море, по сути дела. Вы в окружении разных стран. Здесь китайцы, тюрки, славяне. Вот. Мне всегда интересно было, как вы себя ощущаете? Вот вы живете в центре планеты, или вы себя ощущаете в окраинных степях, или вот, к какой культуре вы себя больше привязываете, или вы себя как бы чувствуете отдельным народом? Потому что, знаешь, вот интересные вещи, я некоторых не знаю. Например, вот сейчас в Азербайджане такой лозунг господствует, и он популярен среди многих точно, потому что я даже переспрашивал у нескольких людей, что... Кидевлет, Бирмелет, да? То есть две страны, один народ, да? А вот вы как вы себя идентифицируете? По культуре, вот мы по языку все тюрки, да? Вот, это я имею в виду, что они с турками так говорят про себя? Да, мы тюрки. Тюрки, в принципе, как тюркское сообщество такое, да? Но по своей культуре, по образу жизни мы ближе к монголам же. Понимаешь? Вот так вот, если да? так подумать, то по есть образу вы жизни, кочевники, степняки, большей например, части. первая нация после монголов, в которой Монголия самая большая диаспора, национальное меньшинство, это казахи. Там целый Баян-Ульгийский автономный... Это всегда было Баян-Ульгийский автономный район, Аймак. Полностью 90% это вот казахи. тот угол, который ближе к Казахстану? Это угол, это Алтай, вокруг Алтайских гор. Вот это. То есть там или Алтайский Китай, и западная часть Монголии, это 90% примерно казахов там живут. Я не знаю. То есть вторая нация после монголов в Монголии это казахи. Мы всегда соседство, мы всегда и враждовали, и смешивались. У нас многие ханы между собой жили. То есть это такая культура. И в целом мы ощущаем себя. Есть много людей, которые говорят, надо идти к Турции, Эрдоган. Надо быть ближе к Турции, создавать общий тюркский мир, Тюркский союз, там, допустим, какой-то чуть ли не государство. Кто-то говорит с монголами. Нет, монголами есть такое. Но все понимают, надо сохранять свою национальную идентичность, никому не присоединяться, сохранять свою культуру и двигаться своим путем. Все-таки это нормальный путь. И двигаться... У нас большая территория, несколько сот тысяч квадратных километров находится на территории Европы. Считается Европой. Кстати, да. Уральские горы же формально считаются границей. Там есть территория, мы же в УЕФА входим. То есть по футболу Казахстан является... Но только в Евровидении не поете. В Евровидении не поем, да. Но в УЕФА входим, да. Это, кстати, покойный зять Назарбаева организовал. Пробил это членство. Рахат Алиев убитый, да. А раньше вы же были в Азии. Нет, в Азии, до него, до 2006, если не ошибаюсь, 2007 года мы были в Азии, да. А Узбекистан так и остался в Азии? Узбекистан, там территория, даже формального основания для этого. Да. Как интересно. Ну, то есть, все-таки, какой бы ни был режим там, сейчас или там через год, через два, через три, оснований для потери независимости ты не видишь. То есть, если вдруг Россия попытается прыгнуть, там, увеличить свою империю, то, в принципе, есть кому защищать страну. Есть большая... Сейчас, в середине 2000-х годов, сейчас есть большая масса людей, достаточно большая масса людей, которые исповедуют ислам. В принципе, я предполагаю, мы такое в свое время моделировали, если, не дай бог, такое случится, там начнется в том числе большая война, включая, как это было в свое время в Чечне, со смертниками, со взрывами. То есть, серьезно? Есть много людей, которые исповедуют... Просто ты с самого начала сказал немного другое, что у вас все-таки степной ислам такой... Нет, я тебе говорю, что есть масса людей, которые именно в середине 2000-х, я тебе говорю, которое началось это движение... Это, наверное, прилегающие к Узбекистану. Нет, нет компактного проживания, их преследуют. Их считают радикальными исламистами, их сажают в тюрьмы. Эта группа их считает ваххабитами, салафитами, но их достаточно много. Они в тюрьмах, можно сказать, сейчас пользуются наибольшим влиянием. В тюрьмах в зонах Казахстана. Они в свое время победили криминалитет, который прессовал в свое время. Сейчас они находятся... Но при этом они же не делают никаких взрывов, там ничего нет. Почему? В Октябре, в Октябре, где моего города, в Октябре были взрывы, военные действия с убийством полицейских. 11-й год можно в интернете найти, какой там, 16 или 17-й год, 16-й год еще. То есть боевые действия, так открытые боевые, так, со спецназом. Официальные... Какая у вас столица? Как называется теперь? Называется Нур-Султан, да. Извини, пожалуйста, не успеваю. Потому что я помню, я настолько старый, что я помню еще Астана, я даже помню Акмала. Акмала была, да, в начале. А до этого было, как он назывался? Целиноград, Ахмала, Белая могила, да, правильно? Акмола там, да. Да. Астана как переводится? Астана столица, так и переводится.
то есть столица точно, просто, да, столица, да. И, наконец, вот... Нур-Султан, да. А насколько высокий памятник Назарбаеву там стоит или нет пока? Только место выбирают. Памятники есть и в Астане, в Шымкенте есть, в других городах какие-то небольшие улицы, парки называются его именем. Аэропорт центральный Астаны называется Нур-Султан. А у него образ такого дедушки, да, дедушки нации, да? Дедушки нации, он бы хотел такой образ. На самом деле это можно посмотреть по комментариям в соцсетях, везде. Его открыто ненавидят. А как его называют? Вот это, там многие другие Шал, вспоминают. старик, шал. Шалкет, основной лозунг, например, как его? В Беларуси какой лозунг? Живая Беларусь, да? Да. Да. У нас шалкет. Старик, уходи. То есть этот лозунг уже, в принципе, давно, можно сказать. Шалкет. Шал — это он, старик. Шал. Ну, слушай, лозунг такой, знаешь, как Путин вор примерно. Вроде как, его, уйдет он сейчас. Ну, вот он формально ушел. Да даже если бы, вот, там, скажем, он умрет, да? Ну, и что? Вот молодой вам, пожалуйста. Система останется, да, систему надо менять, систему надо. Но это мало кто понимает. Надо понимать, что надо менять в целом систему полностью. Политическую систему менять надо. Всю эту верхушку убирать полностью, люстрировать. Люстрировать всех, в принципе. Почему в Украине надо было, может быть... Скажи, а есть твои сторонники, скрытые, я понимаю, во власти, в силовых структурах, которые глядят чуть дальше, там, чем на год, на два, на три вперед, что-то думают, просто любят свою страну, наконец? Вот на словах-то они могут все что угодно говорить, но я могу сказать, вот на канале можно найти обращение людей, бывшего замминистра, бывшего акима, там, допустим, бывших полицейских комитетчиков у нас, которые обращались к нам за помощью. То есть у них не было выхода, как бы, озвучить свою позицию, что их там... Ну, бывшие, это значит, они все другие. Нет, они находились в то время еще там, сейчас они бывшие, допустим, они еще на одним шагом были там, на полпути к увольнению. И они выходили на нас, просили помощи, допустим. Такие люди, на словах они говорят, да, мы против, но мы не можем выступать. Ну, как всегда обычно бывает. Мы вас поддерживаем, но мы боимся. Он знал, что вертится земля, но у него была семья. Но боимся, да. Да. Смотри. Режим Назарбаевский, насколько я понимаю, даже по твоей жизни, твоей семье, он, в принципе, не против, если бы люди уезжали из Казахстана. Ну, такие, кто что-то себя представляет, и что-то там голову поднимает, и что-то говорит там про свободу какую-то. Да уезжайте, да? Мы со своими простыми людьми справимся. Вот насколько казахстанское общество нынешнее, и, кстати, ну, может быть, масштабы разные, но, например, в Иране произошло страшное, на самом деле, даже не политически. Вот после революции 1979 года там начался с этой, ну, такой сильной исламизации на фоне того, что был светский Иран, совсем светский. Это был там Тегеран, там его назвали там, Парижем там, и так далее, да, и азиатским. И вдруг раз вот это все завернулось, и оттуда миллионы реально образованных просто людей начали уезжать. Это достигло пика, много волн было, потом 2009 год, там была зеленая революция, вот это есть такой фильм даже Green Wave про эту революцию, Твиттер-революция, такая так называемая. Но эта Твиттер-революция была расстреляна из настоящих автоматов, после чего последняя волна эмиграции оттуда. Сейчас вся Европа забита. Это же образованнейшая нация. Ну, персы, фарси, ислам, возрождение, там, ну, все оттуда, всю европейскую культуру Европа получила обратно через халифат, через переводы фарси, всю эту философию и так далее. Это же все было, так сказать, все неразрывно. Там пророк Мухаммад, халифаты и так далее, и так далее. И вдруг эта страна интеллектуально лишается всего. Там остаются в основном простые люди. Да, они там хорошие в личном плане, могут быть как угодно, но они не способны на такое серьезное сопротивление. Похоже это на Казахстан или нет? Смотри, вот когда вот говорим о протестах, да, надо понимать, вот я всегда говорю, вот, что в Украине не было, что было, то есть чего нет в Казахстане и в той же Беларуси. Да, вот так будет проще. Давай так. Да. Украина, начинается Майдан. Власть что дает? Власть дает возможность людям собираться, ставить палатки. То есть базу организовать. Ну как выдает возможность? Сначала разгоняет, потом приходит миллион людей, потом опять разгоняет. Да. Это было, это они дали, пойми, вот если в чем слабость Януковича, режим был достаточно слаб. Он не укрепился, он все-таки 2 года там или сколько, 4 года сидел, да, до этого получается. Он не стал полноценным диктатором, у которого вся полнота власти в руках, военная, полицейская, вся экономика, то есть все олигархи под ним. Таким еще единоличным диктатором он не стал. Власть все-таки для того, чтобы нормально поднять большую массу людей, власть должна немного быть слабой.
Для чего? Для того, чтобы люди могли организоваться, создать базы, скоординироваться. Режим Назарбаева, как и режим Путина, не дает людям скоординироваться. То есть даже мы поднимаем, оппозицию, скажем, подняли людей один раз, допустим, да, собрались. Но сразу же со средним звеном, с активной частью, кто с лидерами, начинается обработка их. Остальную массу не трогают. Они выбирают, как вот эта технология выбора активных людей, они распределяют их по группам опасности, кого-то подкупают, на кого-то шантаж, кому-то дают возможность, там какие-то преференции, кому-то должности, да? Так это работает? Примерно кому-то так. Но репрессии. когда есть необходимость, на декабрь 2011 года расстрел в Жанаузене. Более 50 человек было убито только. Ну, вообще страшное дело. Да, если бы это был бы Казахстан, вот это создание базы, возможность, Майдан, это вот палатки, это база оппозиции, вокруг которой потом все поднялись, собрались, понимаешь? Эту базу бы не дали бы никогда создать. Ни Путин, ни Назарбаев такого не дадут. То есть это будет сразу расстрел? Да, сразу, может быть, не расстрел, но это будет жестко все, жестко давиться, затем жестко давиться будут следующие координаторы, лидеры и так далее. Для того, чтобы протест нормально развивался, нужны вот эти все координаторы, нужна база. Режим должен расшататься немного. Хорошо, тогда у нас остается 4 минуты. Расскажи, пожалуйста, вот мы про разные страны строим разные сценарии. В том, что Россия разлетится, у меня сомнений нет. Ну, там такая внутренняя ненависть. Может, тут это немногие знают, но я там пожил, я знаю, как там люди ненавидят друг друга. Даже русские русских. Я не говорю, что там про национальное меньшинство и так далее. Каков сценарий тебе кажется наиболее вероятным для возможной смены власти в Казахстане? Ну, идеальный вариант подполье, незаметная подготовка большого протеста. Вооруженного или нет? Вооруженным протест, если я тебе сейчас скажу, я экстремистом не объявят. А ты кто сейчас? Официально я экстремист. Что ли, казахстанский? Все-таки, понимаешь, громкие высказывания, это хорошо звучит, понимаешь, но надо понимать, что за этим потом дальнейшие действия, что ты будешь за делать. словами нужно отвечать, короче. Чем перед сторонниками тоже. Да. Меня объявят экстремистом, а этих сторонников пособниками экстремистов. Болтун, скажи, или болтун скажи. Да, болтун это самое худшее, потому что так и будет, потому что как можно сейчас говорить... Хорошо, все это 2 минуты осталось. Реально, 50 тысяч в Астане, по 10 тысяч в каждом областном центре, то есть вот что нужно. И не дать возможности подавить этот протест. Вот то, что нужно сделать. А для этого что нужно? Режим, чтобы немного, опять же, надо его шатать постоянно, каждый день, с разных сторон. Ну, чем ты занимаешься? Да, шатать его, расслаивать. Деморализовывать, чтобы враждебные группировки между собой воевали, дрались. И наверху в том числе. Да? Наверху, в первую очередь, среднее звено, чтобы Аким даже районный или областной, под него тоже копали. То есть постоянно вот это надо создавать, постоянную смуту такую. Режим должен расшататься для того, чтобы это случилось. И, конечно, Назарбаев как физлицо должен перестать быть. Да? Физлицо, даже если он останется, но режим будет слаб, и народ соберется, не имеет будет значения никакого. Потому что полиция, КНБ, те же самые люди, для них же без разницы, что он есть, что его нет. У него есть непосредственно начальник, там лейтенант, капитан, генерал, над ним, который... Насколько казахи способны стрелять друг в друга? Но я имею в виду, вот отдаст он приказ, вот выходит 50 тысяч в Астане. В Астане, так мы говорим Астана, продолжаем говорить Астана, Нур-Султан это для ватников, так сказать. Ну да, я понял. Ну вот начинается, отдадут приказ, будут стрелять по десяткам тысяч людей? У Назарбаева, как в свое время у Бакиева есть, у Путина есть спецназ специальный, который полностью как собаки... Как черная сотня Януковича, который стрелял. То есть как собаки преданные, то есть готовые на все ради него, готовы выполнить любой приказ. Эти люди, конечно, возможно, могут стрелять. Но тут надо еще понимать, что 50 тысяч это стоящие на площади, это значит еще 500 тысяч, которые поддерживают его с разных сторон в соцсетях. Понимаешь? Да. То есть такое большое давление на эти семьи, этих людей. Большое давление. Они, когда 50 тысяч будут стоять, допустим, минимум 50 тысяч, они понимать будут, что да, хорошо, мы расстреляем 1000, 10 тысяч расстреляем, что-то случится, но завтра мы останемся здесь, семьи наши. Эти сбегут, улетят. И уже среди силовиков остальных начнется... Да, а их начнут завтра же мстить им за это. И семьям, и этим людям. Казахи, как мы убедились, народ суровый, даже ватников у себя извели. Ватников...
я еще раз скажу, это благодаря в том числе Украине. Повод захват Крыма, оккупация Крыма, Донбасса, это стало поводом для многих стран, чтобы открыть глаза на режим Путина. Даже вот многих объединило в Казахстане, даже людей там с разными нюансами. Спасибо тебе, Айдос, что пришел. Вот видите, как у нас порой так получается, что странные такие перипетии, что в Казахстане ватников практически явных нет. Да, у нас в Украине тут, ну, прошу прощения, да, ну, где-то, наверное, не доработали мы еще пока. Вот, но я благодарю, что смотрите АТР, что помогаете нам донатами, в том числе подписывайтесь на постоянную подписку в любом размере на Patreon. Это дело абсолютно благородное. Спасибо, что рассказываете про наш канал, делитесь нашими видео. Мы работаем для вас. Мы никогда не предадим ни Крым, ни крымский народ, ни Украину. Всего доброго, смотрите АТР и дальше. До новых встреч. Парламент бинасы огынды бірден дөрт президент. Юқары шуранын евелки чағыруларынан башлары, мемурлар ве Украина анаясасынан муэлифлері. Esas канунның қабыл етілмесінің 25 yıllığına анаяса мейданында хатыра тризуб тікледілер. Sonra қалқ мебуслары ве мусафирлер парламент салонында ерлеріні ала. Леонид Кучма, Виктор Ющенко ве Петро Порошенко сабық девлет башлары оларақ айры отыралар. Украина üçün дуа сөзлерінен Фахри Қарауыл аскерлері сессия салонына анаясаны алып кіре. Украинаның 6-й президенті Володимир Зеленский Свечияның милли архивы ile аңлашма имзаланғанынен мақтана. Украина Запорожье ордусының Ақве сербеслік аңлашмасының 3 копиясын алacak деді. Бұл весиқаны Пилип Орлик анаясасы да деп адlandыралар. Бұл весиқалар Украина юқары шурасында президент офисі ве анаяса махкемесінде сақланacak. Бұл адесені тарих қайтарылмасы кібі адlandырып, Украина и Свечре достуға қында шақалашты. З цієї високої трибуни я хочу ще раз подякувати нашим шведським партнерам за останній місяць, враховуючи Євро 2020. Швеція вже вдруге показує, що є нашим великим другом. Президент Ярослав Мудрыйның «Русская правда» сындан башлап Украинаның 1000 yıllık хукукы ананесі бар дей. Шымдыки анаясана Зеленский украинлерінің қалқан ве зырхы деді. Конституція чітко визначила пріоритети. Все те, що набагато вище нас всіх, наших інтересів та наших амбіцій. Все те, що ми маємо захищати і забезпечувати. Все те, чому і кому ми маємо служити. Більшість я сьогодні назвав. Можливо, ви запам'ятали не всі, та головне запам'ятати 3. Україна, суверенітет, людина. 25 yıl evvelsi депутатлар сессия салонында гежесінен чалышты. 23 saat devam etken münakaşalardan son 315 halk mebuсы Ukraina'nın esas kanunu kabul etilmesi için rey berdi. O zaman rey beruvden evvel президент Leonid Kuchma kelgen. Şimdi 25 yıldan son kanun mükemmel olmağanını ve halkı istese onu değiştire bilgenini ima etti. Конституція повинна захищати суспільство та громадян. Але бувають моменти, коли суспільство та громадяни мають захистити Конституцію. Треба пам'ятати про це. Це не означає, що Конституція має бути недоторканною. Вона має розвиватись, досконалюватись. Її можна і треба міняти за вимогами часу.
Але робити це треба виключно в життєвих інтересах українського народу. Qırym muhtariyetinin formatı deňişdirilmesi üçin anayasanın 10-njy bölігine deňişmeler kirsetilmesi boýunça işler alyp barylmakda diýdi deputatlar. Şymdary ýerlerini toplaylar. Qırym tatar milli territorial muhtariyetinin teşkil etilmesi aman-aman azyr bolsa da başta tamır halk hakkında kanunny kabul etmek gerek dep aýtalar. Нам треба зараз прийняти закон про корінні народи. Це дуже важливо, де кримсько-татарський народ буде по праву визнаний корінним народом України. А чи має українська держава і парламент, зокрема, вектор у цей бік саме? Я ж уже пояснила, оце і є ті кроки, які треба зробити. Закон про корінні народи, закон про нацменшини і тоді внесення змін щодо автономії. В нас місце однозначно в Україні, але крім цього, для цього, щоб законодавчо закріпити це, ви знаєте, що президент вніс закон про корінні народи, який ближчим часом буде на розгляді Верховної Ради. А після цього що буде? Чи очікувати змін до утворення територіальної автономії? Давайте дочекаємося за закону. Там, мені здається, дуже гарно все прописано. І відповіді на ті питання, які ставлять представники кримсько-татарського. Qırym-tatar milli territorial muhtariyetinin teşkil etilmesi halk mebusu ve 5-nji prezident Petro Poroshenko da destekledi. Ama ne üçün onun prezidentlik muddeti devamında deňişmeler kabul etilmedi sualine böyle cevap berdi. Врешті зміни до Конституції щодо розділу 10 і статусу Криму як кримсько-татарської національної. Немає жодного сумніву, тому що ми говорили про національну автономію кримсько-татарського народу. І для мене це абсолютно принципово, щоб ми це зробили. І в тому числі я хотів би висловити підтримку вашому каналу. Дуже дякую вам. Завадили те, що немає 300 голосів. Ukraina terkibinde Qırym-tatar milli territorial muhtariyeti teşkil etilmesinde Qırym-tatar halkynyň öz kaderini belgileme hakkı esas olmalı. Tamır halklar hakkında kanun leyhasyny parlamentde ise bu juma akşamy bakmak gerekler. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR. İnsanlarının tilekleri ile Qırym-tatar bayrağı yarımada tarafına uçuruldu. Uzunluğu 16, kengligi 9 metrini teşkil etken Qırym-tatar timsalini Kramatorsk gönüllüleri tıktı. Sonra onu Ukrainanın en büyük şehirlerini alıp barıp anda eristegen bayrak üstünde Qırym sakinleri için öz tileklerini yaza bildi. Aksiya keçirilmesi için ictimai yağlarda para toplandı. Mecliste öz maddi yardımını göstergen teşkilatçılar bu aksiyani birden birkaç bayramga bağışladı. Ukraina anayasası kabul etilgeninin 25 yıllığı, Qurultay öz faaliyetini yanıdan başlatkanının 30. yıllığı ve Qırym-tatar bayrak günüdür. Kalançak memoriýasynyň keçişi yanında faaller bayrakny Balabanova kurelerini iliştirip Qırym Yarımadası tarafına uçurdu. Buna beraber Qırym serbest olacağı hakkında bildirmeler yolladılar. Ular Jankoy semasında taşlangan. Не уявляючи це, не роблячи це навмисно, ми об'єднали всю Україну. Спочатку наш стяг був пошитий в Краматорську, потім він поїхав до столиці. Зі столиці він поїхав до Львова. І таким чином зробив великий такий круг, знаєте, завітавши за 10 рекордних днів 10 українських міст, об'єднавши сотні тисяч людей. Всі на ньому писали свої побажання Криму, кримські татари, українці. Перший написав на ньому автограф свій Мустафа Джемілєв. І з того все пішло. Він біля Верховної Ради був, і всі міста із великим ентузіазмом приймали цей прапор. Сьогодні ми маємо висотою в 3-поверховий будинок прапор. Я думаю, що він підніметься до 5 кілометрів, але його буде дуже добре видно. В нього ці розміри, тобто мінімально ж прапор, який може бути, щоб його було видно з такої висоти, це 10×6. Він у нас має набагато більший розмір. Відчуваючи всю тугу і біль цих людей за своїм домом, це найменше, що я можу зробити. Просто підтримувати їх, хоча б в підписанні ось такої листівки. А те, що я написала в свій час під Верховною Радою, коли ми розгорнули цей прапор, це було «Крим рідний, тримайся». Тобто протримайся, будь ласка, ми обов'язково повернемось. І я знаю, що в батьківському саду мого друга ми ще вип'ємо кримського вина, поїмо персики з батьківського дерева. Да, Ісмаїл? Обов'язково. Обов'язково так буде.
Унікальне узбережжя в бетон. Окупаційна влада Оленівки, що на західному узбережжі Криму, планує будівництво набережної на унікальній піщаній косі вздовж Караджинської бухти. Місцеві жителі виступають проти псевдоблагоустрою, а науковці вважають, що знищення дюн неминуче призведе до деградації всього терену. Так, на сайті окупаційної адміністрації селища з'явилося опитування щодо створення набережної, а також розмістили ескізи майбутніх крамниць та сувенірних кіосків, вбиралень та опор освітлення. Місцеві жителі почали збирати підписи та виступати проти забудови унікальної піщаної коси. Жителі Оленівки скаржаться, що під час шторму їхні будинки вже підтоплюються через поступове звуження захисної піщаної дюни. До того ж, цей проєкт вже критикували у 2020 році, але наразі окупанти знову винесли його на обговорення. Июнь айы девамында Украина шарқындаки жебеде екінші Украин мудафаджысы илак олды. Кеченлері Донец живарындаки Пески янында тұрған Иван Выговский адына 58-й пиадеджі бригада аскері Андрей Гонар душман күчлері тарафындан атып өлдірілген. Кривой Рог сакини 51 яшында еді. Дабыр Украин мудафаджысы Водяной живарында яраланды. Ишгалчылар Украин арбелері позицияларыны танкқа қаршы граната атыжы тіртібатлары ile ұжым еткен. Яраланған арби хастаханеге еткізілген. Душман әдет үзірі артиллерия тіртібатларына құлланып, пилотсыз учужу алетлерін ұшырған. Ама Украин мудафаджылары оларына зарарсыз алға кетіріп На түсірген. півночі Луганщини зафіксовано проліт ворожого БПЛА типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. БПЛА противника був своєвчасно подавлений засобами РЕП. Про дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців українська сторона СЦКК повідомила представників СММ ОБСЄ через встановлений координаційний механізм. Станом на 7 годину ранку 28 червня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Берберські зерносховища вважаються однією з найстаріших банківських систем. Їх використовували амазиги, які жили на півдні Марокко. Свої сховища вони називали Ігудар. Там зберігали не тільки зернові культури, а й документи, бобові, масло, фініки, ювелірні вироби та багато іншого. أقول بأن هذه المخازن الجماعية ربما قد تكون الإرهاصات الأولى لنشوء الأبناك، لأنه عندما نقول البنك هو مكان مؤمن يعني لحماية الممتلكات. هي قديمة قدم هذه الجبال، من الصعب أن نحدد حتى تاريخ بنائها. Сховища зазвичай будували в безпечних місцях, де не відбувалося природних катаклізмів і куди було б складно потрапити в разі війни або спроби пограбування. Такі укріплені споруди можна знайти на рівнині Сус і в горах Анти-Атлас. أقدر هذه الطورة قديما اللي كنزون البنكة إلى المنطقة يعني دي السلوس من المعيش كاتهم زين كالرسوم الأملاك نزون النقارات وكنرقص السلوس الخيرات. Міністерство культури Марокко нещодавно вирішило зробити сховища національним надбанням. Воно також подало заявку на включення їх до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Қырым-татар халқынан тарихы украинча сеслендірілді. Киевде Книжковый арсенал фестивалінде украин тілінде олған дүниялар, халықлар Қырым-татар тарихы аудиокитабыны тақдим еттілер. Аудиокитап мешур тарихчы Валерий Вазгриннан 4 томлық нешір есасында япылған. Медениет фаллері конгрессінің тақыма китапның аудио версиясы üzerinde кечкен жылының сонында чалышы башлады. Лейха Видроджине халқыра фонду тарафындан maddi дестек алған. Бұне берабер 200-ден зияде хайыр север адам қошылған. Власне, вперше про історію кримських татар Валерія Вазгріна ми дізналися якраз від телеканалу АТР, так, і побачили матеріали про цю працю, побачили програму, яка створюється за цією працею, і почули заклик про те, що просто вже назріла необхідність, щоб робота з'явилася українською мовою, щоб був здійснений український переклад. Ми з командою зразу відгукнулися через те, що зупинилися на секунду і подумали, а що ми знаємо про історію кримських татар? І починали перераховувати якісь історичні факти і розуміли, що цього недостатньо, щоб, знаєте, повноцінно відчувати себе українцями на цій землі, тому що історія Криму – це історія України.
Украин тілінде олған Қырым-татар тарихы аудиокитабынан япылмасым украинлер әмде Қырым-татарларынан тарихи қатарасының ғайрыдан тікленмесіне бұйық бір адымдыр. Вазгірінге айет ішінің тержіме етілмесі бұл сойдаш халықларға, оларының тақдирлері не қадар қави бағлы олғанны қатырлатмаға имкан бережек. Алейха Совет үкіметі тарафындан ашланған уйдырмаларны yok etmеге ярдым етежектір. І цей власний розвиток і українців, і кримських татар, він практично не може бути, ну, скажімо, відокремленим один від одного. Отже, знання кримсько-татарської історії, хай як би це для когось не звучало дивно, знання кримсько-татарської історії – це така, знаєте, передумова глибокого знання і розуміння української історії. І навпаки, кримські татари мають дуже добре знати історію України для того, щоб усвідомлювати, що відбувалося з кримсько-татарським народом протягом століть. Ахтем Сейтаблаев, Иван Ленёс, Евгель Мусаева, Искендер Бариев, Эльмас Асан, Айдер Муждабаев, Гульсум Халилова, Богдан Бенюк, Эмине Джепар, оларның сеслерінен аудиокитапның айры бөліклері сеслендірілген проектның бренд сесесі Украинадан нам қазанған артист Андрей Саминин oldu. Спокійно розказати ніби про події, які відбувалися. Пограючись поміж корінних кримців мовців. Ловити рибу в чорноморських лиманах, ба навіть у прибережних водах Азовського моря. 10 тисяч рублів, загарантований спокій, в жодному разі не була непомірна. Ординське звання Сараскер вживали в трохи іншому військово-посадовому. Община була не нашою, чужою. У неї було на гріх скубнути шматок пасовища, відкраїти куток грілля, ділянку лісу. Жінки негрошовитих сімей брали на свої плечі всі турботи. А ми з Кримцями і Петриком війною на Україні міста підемо. Річ у тім, що у кримських татар просто немає записаної історії від найдавніших часів до ХХ століття. Думаю, не варто доводити це твердження, відоме не лише в Криму, але й далеко за його межами. Ең якын вақытта аудиокитапны YouTube, Apple Podcast ve Google Podcast платформаларында тапмақ мүмкін olacak. Medeniyet фаллері тақымы ерішкен муафақияты тоқтамай. Қырым-татар боксшысы Батыр Ахмедов сабық дүния чемпионы Архенис Мендесні еңіп, шымдыки чемпионнен бокслашмақ хаққына қазанды. Ярыш июннің 26-сында Америка Бірлешкен Девлетлерінде кечірілді. Уруш 12 раундтан ибарет олмақ керек еді. 8 раундтан сон Мендеснің тақымы ярыш тоқтатылмасына талап етті. Чүнки боксчы алған яралардан девам етіп оламай. Ахмедов ярыш башлағанынан берлі рингте лидерлік тұтты. Енді Батыр Ахмедов WBA чемпионы Жервант Дэвис ile бокслашacak. Ахмедов 2017 сенесінден берлі профессионал рингте бірінші орта чекіде бокслашып, 8 ярыштан 7-сінде ғалип шықты. Due to an injury and request from the corner. Дабыр Қырым-татар боксшысы Артур Зиядинов профессионал рингте 14-нче ғалебеге ерішті. О Гурджистанлы рақып Ливани Лухоташвиліні Сочиде кечірілген ярышта нокаут ile еңді. Зиядинов британиялы боксшынен ярышмақ керек еді. Онен урушлягы өтілген сон Гурджистанлы рақып теклif етілген. О Гурджистанның ең күчлі боксшысыдыр. Зиядиновның хазинесінде 15 уруш, олардан 14 ғалебе, 11 нокаут ile 1 юткызыш. Экі Кумошеве бір тонч медаль Қырым-татар күрешшілерінің хазинесінде. Қазанда құшақ күреші бойынша дүния чемпионаты кечірілді. Уммен алғанда ярышта 29 мемлекеттен 250-ден зияде күрешші іштірак еткен Қырымны 6 спортшы темсіл етті. Сайлав басамақ ярышлары спорт салонда кечірілді. Финал ярышлары есе адет үзре ачық авада. Вильнур Велиев бұйықлер арасында 55 кило чекіде іштірак етіп, екінші ерген айыл олды. Эмирали Сейт Мамутов есе 55 кило чекіде gençler arasında tunç medal kazandı. 100 kilo çekide Kırım'daki kureşçilerinin idmancısı Ennan Seferov da iştirak etip kumuş medal kazandı. Yarım finalda algan yaradan son finalda iştirak etip olamadı.